Анатоль Свидницький Люборацький. Сімейна хроніка Київ Ляйпс Українська накладня. Коломия Галицька накладня. Вінніпег, Манітоба Publishing, Частина 1. Коло Умані Чи лучше в Уманщині. І було, і є сільце, хоч би й солодьками його назвати. Город Умань в Київській паланці, та зараз же і Поділля починається, то в Уманщині лічаться і деякі села Подолянські, і солодьки село Подолянське, славний той край, і люди там славні. І солодьки дуже хороше село, тільки невеличке. Так, попід біч хати пообгороджувані, коло кожної хати городець і садок, і церква в селі, як квіточка вбрана, обсаджена липами, тополями, всякою садовиною, а коло притвора дві комори, шопи, возомню видну, клуню і тік. На току скільки стогів ще торішнього хліба. За током ішов садок, великий та розкішний. Перед однією коморою стояла бричка, які і по лівій бік вдивовижу, зелена, черевата і упряж на землі. Як приїхали звідкись та коні випрягли, то так лоском і покинули все, так і лежало. По подвір'ї всяка птиця ходила, і ті гуси, що носом ворота підкидають. Та знать на вітерець збиралось, бо одна попала шлею в зуби і почала термосичі. Аж бричка скрипіла. – Осо, оселе. Хтось гукав дерзким голосом. Та й знов: Масю, піди но, он, бач, шлею рвуть. На цей гук побігла дівчина через подвір'я, начеб яка шляхтянка. На поділлю є спадки тої давньої гонористої шляхти, що не позвалям, в сенаті гукала. Тепер вона звелась. І мову свою шляхецьку забула, і віри відсуралась, словом, як там кажуть, та ж свита та не так зшита. В своїх звичаях вони задержали цілувати дівчат у руки і деякі слова проше, добрий вечір", «добрий день», падам до ног» та ще деякі, та й годі. Цим тільки вони і відрізняються від подолян русинів, та ще й одежиною. Мають жилетки тощо, а жінка зав'язують голову в хустку із купром. От трохи так, як київські міщанки. Мають шляфроки, свого крою одежина, спідниця ходять та в черевиках. Не носять також коралів. Русинки ж там завиваються в намітки, в коралях вся краса і багатство. Ходять в запасках тощо. Дівчата русначки заплітаються там у дрібниці і в кожної сорочки з поликами. А шляхецькі дівчата чи просто шляхтянки в дрібниці не заплітаються, а в ріжки, і поликів, ні на очі. Отака От й то дівчина була, що побігла через подвір'я шлею боронити. Просто в спідниці в сорочці з виложистим коміром, з шляркою, заплетена в ріжки, на шиї мала. Низку перел і боса. Аса! – крикнула вона, добігаючи до комори, і схопила дрючок землі та й замірилась. Бий же, бий. гукнув той самий голос. Дівчина кинула дрючком та подів очиму. Козак далі б кулаком досяг. Чечуга побігла, а навперейми вибіг з дрючком чоловік в довгополі одежині, в косах, в бороді і так почастував у ту звірину. Щоб і крижі за собою поволокла. А щоб тебе піп з'їв. заговорив він, зложив руки за спину і став серед подвір'я. Дівчина поролась коло упряжі. Закинь. гукнув на візок. Дівчина закинула на бричку шлеї, нашильника, та й пішла до хати. То був панотець парафіяльний, отець Гервасій Люборацький. А Мася. То старша дочка його. Гм. почав отець Гербасій. Гм. Куди б же? і позирає кургом по селу. Село стояло на косогорі, то все видно, як на тарілці. А. заговорив далі панотець, рушаючи з місця. «А-а-а! Піду до Росолинського. І потяг. За Росолинський то був дідич в Солодьках. В тім краю пани все католики. Та й Росолинський був католик. Як же воно так, що благочестивий панотець потяг до католика? І як видно, не за ділом, бо в підряснику пішов. А якби за ділом, то убрався б у рясу. Нема в світі більш празного люду. Як деякі паноці, ні за холодну воду не візьметься, та нема ж і таких, як були пани, тільки й знали, що погукували, як ще й погукували, а то за другими і цього не бувало. Так марудно сидіти самому, чи паноцеві, чи панові, і сходились іноді на перебенді. Є такі пани, що на попа тільки людь, та єсть і попи, що лучче не варті. Та тут, як пан був не з таких, так і отець Гервасій. Це був з тих старих ще паноців, з тих, що у бакалярів вчились. Після сам бакалярував, а там помаленьку і до попівства добився, женившись під сорок літ. Всі такі паноці й біду знали, виростали в громаді, то шанували громаду. І громада їх, та й панів не цурались, бо знали, що коло пана можна поживитись. Да так і більш того, що в панотцеві не впізнаєш, де лице, а де виворіт. З кожним зайде, а ні з ким до приязні не доходить. Такі вже люди. Росолинський був щедрий пан, то паноцевий на руку, то нивку візьме до живоча. То якісь куль муки Маримонської на проскури, то хуру другу дров з ліса тощо, так помаленьку і піддався, і вірив у пана, як турчин у місяць, і ходив до його, як додому. І це потяг, начебто йому треба в календар подивитись. Це діло саме під косовицю, то, мов би паноцеві і треба було знати. Чи не віщує коляндар дощу, щоб сіно не білилось, як то кажуть, жартуючи, коли дощ перепокоси? Отож панотець потяг до двора, а мася вернулась до хати. Сама вона була на хазяйстві. Пані матка пішла до шаровільника і наймичок забрала, а дочці наказала всякої роботи. І масло бити, і сметану збирати, і сир відігрівати, і кабани, що в сажі аж два годувались, на її голові були, всяка птиця, та ще треба було і закришки на вечір наготовити. Так воно все діялось і Мася завди справлялась. Пані матка було тільки під вечір одну наймочку прийшле, а сама іноді аж з робітником прийде. Одно, що таки робуча була й сама, а друге, що як зійдеться з молодичками, то любила її побазікать. А в жінок не збуває до розмови то дівування згадають, то се, то те, то про лиху долю не наговоряться. І ще добре, як скінчать на співах, а то й до плачу не раз доходить. І не так коли, як на случай, пані матка нишком від панотця. Та одну другу пляшечку оковитої підсобрить. Поминай тоді, як звали, наче батька ховають. Це не те, щоб пані матка та любила торкнути, а так собі. Частуючи робітника та дякуючи, що послухали, чарочку кожна молодиця п'є, скривившись. По другій тільки губи обітре, а за третьою вже й облизується, а там пішло, як по маслі. Сказано м'якеньке: ні кусати, ні жувати. Отак і день до вечора прокуликують, як свято. А як буден та робота, що нема часу, то тільки полуднуючи та підвечеркуючи, і то небагато, аби, знаєте, горло прополоскати, щоб смачніше з'їлось. Що, отчиці посоловіт, ну, то це так собі, хто його знає. Чого їй було? Оце диво, і не пила, і язик, наче де твій. Хто його знає чого? Спасибі вам, матуню, дай, Боже, і на рік мати, а нам у вас робить діждати. Дивна діла твої Господи. Здається, оці вчені та товчені паноці повинні б лучше громаді подобатись. І більш читав, і більш вчився. Хоч з книжок та світ повинен би знати і себе спізнати, а підиш, вийде, наче з ліса, і вдяка вчиться правити, а в старосте хазяйнувати, а в громаду вийде, що ясне сонце, високо високо, як не вклонись, не догледить. Псе, мабуть, якісь великі та розумні думи думає, що й під ноги не дивиться. А що з того? Ні за собою, ні перед собою, дарма тільки батьки кошти несуть. Дивна діла твої Господи. На простого чоловіка, як гляне, то наче ворога в йому впізнав, чи така вже наука, чи такий світ настав. А старі не такі були. От хоч би й отець Гервасій. Тих високих наук і в очі не бачив, і чути про їх не чував. І слухать навіть не любив. А підеш до хазяйства, хоч якого битого господаря перейде, або до відправи приведе татарина, що з роду віку не чув Божого Слово, той і той зрозуміє, і голос мав, да славу, і читав, як горохом сипле. Кожне слово, наче виточене з його уст, викачувалось, той любо, було в церкві постояти, на боженство послухати. Не так, як за нових, що мимрить, мимрить, наче теля ремінь жвакає, а ти в церкві стоїш і спать хочеться, або таки дрімаєш. Не тільки в церкві, та в своїй Господі, і у громаді отець Гервасій був чоловік з головою. Як розкаже, було що з давнини, то наче з книжки вичитує, аж зіткнеш слухаючи. Дай же Бог таку голову нав'язи. Здається, щоб другому попалась, то покотилась би, як кабак, не вдержалась би. Господи, господи, тим і громада його поважала і любила, що малої дитини не промине, не сказавши доброго слова, а що старим, то й до розмови стане. Де були, дядьку? Та там і там, отче чесний. А куди Бог провадить? Та й туди і туди. Боже помагай. Спасибі, паноченьку. І підеш, і він піде, і на душі якось так легесенько, наче справді Бог тебе веде, а не ноги несуть. Отакий от то був отець Гервасій, отака от його паніматка. І жили собі любенько. Господь благословив і діточками. Четвірку їх мали три дівчини, як зорі ходили, і хлопчик. Дівчата звались, старша Мася, літ мала вже з чотирнадцять, менша Орися, літ дев'яти, третя текля п'яти літ була. Хлопець був підстарший, звався Антосю. Що то за хлопець ріс? Вже було вмів на крилесі читати, міг би задяка бути, хоч мав літ одинадцять. Панотець так такий думав, та прийшов указ від благочинника, щоб у школи вести. То то вже плачу було. Не так, хто плакав, як мати, згадала покійного тата свого, що все було розказує, з яких з книжок вичитував. Що під кінець світа, як вже матиме анцихрист та родитись, всюди будуть ученики і учителі, а то не учителі будуть, а мучителі. Не ученики, а мученики. То, що плачу було, на маму дивлячись, і дочки слізми заливались. Панотець же лиш сіп. Не так чим, як треба було гроші вести, то учителям тощо. А Антосьві байдуже бігав собі по дворі та батогом вихльостував, ще й рад був, бо не приганяли до книжки. Та все таки заплакав, як прийшлось на бричку лізти. Високо так намостили, що, наче дзвіницю на колеса взяли. Так то всячини напакували і курей, і гусей, все печених, і печене порося начинене, і масло. І всього-всього. Сказано, дитина в чужий край виїжджала в чужу сторону, аж за десять миль від дому в крути. Мати сама й відвезла, і оце тільки рік минав, що його не було дома, а, -а тільки самі дівчата любили його сестри, і все було, допитується, чи скоро вже Антося привезуть. І ждали того кирика й улити, як Великодня. Та ще далеко було до 15 липня. Тільки червень недавно почався, а в хазяйстві всяка робота йшла. Весняна кінчалась, а літня до початку доходила. І пані матка була коло шаровільника, а панотець збирався сіно косити, і пішов коляндар почитати. Як бачилисьмо. Мася ж. Зоставшись сама з сестрами, Орисю заставила начиння мити, а сама справлялась коло діва. І вже всюди вправилась, тільки що оставалось буряну насікти для годованців. А вже з полудня звернуло, і сонце саме припікало. В цю саму пору отець Гервасій тяг з двора смутний та невеселий. Борода йому аж кісткою на груди вперлась, так голову повісив, руки за спину заложив і волік патерицею за собою. Не підпирався. Тепер в тій стороні причет у підрясника ходить. Із бородами, то паноці мусять ходить в рясі. А в давнішими часами причет був стрижений та голений, і зодягався, хто як міг, хто в сюртуку ходив. То в святині, а хто й добрий мав жупан або бекешу. То панотці ходили без ряс, і по підряснику знати було, хто йде. І отець Гервасій, хоч без з ряса йшов, та всі його пізнавали, хоч би й чужосторонні. Борода, коси та доземна одежина вже свідчили, що не проста людина йде, а батюшка. І хто їде. Кожен шапку зніме. По майбі! скаже. Хто йде, під благословенство підійде. Отець Гервасії кожному було привітне слово скаже нікого мовчки не пройде. А на цей раз і землі під собою не бачив. Не то на подорожніх ще придивлявся б. То всі зараз і пізнали, що немала Туга в його душу завітала. Бач, кажуть, чогось зажурились наші батюшка. Я підійшов благословлятись. Га, кажуть. А я благословіть, кажу, Отче чесний. Боже благослови. І більш ні слова. Адже цього не бувало? Та ж ніт. Мабуть, велика туга, і я скажу. Справді, на душі в отця Гервасія, як казані, клекотіло. Думка думку випереджала, а більш того, що жодної не було, тільки за серце стиснуло. Так перетяг він аж додому. Текля бігла по подвір'ї, вледіла, і покачалась до його, кричучи Татко!» погладив її пан отець по головці, та, мабуть, не по батьківськи, бо хоч мале було, а зараз спізнало, що він невеселий. І стало, приставило палець до губи, наче думає роздумає. Як зразу й кинулось по подвір'ї, метелик надлетів. Тим часом отець Гервасій. Вже й поріг переступив. В стінях Мася заходилась коло бур'яну. Зглянув він на дочку, зітнув і питає. А мати в полі? В полі, відказала вона. Може, буде те що їсти, їсть плечінде? «Єт!» – озвався отець Гривасій. Дай мені чистий покій, махнув рукою і пішов у покої. Не вспіла Мася раз два сікачем вдарити, як батько гука. Масю, Масю. Зараз, татку, озвалась вона, обтріпалась і побігла до хати. Тато сидів коло вікна на тапчані, тільки в шматі, розхрестаний, аж груднину видно, і краплями під тече по виду. Возьми, дочку, подушку та пускай мене, заговорив. Нема часу, тату, я кропиву січу. Відказала дочка. Та б не бралась не за своє діло, заговорив він, неначе не своїми губами. Хіба ж ти, мужичка, чи що, щоб коло свиней ходити? Ти б пошанувала б свої руки, та по сонці мені не вганяй, ти та й не докінчив. Чудно йому стало, що Мася дивилась на його на все око, і аж плечима здвигнула, що ніколи цього не було. А тепер балака. Наче не до ладу, наче не те з губи вирвалось, що хотів сказати. Чогось так очі вивалила. гукнув тату. Бери подушку та скай. Пішла мася Валькир, як там кажуть, винесла подушку, грібнець, сама тільки в цицовій спідниці та в сорочці і разок перил на шиї. Чого ти ходиш, як циганка, чому не приберешся? почав панотець, поклавши голову на подушку. Хіба хто приїде? Заговорила Мася, перебираючи йому в голові, а за пальцями аж волосся крячеться. ти!» – озвався панотець, а руки які як у мужички, додав далі, поклавши голову на подушку, і каже. «Глядиш, щоб його ходила мені вдягнена, і рук пильнуй, щоб білі мені були, я останню хвостину збуду. Аби йти на людських дітей походило. Ох! застогнав. <рес> не відповівши, Мася почала скати і думала собі скаючи. Що це сталося, таткові? Чи не слабі вони? Та старий нагадав біле личко та вбрання та піддав дівчині матеріалу і на скільки суток думати. От і пішла вона роздумувати, як то ходитиме. Чепурно чепурно. А кругом робота аж горить, бо вона має час доглянути. Орисі тоді їй не треба, це наймичка поробить. Прийде мати з поля всюди справно, понагодовано, понаповано, начиння перемити, і миски в миснику, ложки в горшку за комином, горшки на полиці, а що не змістилось, на тину, по кілках проти сонця висить. Подивилась мати, «Гарно, доню. каже, Будеш ж попадею. І в перший ярмарок набрала її у найбагатшого крамаря найкращого краму. На доню. каже, ти заробила. От настане Маковея, вона вбереться і піде до церкви, як зоря ясна, а там з людьми піде, де будуть вінки святити. Біла біла, і лице біла, і руки білі. Всі дивитимуться. І не надивляться на її вроду. Яка ж наша попівна хороша, скажуть, а дівчата аж зітхатимуть, що самі не такі. За цим у дівочу голову почали і старости навертатись, і двері від них не зачиняються, та все богослови, та все багаті, та хороші. А вона перебирає той поганий рудий, той погано зветься, який-небудь. Чупрідас або Череванський, або Теререри, той загострений, як Швайка, той круглий, як качан, а тоді віддалася, як знайшовся такий гарний, такий гарний, як вона буде, аж розсоленщанки пальчики облизуватимуть. І то не за богослова вийшла, а за академіста, що зразу протопопом буде. І вона протопопшею. А хоч би й за богослова, думає собі. Та що? Він гарний, гарний та багатий такий. Як їхав, то коні аж землю рвуть копитами, а від коліс аж земля уде. Так думаючи та передумуючи, іскати не скала, а тільки перебирала пальцями та дарма. Панотець давно пух і хріп. Аж вікна дегенчали. Як от з дівчині подивитись на свою вроду, чи справді вона така хороша, як думалось, нишком, що аж всі зглядалися, чи є хоч крихітка тієї краси, що придумала собі. Тихесенько підняла подушку, щоб батька не збудити, встала й глянула в дзеркало і побачила, що собою була чорнобрива, повновида. Оса густа, світліша від брови, губи складні, живочервоні і лиця аж горять. Нічого, думає собі дівчина. Я таки непогана, тільки загоріла, загоріла. І притьмом побігла до скрині. Прийшло їй в голову подивитись на себе ще й в убранні. Недовго треба було чепуритись, бо не знала ні тих мод, нічого. Надягла нову спідницю та й хусткою застелилась і стала перед дзеркалом, подивилась. Пості, каже. Ще причешусь. Достала самоділкової помади з за шафи, розчесалась і заплелась в кулку, варкоч, та й знов до дзеркала. Взялась в боки, постояла, подивилась, та й назад обернулась і стала ощупуватись. Та аж сплюнула. Ту, чого я? Така молоденька, та рум'янцю мало. І ну щипать лиця, Нашчіпала до нехочу і сіла, моститься. Як то їй сісти, щоб ширше було, яку міну прийняти, щоб краще було? А на лицях аж синці знати, наче моравиця повиступала. Якби за годинку перед тим Мася побачила, що хто робить такі штуки. Сама б просміяла б, а тепер ось так. Нагадав, кажуть, козі смерть. Лиця горять, зате гарно, їй, здається, зате хороше. Щоб панотець не кашенув, обертаючись на другий бік, бо один вже заболів, Томаша ще сиділа б та пишалась, а так опам'яталась і втекла в сіни. Соромно, небозі, стало себе самої, зачиняючи двері, знечев'я глянула на руки. Руки, руки, каже, шерсткі та чорні, і здумала полоскатись. Возьму висівок, та витру добре так витру, щоб аж злізла ця товста шкура. Тоді білі будуть і хороші. Фе, які тепер погані, наче у молотника. Так, думаючи, рушила в пекарню висівок шукати, та, йдучи, спіткнулась на корито. І аж у долоні плеснула. Лишенько моє. каже. «А кабани, певно, аж ревуть у сажі. Та хочі засікач. Де те й панство ділось? І де те бажання білих груп? Січе дівчина, а коси розмотались і мушки лізуть в очі. Поправила і знов січе, а волосся знов розкудовчилось. А поте того панування ніхто не знав. Каже, доїла ж ви мені живих печінок. Цебто на коси сварилась. Не буду більше так заплітатися. Хай йому цур і все лихе, тільки роботи, що поправляйся. Надвечір прийшла мати з поля і не нахвалиться. Сама трудяща була, дбайлива, та й любила, хто робить добре. Почув панотець голос жінки, прокинувся, позіхнув ох. Та й сів, поводив очима, чи нема води рот виплоскати, і гукнув Масю. Зараз, татку, озвалась вона. Води мені дай. Як вродилась дівчина з кухлем в руках, став панотець пити, а Мася й каже: Вам треба було мамуні? Вже прийшли. Набравши води повен рот, панотець не міг поспитати словом, і тільки міною показав, що питається, і загув крізь ніс. Mm. Mm. Далі встав на ноги, розхрестений, нечесений, тільки в шматі, і пішов на двір. Мася пішла в пекарню. На порозі зустрів він паніматку, що горщик несла. Хм. Mm. Mm. Mm -hmm. mm. mm -hmm. Загув, показуючи рукою, що ніби Зійди набік. Построронилась паніматка. А він чверкнув водою через поріг, застогнав і питає: Чи не маєш, серце, щось смачненького з'їсти? Та чого ж тобі? Так чого смачненького? відказав, чухаючись одною рукою, а другою держався за одвірок. Через годину панотець затирав сметану зі свіжим сиром, випивши чарку оковитою. Таке добре підопхавши кишку. Він згадав і паніматку та гука. Попаде, попаде. Та чого там? озвалась вона. Іди серце їсти! Їж, їж, каже попадя. На тім і скінчилось, вклав панотець півбуханця хліба та мещину сметани з сиром, натяг підрясник і потяг за ворота, зоставивши мухам долизувати в вже паніматка із робітникові вправилась і все, а паноця все ще не було з двора. Ми себе забули і своєї мови цураємось, а шляхтичі, хоч які то вони на Поділлю ні нашим, ні вашим не цураються своїх звичаїв і не соромляться. Та ще мало вони думають, що наша правобіцька сторона то польща. І так діла повели, що там зовсім взяли вверх, якби в нас наука друга. А так і не диво, бо сліпому що. Скачи, борів, він іскочить та в дуб головою. Хіба старі паноці свого не цураються, та й на них добрі сільця понаставляли, ще не так на самих, як на їх дітей. Отець Гервасій вчився. По псалтирі і вийшов панацем простим, людяним, почувався українцем і держався старосвідчини, та не знав більше світа, що в вікні. Росолинський, загнуздавши його і сам, того не тямлячи, почав огульну роботу: то на це, то на те подивлятися в розмові, то на світ, то на світові потреби сьогочасні. І більше, і більше звели на дітей. А що, ксен Почав пан. Чи ви учите своїх дочок? Я не знаю. А як же? Вчу. Старша вже по книжці молиться, корови доїть, а їсти як зварить, то не відісишся. Ха ха. Почав пан. То панна Марія корови доїть, їсти варить. Ха -ха -ха -ха. То це в вас наука? Та це тільки мужикам пристало, а ваша дочка панянка як таки можна? Як на шпильки посадив бідного панотця, Щервонів не бурак і каже. А до дочка корови? І вівці навіть доїть, і їсти варить. Ге, додав. Ви не знаєте, мості пане, що моя дочка права рука в попаді. Навіть і за мене інде справиться. Як стане роя збирати, то наче зуби з'їла в пасіці. Добра дитина. Знов засміявся пан. Знов засміявся пан. Рої збирає, хіба у вас пасічника нема, та нема ж. Чому ж було не сказати? заговорила панія. Та я згадував колись, тільки не для того, щоб просить. Говорить панотець, як заяць між хортами, так позира на субесідників, немов питає очима. Хіба це що? Немов каже. Така й моя мати була, така й теща, така й жінка, така й дочка вдалася, і баба, прабаба така ж була. То чого ж тут? А серце йому так і тьохка, наче яке лихо увіщує. Отець Гервасі нічого так не боявся, як Божої кари за недолю дітей. І неба їм прихилив би. Та був тяжко лінивий, та все відкладав, та й відкладав. Я думаю, почав далі пан, що ваша дочка і по польськи не вміє. Та, ніж, каже панотець. Це мені не диво, заговорив пан. Ви ніде не буваєте, нічого не бачите. Що в світі діється, як і діди ваші, то й дочку свою привадите, як вони своїх. Тепер не той світ настав, тепер, як по-польськи не вмієш, то куди? Ні на торг, ні в гості. Ось подивіться! і почав вилічувати попа за попом, що дітей повіддавали в науку. І дома балакують все лиш по польськи. То чого ж ви ждете, додав, хочете, щоб ваші дочки й посивіли в дівоцтві? Кого ж Бог каратиме за їх недолю? спроквола, добираючись, заплутав панотця, як павук, муху? Спасибі вам, заговорив він, а сам як не плаче. Спасибі вам за добре слово і поклонився. Дасть Бог осінь, безпремінно відвезу масю, а ті ще підождуть. Здайтесь, ексензе, на мене, я вас люблю, шаную. То схиттю возьмусь відшукати добру вчительку для ваших дітей. І я не менше за вас щастя бажаю. Ага. Може, ви чували про паню Печержинську, заговорив далі, моби здогадавшись. Що в Тернівці? Егесь. Та чув тільки дотепна учителька, перебив пан. Вміла і особа зацна. Я сам її знаю, і компанію там панна Марія матиме. Бодітвори в пані Печержинської чимало в науці. Сказано дотепна учителька, а я, ксінжуню, там сам буду на спаса на ярмарку і переговорю, щоб недорого з вас взяла. І знов подякує панотець за доброчинність і пішов додому, твердо вірючи, що всі предки його були хамство, дурні не знали добра, і не варті доброго слова, що попівна, як не міє по польськи, то не варта й того, щоб на неї сонце світило. І тяжко йому було, що дав дочці вирости до 14 го года, а не навчив і слова сказати по людськи, і молився, Господи, прости моєму невідією. Отож і сумував так. Додому йдучи, а на вечір знов потяг до двору на пораду. Ніхто не бачив, як отець Гервасій вже на цей раз вертався з двору чи смутний, чи веселий. А за ним два дворяки йшло один ніс кошик з огірками, диню й кавун, а другий пляшко вина і дві рому доброго. В руці паноця ще був квиток. На три сажні дров. Квиток треба показати лісничому. Де є, а де нема лісничого, то лісному отаману. В квитку пишеться, скільки хур дозволено вивезти. Кожна назначена оником о. Скільки хур вивіз, стільки онів проколи отаман. Поставивши отаманові око горілки, а козакам друге. Можна вивезти втроє і в четверо більше. Квиток до ліса великий подарок для попа, де все під панами, що як не купиш, то й кілка ні з чого затисати. І рад був отець Геревасій, що пан так роздобрухався, і йшов, вилічуючи, скільки треба дати козакам, щоб вивезти ліса на клуню. Ще тепер, від літ десяти назад, паноці повинні мати хату з громади, а тоді все своє. А де його взяти? Дав панотець по чарці горілку дворякам і відправив та й став гукати Діти, попаде, новина, гайдіть но сюди. Яка там новина? озвалась Попадя. Діти вже сплять. Кавун, Диня, огірки, почав панотець. Дайте мені кавуна день огірків!» – почала текля, прокинувшись. Нехай вже завтра, озвалась матка. Завтра сказала текля і знов заснула. Посавиці жнива наставали, як і щороку. Хазяїни нарадуються, що Бог благословив їх працю. Та що ця радість, порівнявши до того, як радуються духовні школярі перед цим часом? У них аж приповість склалась. настане, май, бо грай, настане юнь, на ігри плюнь, настане юль. Книжки стуль та додому сусуль. Та як їм і не радуватися? завезуть дитину хоч не в далекий край, а все в чужу сторону, і покинуть на Божу волю в руках учителів-мордувавців. Сохне, в'яне дитина, всі мізки йому висушать. То як настане та благословенна пора, той розпуск. Так що рай, тут рай, чистий рай правдивий, само царство небесне не дасть такого блаженства. А ще для дитяти, що з родини бувало дальше свого сінокоса або хутора, як ще єсть, скакав Антось на кирика Юлити та як іще скакав, і другі скакали, ідучи з класу після публічного екзамену. Чуєш, Гробусинський?» «Ага», – озвався той. А підеш проти підводи. А ти? Як ти підеш, то я. А я піду, як і ти підеш. Добре, то же». Так розмовляв Антось зі своїм земляком, ідучи один від другого на сажень десять. І пустились бігти в долину. Лиш поли мають та чоботило потять. І вся школа бігла. Не один і книжки порозсипав. Та куди тут до книжки. Хай її миші їдять. Це діялось у крутих. Крути місто на Поділлю в Балтянському повіті. Стоїть воно на двох горах і має дві церкви. Лівобіцька і Правобіцька Україна то все один край, одні люди і одна лиха доля. Та хто не був по цей бік Дніпра, жодної тями немає про сьогобіцьку Біцьку Україну. А хто не був по той бік, не знав України того Біцької. От хоч би й міста. Лівобіцькі міста для правобічан здаються селами не більше, бо тамтешні ось які. Подивимось на крути. Крути мають в собі дві парафії. Міську і другу, де нема жодного єврея. Як їхать відкодими, то в'їжджаєш в міську парафію. Довгенько треба сотатись проміж хати й хатки, нім доберешся до міста. Місто то саме чоло містечка, по самій середині чотиригранястий плац, де ярмарок стає. Кожна сторона цього плацу впирається в ряд самих лучших домів всеєврейських. Нема в цих рядах жодної хрещеної душі, хіба єврейська наймичка, або хто ночує тут мало не кожен дім із заїздом, а постояльних дворів там і зазору нема, бо що заїзд, той постояльний двір. А з заїздом, мовляв, мало не кожен дім. Кожен ряд домів там зветься перія. Це повздовжня перія, то поперечна. Це саме чоло міста. Тут найбагатші купці, тут крамниці і усе. Серед плацу колода стоїть. За главними періями, чим далі від міста. Дімки все дрібніші, євреї все бідніші, все більше неохайності. Як іти та йти, то кинеться в очі, що вийдеш на пусте місце, де ні однісінької хати, а там знов починаються забудинки. І всі на другий штиль, де двірок стоїть, де просто як сільська хата. Це вже пішли хрещені люди. Там всюди і ніде нема того, як в Правобіцькій Україні, що живуть мішма, що й не впізнаєш, де єврейська хата, а де не єврейська, за містом де-небудь особний плац, де також стають ярмаркові вже з кіньми та з товаром. Цей плац зветься Торговиця і ділиться на кінську торговицю і на Волову торговицю. Кому що завгодно купити, то і знає, куди вдаритись, де чого шукати. То таке місто крути. Поза містом живуть хрещені люди, і місто наче в загорожі. На захід сонця поза місту йде поперечний яр, і яром вода слезить. Цей яр сходиться з повздовжнім, що ділить крути на дві половини міську і неміську. Ті кутки, що за містом та за ярами звуться Магала та Магала, нібито ся сторона та сторона, де хто живе ту сторону і зве, ся магала. Кляси біля міста стоять на косогорі. Як вийти за ворота від клясів, то на ту магалу повертають в ліву руку й у долину. Сюди то й бігла школа. Отомовляв я. Славна церква на тій магалі, будував її князь або мелик, і не жалував грошей, і в хорошім місці поставив, обібрав Круту гору, що до балти по їй дорога лежить. Вирізали пляць на цвинтар і вигнали храм Божий на диво дивнеє, на весь край. Церква крижова б того а замість притворів. Піддашки на товстих мурованих стовпах, що вже повироблювано горорізьбою, то ніщо й казати. Долівка камінням виложена плитами, і по даху так високо від землі, що торкне чоботом, то так і піде якийсь голос. Не луна, а задзвенить тирр з трьох сторін такі піддашки, на кожнім хрест. Білою бляхою обкований, а самий дах червоний. Посередині, де вони сходяться хрестом, баня виведена, скругла, гранчаста, одна гранка більша, а друга менша. І на кожній більшій гранці вікно, а на меншій замість вікна маняк з чорного мармуру. Проміж вікнами по чотири стовпи, а над тими стовпами сама баня виведена. Та ще не остання на великій бані шия, тож з вікнами вже з білої бляхи, маняки, і тож з товпами. На шиї голова там маленький перехват, і зверху яблуко, а на йому хрест стоїть. Тут дах критий білою бляхою. і Як сонечко сяє, то він так і миготить, наче сріблом, сипле. Ранки тепер помальовані що в сіре, що в зелене, хоч по-китайськи, проте якось до смаку. А тоді були тільки всіре помальовані. Любо оком глянуть на цю церкву. Здалека здається, що вона на воздусі стоїть, так вище хатів і будівля якась легесенька. Незважаючи на те, що церква чимала махиня, а здається, легка така, аж гору взноситься, мов би летіти хоче. І тільки жде, нім помоляться добрі люди, а там і вознесеться. І всередині церква хороша, багата, і малювання дороге, святі, наче живі стоять, а над головою, над Креслатим ліхтарем Дух Святий. І не так що, як проміння, там то вдатне змальовано. От як після дощу, коли хмара загору засувається, і сонечко от-от має вигріти, то по небі якраз таким промінням стріля, як тут круг Духа Святого змальозано. А золото в церкві аж капає. Може, тепер і не так? Я ще малюком туди заглядав. Минулося. А дивлячись на те золото, я думав молодим розумом, як це золото, наче тече, капає. Так капав кривавий. З тих людей, що на його панщину робили, і дякував богові, що людські криваві, хоч на його хвалу пішли, а не рандарям. Дзвіниця коло тієї ж церкви ще дивніша стоїть підмурок, вище коліна скругла гранчастий. На підмурку по краях, саме де гранки сходяться, по обабіч помуровані стовпи всіх шість пар. Здається, Вишиною сажень з три. На тих стовпах мурований піддашок, як червоний поясок. На піддашку забудівля з дірами замість вікон. Тут дзвони висять, поверх дзвонів баня, там шия піддашок, швайба, яблуко і на яблуці хрест. Стоїть собі дзвіниченька і хрест на ній, наче пишається. Наче йому величніше стояти на таким пишнім забудівлі. В цій церкві колись то був Задяка Волоський, любив Бога хвалити та любив і в горло лити. Так і вмер налиганий. Зостала жінка. З того й жила, що школярів держала. Мала вона хату під горою, під которою і церква стояла. Тут то жив наш Антосіо Любораченко. А просто писався Люборацький Антоній. Подивимось на ту хатинку, де він бідував, наче навмисне проти такої махині, як церква, ступнів 30 в долину, наче купа гною. Мабуть, не одну обору вичистили, подумаєш, глянувши згори. Та на що це оринням його обклали? Аж дивишся і курить, і комен стерчить. «Ге, так це хата. Так єсть хата. Коли хатою можна звати бурдій, що тільки дах над землею навіть вікон не видно. Тут жила волоська. Як знадвору, так і всередині хата була однаковісінька. Так не чепурно, неохайно. Та не церемоньтесь, панове. Зайдімо в бурдій, подивимось, як воно тут, в школярській станції. Тільки згинайтесь бо будував цю хату низького зросту чоловік, і двері міряв по собі то абисьмо гудза не набили. От заскріпіли поламані двері, загуркотали. Перед нами наче гусятник який. То сіни. Ступнів на два від сінешного порога. Ні, не так. Бачите, наче наче лежанка стоїть, а серед нею мурований казан, бачите? І челюсті, бачите, що наче в лежанці топиться. Коли це бачите, то гляньте ж ще вгору, бачите, що ця. Наче лежанка вмурована під комином. Оце котуна, щоби сте знали, на охрест, коло казана діри, щоби дим проходив та полум'я, як топиться. В тім казані, якби по добрім хазяйстві, гріли б окропи, як шмаття золять, а тут варять куліш школярам. Та ходімо далі коло самісінької котуни, з лухого боку двері до хати. Нема ні клямки, ні кілка, а тільки ремінець висить. Тягнімо ж за той ремінець, чи не відчиняться, бо ні за що взяться. Ай-ай-ай! Що це за диво? Щось довге, наче шура, та таке довге, що сіней і кінця не видно. Може, подумаєте, що в нас очі погані? Ніт, очі в нас куди добрі. Та ми стоїмо в сінях і голова наша над дверима, то й бачимо тільки до півхати згори та вниз клину. Нічого робить. Треба зігнутися, коли хочете увійти в хату. ступні зо три від порога Стоп стоїть. Сволок підпирає Коло самісінького порога мисник, а по другий бік піч. Ходім далі. Як минемо стовп, то наче в лазареті кругом стоять кроваті аж шість. Все поперевертано, поперекидано, книжок купами по всій хаті, а з них, коли одна знайдеться з політурками та ще й хвалити Бога. На столі лепу, хоч ріпусі, долівка вимазана жовтою глиною, а стіни білою і підведено чорним. На глухій стіні килим висить. І на килимі колодка на довжини, і на ній написано нота. Ноту чіпляють тому, хто забалака понаськи, хто мужичить. Її доти треба носить, доки не спіймеш другого в такій же провині. Кожного, хто мужичив, записують у журнал і за кару назначають вивчити. Скілька десять латинських слів підряд. До трьох раз. А там уже б'ють. Відноти висить мутузок, як нашильник. Тут під сіною і кровать старшого. На дверях написано По первій значці кожного дня. В неділю поряду. Ни, пи. С, чи пи. С. І над кожною. Написано число дня. Останнє число 15 липня. Ці значки опріч того, що і так толкують Н – не пий. П попе, в вина, с сиди Ч – читай, П. Письмо с святе, в хаті ні духу Живого. Хазяйка пішла до смотрителя просить. Щоб школярам білетів не давав, бо не сповна їй заплачено. А школярі ще не поприходили. Як чути топіт, наче лошата біжать, далі крик, сміх, зойк. Це дітвора йде. Сам перед війшов у хату Люборацький. Лап за шапку жменою і жбурнув на кровать та й тиць на стіл. Бігає другий. Цей поскакав по кроватях. За ним третій, четвертий, одинадцятий, дванадцятий і закипіло, як в казані. Старшого не було тринадцятого. Де ж вони сплять, подумаєте? А на тих шести кроватях по два або й по три вкупі, тільки старший сам. Щоб не було тісно, то вони головами лягають одні до образів, а другі до порога, і вночі один другому очі підбивають. Це не вдивовижу, і стає розуму в батьків сажать дітей постільки в одну хату. Стало б його на те, щоб не губить своєї дитини, та чолом муру не проб'єш, не своя воля тут грає, а Смотрительська. Як Люборецька приїхала з Антоцем, то як всі взяла пару калачів хліба, а в тій стороні калачі печуть. Що в решето не змістяться здорові, Пляшку вина взяла і три карбованці грішми, та й повела сина являтись. Йдучи поперед класи, здибала жінку, таку здорову себе, що куди, червону, дугачів та й намиста на її, а шию гне. А що ви їмось сина привезли? питає вона. Еге ж, оце веду являтись. Чи смотрите вдома, «Дома. та сердитий? Боже, твоя воля, а дуже сердитий? питає пані матка. Як вогонь, озвалась молодиця. Господи, господи, та вже не з'їсть? А станцію вже маєте? запитала та молодиця. Ні, ще до мене їмось. У мене людських дітей такий гурточок мене знають. Не будете нарікати. Питайтесь до Волоської. Та коли б мені як до Смотрителя перше? відказала пані матка. Це вже дасть Бог відбудете як небудь. відказала Волоська і додала. Приїжджайте їмось, не знайдете лучше, як у мене, а славний ваш синок. А чи несете, що Смотрителю? Та що Бог дав? То не лякайтесь, змякне. З тим і розійшлися. Слава Богу. Подумала Люборацька, що знайшлась така людина, хоч духу піддала, і пішла своєю дорогою. Їдучи в місто, від відкодиме тощо з полудня, як вже доїжджати до єврейських домів, по праву руку стоїть церква міська, а по ліву, далеко від дороги, вниз за пустим городом, двір чолом проти гори з рундуком, і перед двором великий плац. Штахетами обгороджений. Проти воріт навпоперек якийсь забудинок, теж мурований, немазаний був, той видно, що з білого каменю. Це стайня, маштарня, дроварня і комора під одним дахом. А той двірок класи, князь дав. Класи стоять по праву руку, як і від воріт, і по дорозі, по тім же боці, на стовпі розбитий дзвінок висить. Все це було новина для Люборацької, що тягла через подвір'я перший раз сама не своя, наче зварена. Та де ж смотритель живе? Кого поспитати? Наче Бог послав якогось панотця, теж сином. За мною, каже, я вже бував тут. Знов подякувала Люборацька Богу і пішла. Минають класи, повернули в праву руку за класи. А там ще обернулись в праву руку і стали спускатись ступанкою, наче в льох. Кожен ступінь озивався внизу, озивався і в душі нашої пані матки. Як до його приступити? питала вона сама себе. І здалась на Божу волю. Що дума робитиме цей панотець, то я робитиму. А що вже син того панотця, той що білий як глина. Не втікло це від гострого маминого ока. Бідні діти, думає вона. Не дарма мої татуню покійні, кажуть, було, що будуть не ученики, а мученики, не учителі, а мучителі. Ступанка недовга була, східців шість, а там вправо ще ступанка в сінці, на два східці, ступнів зо два зробивши сінцями на ліву руку двері. Скільки тут молилося зітхало, скільки плакало, ридало. Нема того, щоб перелічив. Топтавсь і я тут. Здається, з меншим страхом ставали люди перед суд інквізиції, як отут. Душа було завмре, зовсім завмре, як муха восени. І землі під собою не чуєш, і світа перед собою не бачиш. Тільки в ухах шумить та серце б'ється, як рибка на гачку. Вертаєшся було, то, наче ззаду, чорт доганяє, так помикаєш. Аж тоді трохи відійде на серці, як за ворота вийдеш, та оглянеся, що нема нікого за тобою. В цих сінцях панотець вийняв гребінь з кишені, розчесався, обтер чоботи полою, розчесав сина. Узявся рукою за клямку. Чи ви вже готові? питав у барацької. Пощіть, чи не забула чого? відказала вона. І стали удвої зі позадумувались. Діти стояли, як повкопувані. Ще Антоше, не так, а що той, то як стовп, щоб поверхнувся». А що, ходімо? заговорив далі панотець. То й ходім, відказала Люборацька. Пригладив той коси, бороду, вуса, глянув на свій вузлик, що ніс смотрителеві, глянув в руку на гроші. Люборацька теж зробила, і двері, тихо відчинившись, ще більш страху завдали. Чого б, бачся? Та вже хто його зна чого, а чогось страшного, що й не сказати. Довго стояли родителі, нім вийшов. Його високоблагородії. І кашляли, і відкашлювались все коло порога. Гомін чути, а самого нема та й нема. Як ось відчинились двері з другої кімнати, і вийшов смотрі, стрижений, голений, ніс йому карлючкою, і очі світяться, як у кота. Здається, от і кинеться, як кіт на мишу. Вийшов і став. Поклонились панотець і паніматка. Здравствуйте, заговорив він, пишно дивлячись, як панотець і паніматка на столі вив'язували калачі і вино. Далі панотець підійшов до його. Моє вам нежайше почтиння, каже. І взялись за руки. Тут іщезло те, що панотця у жмені. Теж зробила і люборацька. Ваш син перший раз? пита люборацької смотрітель. Так єсть, ваше високоблагородіє», – відказала вона. А вміє он читать. Каже мій піп, що вміє, а я не письменна, в церкві читав, сама чула. Ану, мальчик, прочитай нам щось!» – небудь, заговорив смотрітель до Антося і взяв книжку стола. Вот это, каже. Куди, як оторопів Антосю. Господи, в душі молилась пані матка, допоможи ж йому. Та книжка була псалтир гражданського друку. Антосю вмів лиш по-церковному, і то читав на Наське, а не на московське, та й почав. Блажен муж, котрий не ходиш попуши. Того стоило бы попушить, хто тебя учил читать, тукнув смотритель. А кто он таков? Хто учил тебя читать? запитав далі. А? озвався Антосю. Питай дурнику, хто тебе вчив читати, підхопила мати. «Каже, татку. Татко, за мамою сказав Антосю. Мій старий сам його вчив, додала Люборацька. А сам то он где учився? Ми, люди старосвітські. В школах мій старий не бував, так коло дому навчився. Так і видно, заговорив смотритель. Не так би дитя читала, його би стоїло попушить, щоби не брався. Не способен. А где вы остановились? Ще нигде. каже Люборацька. Ну так ступайте к волоской. Весь цей час панотець стояв коло порога з сином. А ви где? Пита смотритель. У волоской думаю, озвався панотець, если будет ваша милость позволить, хорошо! І пішов собі назад звідки лі вийшов, а ці й собі пішли. Що то за волоська? спитала Люборецька поноця, як уже вийшли з того підземелля. Та то та вдова дячиха. Тут якась вже вербувала мене до себе і сказала, щоб до Волоської питатись. Чи не вона це буде? Та сама. підхопив Попович. Другої волоської нема. Як там у неї? Добре стояти? Ні. Каже Попович, я вже рік там, а нічого доброго нема. Чого ж так смотритель за нею?» пита пані матка. Платить, каже отець». Та ще й доносить, додав його син. Іноді ще й підбреше, той і любить її. Он як? А чому ж в другому місці собі станції не знайти? Опісля злитиметься смотритель, заговорив Попович. І буде за що чи ні, так і б'є. Хай йому цур, озвалась пані матка. І я кажу, каже пан отець, – «лучше нехай вже дитина так перемучиться, а додому приїде, то відживеться, аніж мають нізащо здоров'я відняти. Добре, мої покійні татуні говорили, подумала Люборацька. Що то будуть не ученики, а мученики, не вчителі, а мучителі. Далі заговорила. «Согрішили ми перед Богом. Прогнівали Його милосердного. Недарма стоїть написано нашлю на вас мучителів, грабителів, розорителів, і вкорочу вам, як будете злі. Не одному дитячі, за наші гріхи тут віка вкоротять. Додала сумно. А що не одного талану позбавлять, той Бог забув, додав панотець. Так то іначе. А все на один лад кметуючи, дійшли вони аж до Волоської, покинули дітей своїх і поїхали, розпивши могорич. Що то вже плачу, як мати виїжджала, а виїжджаючи, наказувала Учись, синку, а то будеш битий. Антосіо не бував дальш тернівки, і то з матерію. А тепер оставався за дев'ять миль і гірко плакав та щиро. Та плач, хоч і цілий океан море наплач, а лиха не обійдеш, не обійдеш. І мати сплакала і поїхала, поцілувавши сина в голову. жнив, аж до Різдва бідував Антосьо у крутих, і страху не раз набрався, аж крізь сон жахався, і голодом не раз намлівся, і всякої нужди натерпівся. і чого не було. Як приїхав додому, то сестри зустріли його на подвір'ї, вели в хату, а там батько збирався з молитвою йти, і вже стояв. Зовсім готовий. Здоров, здоров. каже старий, як Антосіо підійшов привітатись. Та, привітавшись, і став неборак під грубою. А батько підійшов до його, погладив по голові і каже: Змерз, а?» Антося нічого не відказав і навіть не подивився на батька. Та подивись бо на мене, каже тато і взяв його рукою. Під бороду та й підняв голову. Та голова підвелась, а очі в землю дивились або по боках. «Той не подивишся на батька, каже панотець. Не візьму ж я тебе з дзвінком, як з кропилом піду, візьму Антосю і глянув та зараз же спустив очі додолу. Отець Гервасій відступився. Нема часу, каже. Треба. З молитвою йти, і до жінки. Та який мізерний став. Або ж там не вимучать, озвалась пані матка. Не доїсть, не доспить. Недаремно моїй татуню покійні було, кажуть, що то будуть не ученики, а мученики. Нічого не відказав панотець, взяв патрахилі з хрестом і требником, взяв патерицю і пішов з хати. Сіня гукнув на міхоношу. І потяг за ворота. Тоді тільки пані матка завважила, що тут і дочки стоять, та й гукнула Ви чого стоїте, як свічки, і ти корова стала, септо до масі. Гайда мені пшеницю вибирати. В тій стороні котю варять пшеничну, а не ячмінну, як в Гетьманщині. Ще й не сяке таке зерно беруть, а вибирають що найкраще. Вже за кілька день сидять над держатом. В кого баба є, а в кого дітвора. І пані матка погнала своїх до длубання. Антось не пішов за гуртом, а потяг на двір та поліз по стромах шукати, чого на санки. До вечора ще й насковзався. Там все гори. Всі такі паноці, як отець Гервасій, росли, мовляв, у громаді і хоч вийде на попа, а серце йому все-таки лежить до гурту. І вже хоч старий, а не цурається давніх компаністів, то іграшки спогада, то се, то те, і все давнє відживало і до громади його тягло. А кому не любо оглянуться назад себе, спогадать свою провисінь, спогадать ту пору, як не знав луччого брання за білу сорочку та червоний поясок, що мати сама скрині вийме, Сама й підпереже синка, як не бажав від світа нічого, лиш коли б побігати з хлопцями. Не бачачи нічого злого на собі, такі батьки і своїм дітям не боронять жити, як самі жили. І отець Гервасій так. Хоч світ тим часом багато відмінився, на громаду стали позирать не тим же оком, а він, було, ще й скаже Антосеві та ти пішов би, між хлопців, погрався б. Чого не дієш в хаті? А хто не був дитиною? І Антося, як на вітрі, полетить, і жди його аж ген ген. Та ти хоч попоїв би, скаже мати, а Антось олизне, що та й побіг. Вже наївся, каже. Хай біжить, озветься тату. Навганяється, смачніш пополуднує. Отак Антось, ужеючи, Спізнавсь з усіма хлопцями в селі і на всі штуки мав компанію. Та ще, що скаже, чи й коней, чи в баштана, чи в м'яча, як літом, то хлопці й слухають, а як зимою, то без його сковзанка не втиралась і всюди його перед. Ге, блаженство, не один і носа розклеїть собі, та проте щасливий. Тільки вже на колесо Антосіо не сідав, бо вдалось йому втямки раз сів та злетів і розбив собі чоло над бровою, ще й навхрест. З нього пішло, що в крутих його прозвали спочатку хрестоносцем, після хрестовозом, а там віслюком, ну, що ніби хреста возить. З того часу, як удруге розбив чоло. Антосіо, мовляв, не сідав уже на колесу. Було вийде, подивиться і аж тремтить, аж йому волосся їжиться. Та лучше з другого посміятись, аніж самому сміховищем бути. І стоїть собі, дивиться, а колесо аж бурчить, і льоду не доторкається, а кругом хлопці й дівчата стоять, піджидають, поки злетить той, що крутять його. Щоб собі сісти і собі злетіти та й стать крутити, щоб і третій полетів. Жартують, сміються, і Антося за гуртом сміється. А там один за другим на нартах бігають. Вгледів Антосю миле йому й колесо вже побіг джохкана шукать. А й через годину, ого, аж іскри скачуть. Так полетів за гуртом і собі на нартах. Ще й джоган в його мережений. Так день до вечора пролітав, так і Ордані діждались. Ой, ой, Ордані, ходили, ой, Пішов отець Гервасій з кропивом. Кожен хазяїн чи хазяйка тому поляницю, тому те, а Антосіві шажок, дзвінок залатати. От дзвінок і перестає калатати, а вже дзвонить, бо залатаний. Всього три дні ходив Антосю по селі і виходив аж три злота. Що то за радість була вже не то що, а знав він кожен шажок де на йому пляма, де карп і все лічить, все на кубки склада, то в кишеню забира, то побрязкує, сестрам жалю завдає, що в них немає, а в його є. От і приступила текля та й скиглить. Мені. Дай, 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 Антосю, дай. І Орисі аж очиці блищать. Так би її собі попросила, та вже соромилась за себе та просила за теклю Та дай. каже В тебе ж багато? Еге, дай, озветься Антосю А сам з чим останусь. Вам дай, а я за що собі бублика куплю, а в крутих не те, що вдома, там і на шматок хліба жаден. Згадував Антося крути, а мати шматячко передивлялась Сюртучки. швець чоботи приніс. Мася лагодила, що того потребувало, а там, заплакавши всі гуртом, випровадили Антося з дому і остались ждати до нового розпуску, до Великодня. Так і з'їли Паску без Антося, бо не було способу через Бух переправитись. Розлився, шумить. Корони позносив, а де зостався який, то на берег витягли. Так довелось ждать аж до вакації. Як аж розпустили вже і на вакації, прибігли школярі до станції, мовляв, до Волоської, а її не було вдома, і старшого не було. Як от після всіх і старший прийшов. А де хазяйка? питає. Чому обідати не дає? Десь нема, відказали. Ну, все ж гукнув тоді. Шатнула дітовара по кутках, знайшли журнал. Старший сам ноту зняв і положив на столі. Тим часом і свічку засвітили і поставили на столі. По всьому один взяв ноту і повісив собі на шию та й став, а старший взяв журнал і читав на обгорці. Журнал для записування поведения учеников в квартирі Волоской поручається квартирному старшому Андрею Заболоцькому. Та й перевернув обгортку. Там скільки графок. В одній ставиться число, а в другій записується: то, куди отлучався і зачем, в третій скоро львозни, в четвертий Хто шуме? Сюди вписують і хто мужичил. П'ята гравка заставляється для начальника. Над нею надписано Отм'ятка господина інспектора. Все це перечитав старший, і всі стояли мовчки. Як перечитали і всіх, хто був записаний в журнал і яку покуту виніс, тоді зняли ноту з шиї і поставили на стіл. Над його розп'яли журнал і запалили. Горить журнал, шмалиться нота, тліють мотузки, аж коло співає вічна пам'ять. Все со старший ліг, а дітвора почала тузитись, кому ноту закинути. Кожен хотів услужити їй, відомстить за своє. На двір шаліти. гукнув старший. Та хто вийшов, а хто й не послухав вже було після екзамену. То всі власті і об'язаності ні до чого, як надійшла і хазяйка. Чого б волочитись? загримів старший. Тут їсти, аж кишки болять, а вони пішли. Як і не піти? Якби б не пішла, то так би сте і пороз'їжджались, а пішла, то чорта з'їсте, не білет візьмете. Не возьму, заговорив старший гнівно. Та я вам хату рознесу, як не дадуть мені білета через вас. Та я вже бачила таких мудрагелів. От лиш не мовчіть, то як піду до смотрителя? То так і жич спише, що й не присядете. А ну, ну ну, чи не розвалю хати? Більше не було часу говорити, бо дали на стіл, тільки вхопившись за ложки, як загрукотало попід вікна. Підвода до когось, заговорили всі, і кожен подумав, може, до мене? Як входить чоловік і дає письмо старшому. До мене, до мене, почав старший. І, лігши поперек кроваті, головою до столу, почав зо всієї сили гуркотіть в стіну ногами та гукати «Гвалт, розкіш! І обід йому відлетів. А говірків нема? спитав, переставши грюкать. Є, відказав Хурман. А ягід? І ягоди є. Давай сюди, сюди, ягід, говірків. гукнув він і знов почав виробляти ногами. Та що ви робите оце? заговорила Волоська. Молчать, хазяйка! озвався він, а тим часом Хурман вніс мішок з огірками і горщик з ягодами. Пішла робота поза вуха. Хай же старший молотить, а ми подивимось на двір, чи не їде друга підвода. Як то ні? Їде до Антося. Не вспів він вийти проти підводи, хоч і збирався. Той тільки ходить, до кого довго не їде, або сам. Або в компанії з ким, кому по одній дорозі їхати, виходять школярі далеко за місто під воду стрічати. Кожен проїжджаючий, все то підвода, думають вони суб-аква. Суб, під, аква, вода. Разом підвода. Суб-аква. А скільки суму, як ні, та стільки ж радості, як потрапить на свою. Всю компанію забере з собою і везе до міста. Як лучиться, що потомляться, то раді і чужій підводі. Посідає всі і везуть тому радість. Подивились би ви, яким огнем горять очі того дитяти, що каже комбратові Тобі підводу привів, сідай, їдь. І мало не плаче, що в самого нема цього щастя. Люборацький, підвода до тебе. хтось гукнув. Аж затрясся малюк на цю звістку, аж побілів і на хвилинку, наче прикипів до місця, наче його хто бливом приварив. Та тільки ж на хвилинку, далі як схопиться, то наче його припік ззаду, і двері не відчиняв, самі наче відчинились, тільки долоні палали, що вгрівся ними з розмахом, як летів двір. Приїхав староста Солодківський, само собою церковний. Другого старости там і не знають, хіба на сватанню. Як сонечко зайшло, то Люборацький вже далеко був від крутих. Так виїхав, що не дав і коням гаразд перепочити. Не задержала його волоської скарга. Бо Люборацькі були чесні люди як мовились, так і сповнили. А декотрі довго тупкали, нім прийнялась вона ждати до після жнив, і то, положивши по золотому скарбованця проценту за місяць. На другий день Антосю обідав в Бершаді, а на полудень поспів додому. Дарма праця виписує те, що діялось в Антосьовій молодім серці, як під'їжджав він до свого села. От-от от і дома буде. Одна верста зосталась і здавалась йому милею. І та година, що пропала на переїзд тієї верстви, довша була за весь рік. Це не те, що зимою з під кожуха й носа не виставити. Це було літечко, і Антосю на кожну стеблинку приглядався, їдучи проміж пашень, а пшениця шелестіла, цвіли волошки. І цвірчали коники в пашні. Як дихне вітерець, то все поле загойдається, захвилюється. Місцями і женці біліли, і копи вже стояли, а більш того, що п'ятки. Ось і знакомі жнуть, сторшують снопи, божу благодать. Де-де на стерні і будяк стояв сиротою, обжали сіромаху, зостався один. І наче б озирався де ті колоски, що з ними розмовляли, наче б сумував за ними, кивав червоними квітками, головками на всі боки. Один я, один зостався, сіромаха. Повіє вітер, замете снігом, коли ще яка тварина не зломить, не вкоротить віку. По другій горі чорногуз дибав, коники ловив, а з долини церква виказувалась в садку, як горіх. Згранки і рябіли хатки то солодькі. Ще від самого рання сестри виглядали Антося і здалеку його побачили, як сидить, хитається на тій бричці, що стояла під коморою, що невидимкою її прозвали, і здорово вміла торохтіти. Повибігали назустріч, повилазили на бричку такі раді, звичайно, діти ще нічого не вміли, тільки любити. Ще нічого не знали тільки брат, сестру, а сестра, брата і всі разом отця неньку. Щастя, щастя, та що не минає, а вік, як маків цвіт. Першим словом Антосіо поспитав, чи є баштан. Єсть. кажуть. Вже й корінь постановили, і діда найняли, і кавуни є, і дині вже як голова завільшки. Він любив баштана стерегти, та й найперше й запитав про його. Тоді вже про батька. Чи татко вдома? Дома. кажуть А мамуня в пасіці. За цим словом, треба було б злазити, бо вже стали перед порогом. Не ївши, не пивши, кинувся Антосіо на баштан. І Орися з ним пішла. Пішла б і Мася, та нікого було дома зоставити. Отець Гервасій спав і не чув, що Антосіо приїхав, і там то здивувався, як він прийшов з матір'ю додому. О, де ти взявся? каже. Антось нічого не відказав, тільки осміхнувся і став, нагнувся, не дивився на батька. То подивився бо на мене, каже тато, і узяв його під бороду та й підняв голову, як у Різдво. Як і тоді голова подалась, а очі все в землю дивились, не смів глянуть на батька. Скоро привчили. Та який ж ти мізерний став, каже тато. Ще гірше, як на Різдво. Хіба там мало біди зазнає, озвалась мати. Не доїсть, не доп'є, не доспить, то й марніє. Як би дома, то побігав би, а там не діє, як на прив'язі. Сестри мовчки поглядали. А як то ти вчився? поспитав тату. Чи перевели? Заблищали очі Вантося, що можна похвалитись. Ще й похвальний лист дали», – каже. Ану, покажи, каже тато. Антосіо пішов, розв'язав, що треба було, і показав той лист. Кинули всі дивитись, що він такий розмальований. Добре, сину, добре, каже тато і віддав лист. Сховай, каже. Треба буде під скло вправити. Бачте, заговорила мати дочкам. Бачте, Антося похвальний лист має від чужих, а вас і мати не похвалить. Гайда мені до роботи. Поспускали носи дівчата і пішли. За ними і Антось потяг. Чого ти такий мізерний? поспитала його Масю. Я? Каже Антосю. Я не мізерний. Де тобі ні? Аж очі позападались. То чи добре тебе годували? Де вже добре? Дай червону борщу та пастреми, і хоч їж, хоч дивися. Як в хату внесе, то хоч носа затикай. Того ж ти мізерний такий? Ще гірше, як на Різдво був. Хіба ж я мізерний? Кажу ж тобі ніт. А то правда, що ви там не доспите нічого? Це то правда, що спать не дають. А як же вони не дають? Хіба я не розказував вам, як був дома на Різдво, аби задрімав, то так і дасть в кушку або пинфу пустять. Що це воно таке? Як то в кушку? Як у пинфу? Ет, відчепіться. Озвався Антосю. Скажи, Любо, скажи, почали просити сестри. Не скажу. Скажи! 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 скажи, скажи, скажи. <свят> Засміявся Антосю і каже. То маєте так, як зауважить старший, хто жубчики ловить, той моргне на кого-небудь, а той візьме перо за два кінці, вигне та підведе до самої кушки і пустить. Аж сльози покотяться. До якої то кушки підведе? питає Мася. З тобою балакати до носа. Аніс хіба кушка. У нас кушкою звуть, каже Антосю. А пинфа що то таке? знову попитала Мася. Пинфа? Пинфа от що. Візьме паперу та бавовни, скрутить папір в дудочку, і в один кінець в тонкий завине ту бавовну. Запалить, роздує, як добре курить, то запаленим кінцем візьме в рот осторожно і подме. То так сапне й диму, як голова за більшки. висунеться під ніс, ще й кожухом накриють, як на кроваті спиш. То ж це?» – питає цестри, щоб не спав? А воно не душить? «Те то вже ні? Так закашляйся, що ну? Бухикаєш та й бухикаєш, і сльози котяться, наче били. Хто ж це виробляє? Хіба я вже не казав вам. Старший. А якби йому так. Йому ніхто не має права. І б'ють вас добре? Ет, з вами не переговориш, немов би з гнівом, підказав Антося і почав чогось шукати. Чого ти шукаєш? питали сестри. жа, піду вудлище вирубаю. Скажи, чи добре п'ють? То скажу де ножі? каже Мася. Та ще в нас є такий гострий. Що ну? Глядиш, щоб дала ножа, бо як обманеш, то вже нічого не скажу, хоч про і розсядься». розсяться. І розказав, як там катують. Мася аж перехрестилась, Орися й собі, і текля за ними. То за що ж це?» – питають. З ласки, та на втіху, от або замужичиш, або що. Я то замужичиш, давай ножа, та скажи перше, давай ножа, давай тобі кажу. Скажи то дам, давай, бо буду бити. Скажи то дам. Е, почав Антосю з гнівом і підскочив з кулаками. Давай, бо так і в чистю. Мася тільки усміхнулась. Не доси? давай. Мася все сміялась. <с> то наш тобі, сказав Антосю і з цим словом такого стусана дав, що та так облилась сльозами. Орися й крикнула. Чого ти б'єшся, Антосю? Вже почали. гукнув тато спокою. Та Антосю не чув. Він тільки вчистив Масю, то так і чкурнув з хати. А сонечко вже заходило. Поки Антосю справився з сестрами, всі хлопці довідали, що він приїхав. Були й такі, що не вірили, аж поки самі не побачили, як він вертався з поля з матір'ю. Антосю йде! стали кричать, і вискоком за бричкою. Та не пішки, а все верхами, на хворостині, та ще й загнуздавши її, бо коні все цугові, щоб не здуріла, не побила. А нащо ж так батюгою підтина? Е, не знаєте ви, щоб лучче басувала, аж копіт збили дорогою, Антосьо, мов би, духу коням піддав, бо всі тащать такими герцями. Що, мабуть, і під самим гетьманом луччого коня не бувало. Куди ж вони їдуть, молоді лицарі, просто дорогою за Антосьом. І як він повертав у подвір'я, хлопці гукали. А чи вийдеш? Побачу, відказав той, і серце йому задреботіло в грудях, як тільки в таким віку й може. А як думаєш, вийде? питали хлопці один одного, як Антось пішов до хати. Може, вийде, а може, і ніт. Пождім його, то тим часом і коні попасемо. Ну, добре, заговорили і поставили свої коні в ряд, повстромлявши голови їх у пліт. Другий споришу нарвав, посипав перед конякою. Їж, каже. – «Насичайся! Ге, чогось не їсть. Мабуть, дорогу чує. Поки отак коні стояли на попасі, верховці крізь тин позирали, чи не йде отаман. А він з сестрами справлявся хто дверима скрипне, тут все думають от він. Аж ось і справді він. Сюди, сюди, почали хлопці. Антосю і побіг до них. «Ге!» – каже. А в мене й нема коня. Переглянулись лицарі й мовчать. Ну, мо, браття, в коней. Заговорив Антосю. Ну, Мой, у коней! У коней! Зараз поздіймали вуздечки, в'язали віжки, стали в протяж і закурилось. Антосю ззаду лиш подсмоктував, любуючись, як його коні басують. Каті, як з батога тряснув. Навіть Антосіо і в м'яча не награвся, і в коней не набігався, хоча бігав щонеділі, щосвята, і в м'яча грав щодня, як проти ватаги вийдуть. Як на зло, тільки розіграється, а тут чечуга і тне свого клуса. тюп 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 і кургиче. Малеча, що сидить під тином, і почне. Ватага йде, молока несе, а що в цитці, то мені. Коли б то мав силу на вина, так би й гукнув. Стій, Стій сонце! сонце ми ще ми не ще награлись. Награлись. Гра, гра. Та Таба. Пора вівці вилучати. Та ще як травиться, що ягнята злучаться або телята. І без того крику аж в небі А так і Бог забув. Е, -е, -е, -е. не хотілось у друге до крутих. Тут воля на все, і всього доволі, а там і плакали, і молились, та таки попрощались. Поїхав Антосьо та не сам, не з батьком. Не з матір'ю, а духовник віз свого внука. Той Антося взяв. І тепер би дорога не минула Люборацької. Та вона не мала часу. Збиралась в Тернівку вести Масю до науки. Пан Росолинський здержав слово був на Спаса в Тернівці, бачився із Печержинською, і привіз панотцеві звістку. Що в неї аж одинадцятеро дітей вчиться. Якби не жнива, Мася давно уже була б в Печержинської, тим більш що дідич не давав, та жнива були на заваді. Тільки ж під кінець серпня, жнива минули і возовиця кінчалась, то на все було часу. Довго пані матка не приставала віддати Масю в науку, а ще й до шляхтянки. Нащо? каже, їй та наука, ще й віри відсурається. І вмовляв отець Гервасій, і все. І йому правду сказати, не науки бажалось для дочки, не освіти, а хотілось, щоб і вона була, як людські дочки, як всяка панянка, чи навчиться, чи ні, аби в учительки була та по польську говорила. Бо з хамською хлопською мовою, мовляв, Росолинський, тепер вже нікуди соватись. Такий, значить, світ настав. Ні вже, що не кажи, анцихрест або вже народився, або скоро народиться, заговорила пані матка. Де таке видано, щоб дівчат учили як хлопців? Ні вже, вже останні часи зближаються. Дурна ти, та нерозумна зі своїми часами останніми, сказав панатець. Говори, дурна, озвалась матка, Вже та нерозумніший за мого покійного татуня, а вони, було все розказують, що так і так діятиметься, як зближиться страшний суд. Як загляну на світ, то акурат так і є, як було покійні, розказують. Дурна ти, і твій татуню дурень був. Та пуста річ сказати дурна дурень, ще я, ну? Хай дурна, а що мої татуні покійні, то дуже розумні були. <рес> Отець Гервасій засміявся. Ти смієшся? А ну ж скажи кому в пеклі буде найгірше? Тому хто найбільше нагрішить. А хто ж найбільше нагрішить? От тобі й раз, а по чим мені знати? Бач. Не знаєш, а покинь татуню, то й знали. Піп найбільше нагрішить, а котрий так не служить, не щиро править, а тільки язиком меле. Тому язик висітиме аж до пояса, та такий чорний. І чорти гаками тягтимуть його за язик. Он воно як! А ну ще що? Буде з тебе й цього. Ти ж піп. Ти сам повинен знати, а я не письменна. Куди мені попавчити? Цебто хотіла похвалитись, що, мовляв, і не письменна, а знаю більш за тебе. Еге, якби то мої татуня встали, додала, киваючи головою. То й щоб, той щоб, забалакав панотець. Вони все б розтолкували, що до чого йде. Все було, розказують, як і що. От як дивлюсь тепер на світ, то наче їх речі слухаю. Кажуть, було, монахи житимуть, аки миряни. А миряни, аки віра. Хіба тепер не так? Кажуть було, що як зближиться страшний суд, то люди поробляться з кнарами такими, та гроші любитимуть. Один рів будуть засувати, а другий копати. Ліси пообкопують. Все було покійні, розказують. А тепер хіба не так? Та ніхто не бачить. Женитимуться, кажуть, було татуню, веселитимуться до останньої години, нікому й у голову не прийде, що ангел йде, і печаті несе. Кохатимуться, женихатимуться, і гадки не матимуть. Осліпить сатана і блажен тільки той, кого обряшить бдяща. Закінчила пані матка і зложила руки до бога. Дійшло до смаку паноцеві. він і озвався. Та й Мартин Задека пише багато. Він каже, що Москва взойдеть на височайший градус, що духовне владіння прийдеть во ізможденіє, і закони ослабіють. От що? То я думаю, що до того ще далеко. Безпрестанно молітися, пишеться в Письмі Святім, заговорила пані матка. — Майтесь на осторожності, бо не вісте ні дня, ні часа, Вогонь же син чоловіческий, прийдеть. В який огонь? То в он же, поправив панотець, ніби то в котрий. Говори, озвалась паніматка. Хіба ти розумніший за мого татуня? А вони покині було, читають вогонь же. То я тобі книжку покажу. Якби я вміла прочитати, то що іншого? Тоді давай мені книжку. А тепер на що вона мені? Та й те сказати, що теперішні книжки переперчені. Давніх правдивих немає. Попереводили. Бач, тобі погано, що не вмієш читати. А Масю до науки не хочеш вести. Вона ж уже вміє по книжньому молитись. То чого ж більше? Цього мало по теперішньому світі. От послухала б єси Росолинського, то не так би заговорила. А він хіба з Богом говорив? Та дурна твоя голова, жіноча, сказав патець. Хіба як з Богом не говорив, то вже й віри йому не няти? А чого ж ти віриш у його, як турчин у місяць. Хіба він знає, куди до раю навпростець. Ет, кому що, а курці просо, заговорив панотець серцем і аж сплюнув. тю Дай но чого перекусити, а то аж кишки сваряться, додав далі. Не спіла пані матка на стіл подати, бо приїхали гості. Сусідські такі панотець. Була неділя, то для кожного вільний час. Почалася учта, а попи народ учтивий. Куди? Нікому не жалують хліба солі. Випили по чарці, що один Бог. Далі по другій. Що ж? кажуть, варт чоловік без пари. Та Бог в Тройці прибуває. Та хіба в нас не чотири евангелісти? Е, як на руці чотири пальці, то каліка. Треба, щоб п'ять було. Шість день Бог творив світ. А в сьомий почив від всіх діл своїх. Та не так бо, каже Люборацька. А ось як. Пмудрость созда собі дом і утверди стовпів сім. Га, добре, мамуню, їй Богу добре. Заговорив гість, хитаючись і хапаючись, цілувати її в руку. Поставили й сьомий стовп. А як долічились через дванадцять апостолів, чотирнадцять послань Павлових та зближались до сорока святих, то й самі стовпами поставали і на день засіріло. Пора мені додому. каже гість. То ще по заговорив отець Гервасій. Ні. Додала його паніма. Щоб знаєте, А. Додала. Хай нашим ворогам тяжко. І держачи в руках чарку з православною, почала приспівати, а паноці підтягати. Зажурилися вороги, що ми стали пити. пити? Заболіли їх животи, Чи чим будем, будем платити. платити? А, а ми тут, вони там, присеїв животом. Та й заговорила, дивлячись на чарку. Пройшла єси вогонь і мідні труби, і пляшки, і кілішки, всюди їздила, то піди ще й пішки. І випила, скривилась, зморщилась, налила для гостей і дає. Прошу ваші ці. Взяв він і приглядається, а Лоборацька співа в долоні, припліскуючи. А випийте кумцю, а випийте ж любцю, та випийте дна, там горілочка смачна. І за нас, і за вас, і за ту юненьку стареньку, що навчила нас, нас. Хороше ходити, горілочку пити. Останні слова вже притоптувала. Та кумцю таки не випив. Чи п'єте ж? Попождіть -по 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 по -по мамоню зараз і заляг рукою вимахуючи. Достойно <рит> як. Коїсти Отець Гервасій за ним, а пані матка й собі. Далі поставив їй чарку і вдарив поклона, а за ним і всі співають та б'ють поклони, а на дворі вже сірий відрізняно славніші від серафів, Щоб без одріння Бога слова породило сушу Богородицю тебе величаємо. Пора їхать, пора, каже гість, як проспівали і сльози обтерли. Пождіть кумцю, ще хвилиночку, просить пані матка. Ні, вже бувайте здорові. Та сядьте бо, щоб старости сідали та ще вишнівочки!» Ні, спасибі. До долівки. Спасибі поїду. То собі ряку, або слив'янки, або яблунівки. За все, за все, спасибі, поїду, і поплентавсь на двір, казать коні запрягати. Поки запріг попівський найми, то вже й небо червоніло, поки виїхав, то ще не пізно було, бо сонечко тільки з за гори викочувалось. «А тепер, жінко, спати, заговорив отець Гервасій. Тобі добре спати. А мені хазяйство. Через годинку панотець хріп, а пані матка товклась перині. Не часто траплялись такі оказії в Люборацьких. Та все ж бували. Тільки не за кожним разом таку палю забивали, хоча й на сухо ніхто не виїжджав. Такий уже звичай. Тим часом зближалась друга пречиста. А припадала в суботу. В п'ятницю ж у Люборацьких така колотня була в двірку, що й не знати. Пані матка ходила заплаканими очима та бідкалась. Мася не мов би плакать збиралась, а пан отець тільки руки потирав, кидаючи оком на вузли, вузлики, вузлички, що рядком понаскладали. Неначе на край світа в дорогу збирались. Не так чого понабирали, як їжі, скільки печених курок, ковбас, сухариків, сущиків і всякої всячини. Наймічки аж повпрівали, бігаючи то з пекарні, то в пекарню. Пані матка також потом обливалась, обв'язуючи, замотуючи. Тільки Мася ні в віщо не входила. Чому ж це так? Чому пані матка не нажене їй холоду? Ге, вона вже останні години добуває дома. В гуку поїде, то хай погуля. Глянула пані матка на все, чого понаготовляла, і задумала. Коли б каже, чого не забути, щоб дитина не мліла голодом в чужині, бо недурно ж мої покійні татуні розказують було. Що будуть не ученики, а мученики. Боже мій Боже. додала вголос. «Лучше було не родитись, аніж бачиш, що тепер діється на тому світі Божому. Завтра вже мала виїжджати Мася, і як всі її потягли спати, а в пекарні ще начиння милось, вона кивнула на наймичку Ганну і пішла на тік. Стала в кутку між стіжками і почала гуторити. Все село знало, що діялось у панотця, то слуги її подавно, тільки ніхто не знав, чому батько хоче, а мати ні. Тим, каже Мася, Матуся, не хоче, що там запанію, то не панійте, каже Ганна. Е, мене ж задля того й везуть. То прикійтесь, що запанійте, а справді не панійте, не вмію. Біда, каже Ганна. Тоді вже не станете зі мною до розмови, як тепер. Тоді вже, може, битимете, як подивимось на вас. Тоді не знаю, перебила Мася. Може, з мене вийде така яга, що й пальці слугам підрізуватиму. Не дай Боже, що ви перемінились. Тепер я вас, панно, так люблю. Всі дівчата вас люблять. Все село а тоді. Зненавидемо, щось зустрітись противно буде. Не панійте, жаль вас буде. Тепер і співаєте з нами, і все, і за дружку стаєте, а тоді ви обіцяли мені вінок виплести до шлюбу. Вже не виплетете, вже запанієте. Останнє слово Ганна вимовила так жалібно, що аж сльози покотились. Мася й собі заплакала, не знаючи, чого. Вирішивши місь простими дівчатами, хоча не в розкошах та й без нужди, Мася надивилась на гори гірке і викохала добре серце, бо й своє лихо навчало і чуже. Від простої ж людини вища, розумніша нічого злого. Не перейме, а ще й і ту за собою поведе. Тільки й перейняла мася від дівчат, що пісень понаучувалась та кому цей скарб на заваді. Навіть не набралась ненависті до панів. Лучалось, що кляла їх, та й своє лихо забувається, а чуже й голови не держиться. Не знавши жодних витребеньків та викрутасів, була вона проста та щира. Нічого не крила в собі, бо й нічого було, як квіточці гожі в зеленім гаю. Панування прилищало небогу, її кортіло запаніти, та в душі жаль було тієї простоти, тієї невинності, що вона збиралась кидати, сама не знаючи, чого шукає, що кидає. І щиро плакала, сама не тямлючи, чого сльози ллються. Йдучи спати, мася думала собі, Мабуть, я хочу запанію, а не буду погорджати простими дівчатами. Вони такі добрі. А може, й буду. Може, вони добрі тільки тепер, як я не панюча. А як запанію, то злукавіють, як Ганна каже, і я їх зненавидю. Бог його зна, що то буде. А Ганна думала прокляті науки. З такого Янголяти вироблять чорта, що ні відхрестишся, ні відмолишся. пропаща людина. Бодай той непрощений був, хто видумав таку нелюдяну науку. Виїжджала Мася на саму другу пречисту, вибрала мати свято, щоб часу не згаяти. Дівчата вільні були, то й прийшли випроводить попівну товаришку. Попрощавшись з батьком задовго перед виїздом, бо він пішов до двору, попросилась вона в матері і пішла вперед з дівчатами. Багато вони говорили ще більше раяли, як перекидатись панею, а справді паною не бути, як викручуватись від учительки, як, бува, провинишця. Всього було сказано. Чим багаті, тим і раді. А ще й половини не виговорили, як показалась курява, що їхала паніматка. Попрощалась мася з дівчатами, поцілувала з кожною, доки ще не видно було до матері. Бо вона, хоча й не забороняла сходитись з дівчатами, а брататись не дозволяла і ждала при дорозі. В полі вже кілька стерніг жовтіли теребіли гуси, а де-де і худобина ходила пустопаш. Оце ми випроводили, товаришку, як на цвинтар, говорили дівчата, вертаючи в село. Вже вона не вернеться для нас. Пропала, запаніє, злукавіє, то все одно, що й вмерла, прокляті науки. І почали співати сумних пісень, як мати виряжала доньку в чужу сторононьку, а сонечко іграло у неділю рано. Проспівавши цієї, почали й другої. Бувайте здорові, батьківські пороги, куди походили, мої босіною, куди походили мої босі. Кому лучалось бути в Умані на Софіївці літ тому з двадцять назад, той мусив завважити на гулянні за паном статного козака, чорнобривого, високого. З обличчя він був дуже гарний, а в очах світило щось котячого, мов би так і кинеться, як кіт на мишку. Ми себе забули, а шляхтичі не забули, що ми були. То, мов би на знак, що поконали козацьку волю, що по їх сталося, двірських служак звуть козаками і зодягають їх, наче по козацьки, тільки все на сміх. Шлик козацький з червоним верхом і китицею, а шаровари аж білі, і сірого сукна куртка, не куртка, а не, мов би фрак, та й не фрак, а казна що. Спереду поли зовсім обрізані, а заду хвостик. І блискучими гудзами обтикано. Ще й жилетка червона, як жар, і також з блискучими гудзами. Літом замість такого фрака козаків водять в такій одежині, що й ім'я нема. До станка пришито замість полів брижі зна довжини, замість шлика літом можна бачити на козаках якусь шапочку макотьорку що тільки чуб накриває. По шию вона ремінцем прив'язується, щоб з голови не впала, де де на такій шапочці можна бачити і гальони. Запорожжя панам Кіскою в горлі сіло. То що луча його осміять, вони вчепили своїм дворякам оселедець, жмут волосся коло лівого вуха, його там звуть Кок. Такий то був козак і так зодягався, що ходив за паном по Софіївці. Був він син звичайного кріпака, чи як там звали панського підданого Стецька Печериці, а сам звався Євтух. Спочатку, як і всі хазяйські сини, пас він, батьківські ягнята. А там, як набирали хлопців у двір, то і йому випала лиха година. В дворі Євтух спершу був за козачка, нібито Кухтою. А там як підріс. То й козаком зробили, себто їздив, зафорися, і коло панів таки услугував. А в пана була содержанка, її величали панна Фрузина. Була вона звичайна пріська чи фрасина. По книжному єфросинія, кріпачка, силою взята в двір. За літ скільки запаніла і стала зватись з волі пана, та й не без своєї фрузиною і панною. Поки Явтух ріс та краси набирався, фрузина ледачила, старілась, як йому минуло двадцять, як на його всі заглядалися, їй стукнула тридцята Паска, а з обличчя більш двадцяти літ їй не показувало. Тоді стала вона докучать панові. «Віддайте мене, бо собі сорома неробите. Де ж мені діться з малим сиротою? Нетрудно було вдоволити її, мавши панську власть. Рече і биша. І дав пан приказ не крутловити. Наробили галасу в селі, а парубків з двадцять забили в дибки. Стали небораки в лаву, кожен і сторожем, парові дибці, та ще й у путі. Нікому й голову не приходило, чого то панна Фрузино. Вікні сидить, сумна та невесела. Матінки плачуть, сестри побиваються, то думали, що і їй до серця дійшло. Явтух жартував, посмішкувався з новобранців, що вони носи поспускали, і так по прибиранні. А того й у голові не клав, що взавтра ясне сонце за гори, викочуючись, застане і його на зборні, в дипці і з ланцюгом. До сторожа прикованого. Що, найшлась до сподоби? питав пан Фрузини, як новобранців на зборню відвели. Ні. каже вона. То, може, кого знаєш, що не взяли? Кажи, я пошлю. Не думаючи, фрузина показала на Явтуха. Не думаючи, пан послав Явтуха з завітом і двома десятниками. Прийшли, Явтух доложив. «Почекаю», – відказав пан і казав давать вечеряти. Веселий Явтух до столу услугував, а ще веселіша позирала на нього фрузина. Файке. гукнув пан по вечері. Слухам, одвітував Явтух, і люлька як вродилась. Поклич, сіпак, додав пан, пихкаючи. Слухам, озвався Явтух і зник. Війшли сіпаки, трохи немноги поклонились. Ото, почав пан. Пане доброджею. — Вважаєте, я завважив, що в нас один некрут негодящий, треба його, м, пані доброджею, перемінити. Пан те знають, відвітував від. Як перемінити, то й перемінити. Я, пані доброджею, заговорив пан, перебрав все село і годящого такого не знайшов. Беріть Явтуха. Двірського? вельможний пане. Від каже Якого тобі двірського? підхопив один десятник. Та двірського ж. пан каже, і гукнув Явтух, слухам. Сіпаки зирнули один на другого, а Явтух з'явився. Ступай за ними, сказав пан. Слухам. одвітував Явтух, і всі пішли. А що? почав від за ворітьми. За діло, братця, десятники і схопили Явтуха за руки. Що це? З за що це? почав Явтух. Довідаєшся згодом. Мабуть, на зборню? сумно запитав Явтух. Та вже не в панську пекарню. Та в некрути, додав Явтух. Та вже ж не тарілки лизати. Не потішайтесь, дядьки, Явтух каже. Мене спіткала лиха година, вона ж і на ваших дітей засіла, та може, і вас не мене». Та це що другого, відказала ті. Чи нас чи дітей наших заберуть, то громада добрим словом згадає, а тебе ледачого здамо, та й на молебень дамо. Ще б, може, розмова велась. Та вже зборня відчинилась. – почали на вибранці на все горло, як побачили, що Явтуха дибки забивають. Оце тобі, щоб не глузував з чужої долі лихої. Ти думаєш, ми не бачили, як ти то шкірив зуби, як нас переписували, ото не смійся під дошво панська. Браття, почав Явтух, та з гурту перебили. Еге, браття. А давно побратався а за годинку перед цим, ге, панський устілок бач. Не забули ми тобі, як ти нас прискаржував. Браття, почав знов Явтух, і я безталанний, і ви найщасливіші за мене, не сварімось же хоч тут, звідки ль не кожен додому вернеться. А хто скаже? Кому з нас не останній раз завтра матір борщу наварить? Що правда, то правда заговорив сторож. І мій син!» Та, що правда, то не гріх, одвітувано з гурту. А як то тобі з панських подушок та на соломі спати? Який чорт, не я бачив подушки. А чого ж ти так звисока на нас позирав?» В палацах бачив. підхопили з гурту. Хай же і на зборні поваляється. І почали пісню. Ой зачула мого ягадо. Оля, що не бути мені до

Ще пісні не скінчили, як запіли півні. І Євтух заплакав. У цю пору він весною, бувало, соловейка слуха крізь вікно з палацу. Заплакала і решта новобранців. У цю пору вони хто в полі ночував, зганяли воли, пастись, хто дома не раз з дівчиною зіркою стояв, де в затишку або під деревиною сидів. А тепер це діялось аж за тульчином. Від солодьок миль за дев'ять що. У Явтуха ще жив батько, заможний був чоловік, ще жила й мати, і сестра Каліка, тільки й роду було. В селі, як барабан вдарив, що Явтух на зборні сидить, ще на світ і не заводилось, як дійшла ця чутка й до отця неньки. і чуть на зорю вони вдарились до понотця та лямцем йому до ніг. Паноченьку, добродієчку, добродієчку. Визвольте наше дитя. Хай матимемо хоч під старість на помогу. Хоч з торбами підемо, та прийма матиме, де зиму зимувати. Де зиму зимувати. З попа була людина добра. То чи сказав, що, чи ні, а завдякся в рясу знак, що панотець до двора йде за ділом. І каже, Піду, попросю, а більш не можу. Так коло полудня вернувся панотець, і Явтухів батько прийшов до його. Цей наглядці ходив за батюшкою. І ох ох, тяжко було батькові, що панотець загостювали, а його син одним однісінький отам у дипці. Ні приступу. каже панотець. Ой, лихо моє, мало не заголосив Стецько. Пропаща дитина! Та й ми з нею пропащі, підождіть, може, ще що й буде. А чи будеш, та це в волі вашого Євтуха і вашій. Де вже? Я вам кажу. Ось слухайте, панна Фрузина, так і панотець її величав, за його тупкає перед паном. Панна Фрузина? Тю, тю, почав стецько плювати. Чого ж ви розходились, пропаде син, та хай лучше пропаде, аби як людські діти. Я ж догадуюсь, чого їй забагається. Вона хоче з ним до шлюбу стати. Як почав батюшка вговоряти, як почав мовляти, як почав проставляти та виправдувати її, то Стецько слухав, слухав та й каже Порадимо з жінкою і побачимо. Через тиждень у дворі і в Стецька весілля було. Музики бубнили, чарки дзвеніли, набирались. Лиха, і підошви, і передки. А явтуха мала на оці, аж поки від шлюбу не вертались. І всі дружби, і бояри в путах були, бо забрав він новобранців, каже Хоч востаннє свою біду потішити. І потішили вони свою біду на славу. А ніхто і гадки не мав, що до вечора дибки позлітають. Що пан тільки таку штуку вдер, аби порубків полякать і віддати хрузину. Скоро весілля скоїлось, та не забарилось лихо. Фрузина панства не кидалась, а свекор і свекруха, не діждавшись добра від бід журби та злиха так і покотились. За ними й каліка на той світ перебралась. Поки ж батьки жили та сестра, то Явтух для їх притулку державсь своєї панії жінки, хоч і сміяли з його на все село, а як Господь прийняв їх до себе, то, побивши фрузину на всі боки, махнув рукою і пішов на Бесарапію, і слід загубив, наче снігом замело. Розказували чумаки, що бачили його в Одесі, після в Миколаєві, там, на Дону, і вже казав. Що за Дунай махне. З того часу Явтух, як у воду впав, ніхто про його жодної звістки не приказував. Заросла буріном Стецькова хата. Там, а ще тоді за ґрунта не тісно було, то ніхто не замешкав з пустілого бійця. Явтушиха ж недовго держалась, пани прозвали її панею Печержинською з Печерихи. Перевезли в місто і ослабили розумною, чесною та ще й умілою учитель. Вона, кажуть, в такого то пана і ключницею була, і дітей учила, і до розуму їх подоводила. І звезли батьки чималий гурток діточок, і хлопців, і дівчат. Вміла ж вона тільки читати по польськи, що коло двору навчилась, та гаптувати сяк так. От і все, що вміло доброго. Такую то учительку нараяли і паноцеві Гервасіві. В такі то руки повезла пані матка свою масю, вирвавши її з межі дівчат-селючок, як зуб з ясен на лихо та на безголов'я. Від тернівки до Тульчина таки чималий світ, то в Уманщину й чутка не дійшла про дивне життя теперішньої пані Печержинської. Здалека видно тернівку, а тернівський костьов, що за торговицею стоїть, звідки оком засягти, біліється. Тепер Тернівка погане місто. Доми все соломою криті, десь то якийсь то під гонтою. І як порівняти з другими містами на поділлю, то вона трохи лучча від шашови, а села є кращі. По ліві бік Дніпра міста нігич не походять на тогобіцькі, то й рівнять нічого. Ідучи грядою від теплика на вищий ташлик до серебрії, собі ліс тягнеться, зветься Сибір, а цабе долиною села. Та хіба під вечір, або дуже зрання можна здогадати, що там села, будим зніметься, а другої познаки нема. Сказано в Яру. А село з селом, як кільце з кільцем в ланцюгу зв'язується. Вищий ташлик, нижчий ташлик, середина, березівка, чан. Ідуть долиною бік у бік труться. Долиною, вважаєте, річка тече, вудич тощо. І стави все долиною. й села й тягнуться понад воду. А серебрія на поперечнім яру. Як до Тернівки їхати в сторону від тих сіл, так, їдучи від теплика, як менеш вищий ташлик та серебрію, та спустишся у видолинок, а там виберешся на невеличку гору, то проїдеш мимо одного хреста, що стоїть при дорозі, та не доїздячи до другого, бачиш, що тернівка як з землі росте. Всамперед покажеться за гори костьол, мурований, білий і червоний дах під бляхою, там один за другим єврейські дімки, все з заїздами і новий недостроєний ратуш та коло його журавель над колодязем. А там і колодязь звуть криницею. Під'їжджаючи все ближче та й ближче, бачимо тепер нову церкву, що років зо два як вистроїли. І другу стару маленьку богу, аж нижче плацу, де ярмарок стає, аж за єврейськими домами, за поперечною перією. Дімки потягли і долинами, і по узгір'ях, все хрещене люд живе за містом. То тепер така тернівка, що вигоріла здорово, а колись вона була гарна, Доми все були під черепицею, жили все багаті купці. Багатими крамами торгували. Так ще тоді, як тернівка гарна була, по дорозі від серебрії до міста парою мершавими кіньми, і пара лошад ззаду їхала зелена бричка, присадкувата, черевата і страх торкотала. Напередку сидів хлопець літ 12. собою сугощавий в гунці, все б то мав бути, за хурмана, та тільки батік держав у руці. Колись цей батіг був і посмолений, а тепер вже давно обліз, аж рудий та товстий такий. І на кінці гуз, як голуб'яче яйце, віжками керувала, мов би, шляхтичка, що сиділа ззаду, на голові в неї старенька хустина, чорна, з краями в квітки, на плечах пальто тернове, також чорне, на ногах черевики нові, козлові, ще не назумали. На шиї низка коралів і три дукачі щиро золотих. Опріч цих двох на бричці була ще й дівчина, закутана в кустку, що тільки її очі блищать, щоб не загоріла. Погана була їх ізда, то посторонок урветься, і вони стануть, ув'язують, а тільки рушать, як дивись, орчик відірвався або ланва спала, і знов стають, в'яжуть. І знов рушать, і знов пригода. За колесник згубили і колесо зліта. А, лиха моя година. Ото їзда, говорить з досадою та жінка. На подерж вішки. Хлопець бере вішки, а вона злізе, шука мотузки в бричці, в'яже. Поки тут вправиться, то коні позаступають. Возьми ми три розправ, озветься. До хлопця. Бо я боюся. Той хлопець злізе, та поки тут розправить то або нашильник злетить і висить на крижиках, або коні зовсім порозпрягаються, що тільки в шлеях стоять. Піде метро туди, а тут знов позаступають. Сказано муха тне, то скотина не встоїть, плутається. Тим часом дівчина і засне на бричці. Вставай, дочко, будем їхати. Скаже та молодиця. Дівчина сяде, очі протира і рушить, та й знов пригода. Таку їзду в тій стороні називають попівською. І справді, це попадя їхала, Пані матка Люборацька везла Масю до учительки. Виїхали вони з дому ще вчора, на пречисту, а це вже другий день в дорозі. Якби далеко, тобі не диво, а то всього на всього миль чотири. І так забарились. Не що, а справа їм заважала, то в серебрі і заночували, попросились до якогось хазяїна в обістя, аби від злого чоловіка безпечніше. Ні хати, ні вечер їм не треба було. Хатля для звичайного весь світ, а їжу мали з собою, курочку печену, в рукавці зав'язану. Та в синім папері поверх рукавця. Та квашені огірочки. Для метра в торбині сало на три цалі. Їж, доню, каже мати, розв'язавши, що треба. А ви. Дочка питає. Ет, за мене не турбуйся, я й дома наїмся. То тобі що другого? Ти в школах будеш, в чужині? Як не купиш, то й не з'їси. А на стіл дадуть не те, чого тобі забагнеться, а що самі схочуть, щоб дешевше стало. Не дарма мої татуню покійні, а твій дідуню були розказують, що як зближиться страшний суд і матиме анцихрест народитись, то всюди будуть школи, будуть ученики і учителі. А то будуть не ученики, а мученики. Не учителі, а мучителі. Оце ж воно і єсть. Мася мовчки їла. Митро коні ладнав до ясел, а пані матка то вкусить, то говорить. От, почала вона. І ці моди. Ніхто й не чував про їх. А покійні татуню все знали. З якихось книжок вичитували. І кажуть було, що в останні времена жіноча стать убиратиметься, а ки Або ж воно не так все це покінє татуню з книжок вичитували. Нема тепер таких правдивих книг. Попереводили. На другий день септо вже в неділю, де празник на причисту, то на попразен. Чуть на зарю. Подякувавши хазяям за притулок, рушили вони з подвір'я, на все придивившись, щоб пригоди не були, і покотили вздовж селом в долину. До Тернівки оставалось ще вісім верстов, люди лічать. Тих вісім верстов їхали вони мало не до самісінького полудня. Як осталось тільки один переярок переїхати, а там і коли ворот. Вони стали при долині і попередягались. Мати надягла новий, ніби шляфрочок, чорний, терновий, і теж пальто, котрим їхала. Зав'язала голову новою хусткою, все чорною і країв квіти, і наготовила Кашемірову шаль, щоб накритись, як з брички злізе. Дочка надягла зелену сукню, як там звуть, що мати переробила. З своєї дівочої одежини, з тої самої, в котрій вінчалась. Вона б іще її шанувала та трохи сама розрослась, що вже не натягти. А тут для масі треба було щось путящого справити. І нового пошкодували, то порішили старим. Закрутилась Мася в таку ж хустку, як в мами, на голові, впакувалась. І поїхали. Як приїхали під самий коливорот, матка поспитала в заворіт Де тут же є учителька, пані Печержинська? Он, у повздовжній перії, показав той. Ото, показує. Бачите червоний дім з зеленим підашком, не доїздячи до поперечної перії. Бачу, відказала пані матка. Ото він що за ним зараз, другий під новою гонтою? Отож то, що", каже Заворітній, Так, між тими двома домами двірок стоїть. Перед вікнами городчик, нова брама з подвір'я, цвяхована. Дивилась пані матка, куди показував старий, дивилась і Мася, а серце їй так і мліло. Що то буде? думала вона. Подякувавши заворітньому, розплутавши коней, пані матка рушила з місця та рушаючи перехрестилась. Щоб без пригоди хоч містом проїхати. Тепер тут не коли ворот, а тільки стовп стоїть, що на йому ходив коли ворот. І на землі лежить довге дерево, обтесане, подовбане, а колись до посесії тут було справно. Коли ворот ще й помальований зеленим, на ланцюга ходив, обкований був, і на стовпі бляшане півпівника. Куди вітер, туди й він обертався та чергинькав. Якби хто з лівобічної в'їхав в Тернівку, або й у теплик, або що, то дивним йому показалось би, дивлячись на ту крилату звірину, що там на вишках понамальована, на ту неохайність та нечепурність. А тут зо всіх боків шарпають Цо пан купує? Цо пану потребно. Домні пані, домні пані. У мене лепший товар. А правобічани до цього вже узвичаїлись і тільки махне рукою або і так поїде. А то ще й злають, як останнього. І ні суда, і ні розправи нема. І мої подорожні мовчки собі їхали. Годі, годі, Дмитре, стій! сказала пані матка, як під'їхали під браму до пані Печержинської. Став в метро, пані матка... Роздивилась на ті прикмети, що люди показали, і почали злазити. Злазь! каже, і ти масю. Зитнула дівчина і злізла. Пані матка казала Митрові з'їхати з дороги, дати коням пашні, і строго настрого наказала від брички не відходити. В ногах там були складені то сорочки для масі тощо. Та ще це байдуже на бричці зоставались різні горнята. То з повидлами, то з конфітурами варення, то з медом, з маслом, то курчата, то хрущики, то сухарики тощо. Все, що мати для масі з дому набрала, щоб дитина не мліла, годом чужні, так, щоб хто не пожив без масі, он що. Отак, розпорядившись, обтріпала мати дочку від пилу, а дочка матір, і потягли в двір. Люборацька вже і шалю застелилась. Може, думаєте, що дітвора сипнула з хати зустрічати новобранку товаришку, як то бува, школою? Може, хто вийшов зустріти паніматку? Ніт. Зійшла вона з дочкою на рундук, поторгла дверима, ні духу не чути, ще раз поторгала та й каже Нема нікого і вернулась до брички. Гірку ту мову розказувати, яку вели мати з дочкою, бо й своє лихо згадається, а за лихо та цуру йому. Мати згадувала своє дівування і рівняла давнину до теперішнього. А дочку в село манило між дівчата, і жаль їй було, що теперішній світ так відмінився від давнього, якщо бабуня її дівочила. І сплакнула Мася зітхнув метро, бо слухав. Аж рот роззявив і так подивився, що паніматка й здогадалась, що він хотів щось сказати, і запитала. Що ти хотів говорити? То я собі так, озвався Метро. Та говори бо, чого ти? То я те є, то я так собі, каже хлопець, чухаючись. Та кажи бо. Їдьмо додому, каже Метро. От тобі й дурень, озвалась пані матка. А Мася ж. Візьмім додому, каже Митро. А для чого ж ми возили її сюди? Та що? каже Метро. Бачите їмось? додав. Вас у нас в селі поважають, бо ви такі найстарші між жінками. Сказано, попадя пані в всьому селу мати, і ви не держите мужички за ворітьми, а тут самі на сонці печетесь. Їдьмо, тут нема правди. І коні тупають, далі каже Муха, значить, тне». Не мала пані, матку часу відказувати на ту орацію, бо надійшла молодиця звідкись. Така розкішна себе та рум'яна, швабці сорочці, в цитовій спідниці, і на голові хустка здорова замість намітки. Це знак, що вона коли не некрутка, то покритка. Чи не до вчительки? поспитала вона і якось так глянула на Масю. Наче почувалась старшою за ню. До учительки ж, озвалась пані матка. — Нема вдома, відказала молодиця. Ще з костьола не вийшли. Просимо до хати. Я тут за господиню. Не вспіла пані матка і роздивитись гаразд, ні прохолодитись, бо двірок на людовні стояв, як прийшла і Печержинська, і панянки з нею. Панянки ж десь в сінях ходілись, а вона увійшла в хату. Були дуже пізні неділічні обіди, як це діялось. Нехбенче похвалений Єзус Христос, привітала вона, тицнувши, наче її хто попід коліна торкнув. На віки віков, амінь. відказала пані матка. Стояла вона очима до порога коло вікон. Тут же комода стояла на ній, всякі коробочки, пляшечки, кошечки. Над комодою дзеркало, а під дзеркалом подушечка на голки. Піском набита, заволічкою вишивана, з китичками, коло матері й мася стояло. Кого ж Хонор познач? запитала учителька, розпрягаючи з капелюша, що був як одеські лабази, як тоді носили, і кинулась до дзеркала. Та я попадя, Підказала пані матка, давши місце Печержинський. «А, -а, -а. чінзова. Відказала та. Прошу, сядач. Додала. А то, показала на Масю. Цуречка пані. Подякувала паніматка за честь і каже Так єсть, цурка моя. Вона дещо могла сказати по польськи, та не кожен раз відважувалась, бо не духвала на себе. До науки запевня, проціліла Печержинська. Та сама собою, озвалась паніматка. «Барзо мені приємні. А вона уміє по польську? Ні, відказала паніматка. Ай-яй-яй, який срам!» Каже Печержинська і додала. Комні ще научи, чи пані добродійка не з сотку? Так є, відказала пані матка. А, то свишала від пана Росолінського». Тут принесли каву. Мася не тільки не пила цього дива, але й не бачила. То із руки взять не хотіла. Що ж дума, візьму, а я куп'юся». і все дякує. То віч, серце. Позаще з панінками, з товаришками. і кочу, каже Печержинська. Мася стояла мовчки. Чому ж не йдеш? озвалась мати. Так. каже Мася. Йди, йди, тобі легше буде обізнатись, поки я тут, не хочу я, каже Мася. Аляно. гукнула Печержинська. Слухам, відозвалась і війшла там молодиця. Що запросила пані матку до хати. Заволай ту каші, маші, бач, і тут є Мася. Бігай, заговорила пані матка. Мася й рухнула за Оляною. Думала не Бога, що тут як на селі, та й не прийшло її чверть години, як вернулась. Чого ти? спитала мати. Тут всі шляхтянки, відказала Мася. Сміються з мене, не хочу я тут бути. Говорить і очі витира, бо соромиться, та сльози самі людця, мов би їх там повні озера в запасі були. О, яке ж оне, каже Печержинська. Я ж їм дам. І до пані матки заговорила вона балакала по польськи, а ми на своє звернімо. Каже Як то ще стало Ксеньзово? Як же ви ось погано свою повели сводьку? свою дочку, як хлопка, як яка, а дитя шляхетне, та й байдуже, додала. Мене вивчиться і каже, це то простота винна. Може й так, думала собі пані матка. Може, ми й прості, а мабуть, що вона правду каже, бо поміж пани треться, то всякого дива наслухається а вони мають час свій розпізнати, не те, що ми хлібороби, ніколи й в голову пошкрібатись, не знаємо світові ладу. Не дарма покійні татуні було розказують, що як зблизиться страшний суд, то світ обернеться очима назад, а потилицею наперед. Багато було б розказувати, якби приплілось перебирать все, що ні говорила Печержинська з паніматкою. Тільки що подобалась вона Люборацькій, бо облесна була, наслухавшись всякого глуму над Українщиною. Пані матка згодилась з Печержинською за тридцять карбованців на рік і все своє для дочки харчі, прачка, та й поїхала додому. Слухай же, доні, учительки, сказала мати дочці. Та вчися. А я е, буду довідуватись, як матиму зможність. А чого треба буде, переказуй через ярмаркових. Мася випровадила матір аж за коли ворот. Тут і цю мову слухала, та й заплакала, прощаючись, гірко заплакала. Не плач, доню, каже мати. Учительку розумну матимеш, наведе на добро. А що чоловікові легко дістається? Не плач же», каже і голову поцілувала. І мася вернулась, обтерши очі, бо вже знала сором. А мати поїхала, думаючи, сама собі. Бідна дитина не матиме добра цій школі, бо не ж покійні татуню, кажуть, було, що будуть не ученики, а мученики. А що доброго? поспитав панотець, як пані матка додому вернулась. Та ще нічого, відказала вона. А хоч можна сподіватися, чого доброго, та обітреться, а більше хто його знає. Коли б хоч від мужицтва відвикла, тобі все панство в голові, каже пані матка. А он вони до костьола ходять на набоженство, а не до своєї церкви. Та хоч і в хліві богу помолиться, аби щиро, озвався панотець. А приклад добрій матиме. Там все пани та й пани та пані. Навчиться всього медяного. За віру ж нічого бояться, не зломить, бо не тямить по латинськи. Та й налучче, що приїхалась, бо мені аж живіт запався. Пошукай но чого смачненького з'їсти, сама покріпишся, та й я коло тебе. Тяжко було масі між ляхівками та недоляшками. Всі глузували з неї, що хлопка. А як сказала, що зроду в костьолі не була, то наче провинилась. Так здивувались і зареготались. І печержинська з ними. Та все. Ото. кажуть А, як же можна? Минув тиждень. Настала неділя, рано ранесенько ударили в дзвони. Загомонів хрещений народ улицями до церкви йдучи. А в Печержинської всі спали, як побиті, хоч повинось їх діти, сказано діти. А сама з панства покачувалась. Та не спать же цілі сутки! заворушились і тут. Пішла Кишнюва в тій кімнаті, де одна на другій, як оселедці в бочці, спали панянки. А учителька особно спала і, прокинувшись, позіхнула, потяглась та й почала бавитись косами то перснями, що на руці були. А сонечко аж проситься до хати. Крізь заслонку в вікно поглядає, мовби каже Та вставай, ледащице, годі тобі валятися. Вийди, полюбуйся, бо це вже останні дні так веселенько світ Божий озираю. От от лиш не видно, як небо засупиться, і піде грязюка, що ні ти, ні я на двір і носа не покажемо. Та вставай же, кажу, годі тобі вилежуватись. Аж от Печажинська сіла, та ще далеко було встати. Нарешті і встав. Поляна? гукнула вона. Давай черевики. Там давай це, давайте. З година часу упливло, поки вмилась, і друга вже на сході була, як сяк так прибралась. Тут і панянки висадились, mm -hmm. на добрий день поклонились. Mm — -hmm. А що ж ви, панянки? заговорила учителька. Готові? Підемо до костьола, а не до церкви? поспитала Мася. Так і видно, що хамка, гримнула Печержинська, — Що простачка. Так і видно? Ах ти попівно, попівно. Що мені з тобою робити? Що чинити? Чи я тобі не казала, чи я тобі не наказувала? Кленч зараз. Стала Мася на колінка, не знаючи за що, а Печержинська пішла далі. Щоб ти мені і бровою не моргнула в ту сторону, де хамська божниця стоїть, а то вже битиму. Градом сльози котились масі із очей і річками по грудях текли, аж ставочок став на помості, що і в дві ложки не забрати. Тут до костьола задзвонили. Вставай. гукнула учителька. Та піди вмийся, до костьола хамко підеш. Знялися всі і пішли. Печержинська дала Масі польську книжку в руки, навчила хреститись по католицьки і наказала дивитись на старшу між ними панянку, дочку одного благочинника. Що? казала Печержинська. Вона робитиме, і ти роби. З її прикладу Мася простяла руку до якоїсь посудини, що стояла в костьолі коло дверей, і мазнула собі по чолі. Як здивувалась, почувши мокре. Їй і в голову не приходило, що то свячена вода. З тієї ж прикладу Мася і вклякла, і до землі припадала, і все. Це була перва наука для Масі. Від цього разу вона не споминала церкви ні перед учителькою, ні перед товаришками, хіба сама собою розмовляючи. Та раз перед оляною її спогадала. Вийшовши з села з між простих дівчат, Мася найхудше зійшлася. З Оляною і не втерпіла, щоб не поспитати її. Чому нас не пускають до своєї церкви, а водять до костьола? Бо ви панянки, то вам сором ходить між хлопи. От спогадайте, коли ви бачили в церкві хоч одного пана або пані, або панянку, все лиш мужиків бачили самих хлопів, а в костьолі самі пани та шляхта, а мужицького й духу там не видати, бо то віра панська. А то хамська. Якби не сором, то пони ходили б у церкву. А ви, Оляно, якої віри? поспитала Мася. Я простої. Та й не диво, бо я панська піддана. А ви що другого? То вам сором до церкви ходити, а до костьола? А чому ж? Мені вдома цього не казали, ге. озвалась Оляна, Нащо б вас і до учительки вести, якби могли сказати вам усе, що треба. Печержинська підслухала цю розмову і покарала Масю за постою з мужичкою за розмову по хлопську, а найгірше за те, що каже: Ти мені не віриш, а Оляна пішла допитуватись. То в тебе Оляна розумніша за учительку? А хамко, ти одна ходиш! Не раз Мася навколішки стояла, не раз і в руку брала, не раз, та що й казати всього було. Було і те, що через ослінчик перегинали за розмову з хлопками, за розмову на своїй рідній мові. Печажинська думала, що це добре. Всього, кажу, було, нім Мася узвичаїлась по польськи балакати, по-католицьки молитись. І здроващ Марію, і ойче наш, і вірже в Бога Ойця, з погордою споминати батька попа, матку попадю, хлопів, хлопську мову і хлопську церкву. Небагато й пройшло три місяці з чимось, а Мася так відмінилась вже й не впізнати її. Саме тоді різдвяні святки зближались. Мати й приїхала взяти доню додому, приголубить хотіла. Хто ж іде? Хто ж іде. закричали панянки, зауваживши, як ішла масяна мати через подвір'я. Глянула в вікно Мася та й каже: То моя попадя плончеся, яка попадя? питають. Люборадська, а яка ж? відказала Мася. Нібито матка твоя? кажуть: Я ж муві, що моя. Попадя, озвалась Мася. Увійшла мати до хати, змерзла, а доня посоромилась і привітать її щирим теплим словом. Тільки тицнула та шурнула ногою назад себе. І то для годиться. Може, воно так і повинно бути, подумала пані матка. Може, воно по-старому тільки вітається з матір'ю по-людськи. А тепер таке й соромно вже, а треба присідати. Такий, значить, світ настав. Та, мабуть, же й помучили тебе, небогу, думає мати на доню, дивлячись. Їм навчили дригати та тицяти. Не ученики, а мученики, мовляли покійні татоню. На розпрощанні учителька строго настрого наказала масі з хлопками не сходитись. То сором, каже, то встид. А по-хлопськи побалакавши, каже так писки заогидеш, що свяченою водою не сполощиш, ні окропом не відпариш. І дала роботу додому гаптування. Та ще й маму напросила, щоб пильнувати, щоб доглядала масі, щоб стерегла, аби наново не схлоп'яла. Хто, хто а ганна очей не спускала з тернівської дороги. Коли то покажуться, як надвечір відчиняється ворота. Їдуть вони, повибігали на двір і челять, і своя сім'я всі раді, кожне щебече, що на язик набіжить. А Мася злізла, опугана, іначе чужа, незнакома пішла, нікому й на слід не плюнула. Сестри за нею потяглись. Та, може, що змерзла? каже одна дівчина. Ні. Так загорділа, запаніла, озвалась Ганна. Справді, розібрали Масю, а вона на силу з татом привіталась, на сестрі не глянула і стала під грубою, та й ні пари з губи. наче води в рот набрала. Міленько Ганна подивлялась на панянку, отут, із коло її одежини, бажалось поспитати, чи все гаразд було, що балакали перед від'їздом. Та Мася мовчить. То й вона мовчить, лиш погляда, що стоїть панна під грубою на тонких ніжках, як чапля або журавель, і все коло неї напижене віддулось. Як виходить мати з Валькира, може, ти голодна? Може, будеш що їсти? питає. Дінкує, мамо, ніхцем. Процідила Мася крізь зуби. Таке, подумала Ганна. Що й до матері поляськи. Поминай же, як звали. Пройшли свята. Після Гордані знову упакувались, а від масі ніхто рідного слова не чув ні батько, ні мати, ні челядь, ні хто небудь другий. Все по льськи цвенькала. Малих дві сестри мала і тих навчила цокать, присідать. Спіднички їм попідрізувала, і коси по новому позакручувала. Все пішло на другий лад. Сама не ходить, а пливе, як качка по воді, і менших так приучувала. Набулих товаришок сільських дівчат. І з-під лоба не поглянула, наче ніколи вони і не здибалися з собою. Отже, з Печержинської справді учителька на славу, говорив раз панотець Гервасій своїй жінці. Бач, як витрувала нашу небогу. До чого то її доведеться наука? сумно відказала пані матка. Така пишна стала. Що до мене додала. То я воліла б бачити її, як бувала з закачаними рукавами коло якоїсь роботи. Аніж на тонких ніжках, як не під грубою, то коло вікна або за гаптами. Коли б уміла їсти зварити та дати лад в господарстві, то гаптування й купить собі. Говори, озвався панотець, ти все своє правиш, а подивись на благочинникову дочку. Хіба вона не в Печержинську вчиться, такий уже світ настав. Поганий же він. Цей світ теперішній, озвалась пані, матка Я ж не знаю жадних гаптів а хліб, слава Богу, їмо з тобою. І мати моя не знала, а проте хліб їла, ще й друге годувала, та й твоя мати така ж була. Зате ходили в плахтах та в намітках. Тим то їм і добре було, що свого не цурались, тим то вони й багаті були, що надрантя не тратились, а справи собі, плахту другу. То за весь вік не зносить, ще й дочці передасть. А з цих підрізаних що через місяць, як не подереться, то виростеш, а все скинь. А старші хвостами дороги метуть, що даче череда йде, такий копіт зіб'ють, а їх лиш дві або й менше. Я знов скажу, що такий тепер світ, озвався панотець. А я знову скажу, що поганий теперішній світ. Озвалась пані матка і додала. Ще пани хай би собі вигадували, на те вони багаті. А таким, як ми, бог з ним. Лучче б держатись старини, то й на душі легше було б, і в скринях повніше. То це по твоєму, каже панотець. Мася повинна б натягти запаску, та на вечерниці гарно, гарно. На вечерниці, а не на вечерниці». Запаску, а не запаску. А що шнурівок та капелюшів їй зовсім не потрібно. Хіба воно що? гнівно заговорив отець Гервасій. Або я що кажу? озвалась пані матка. Що, моя дочка, не панна, чи що, мужичка, хамка? почав кричати отець Гервасій. Попівна, хіба я що кажу? озвалась пані матка. А попівна хіба не панянка? каже отець Гервасій. Та панянка ж. Озвалась паніматка. Та хай же буде, як і другі панянки, знаєш? гукнув. Чуєш, хай же буде, як і другі панянки, а не як мужичка хамка. Та хай буде, хай. заговорила паніматка стиха. Хіба я кажу, щоб не було? Хай буде, гамуйся. Друге вже ніколи не вертались вони на цю розмову. Чи й пані паніматка переконала, що попівна повинна бути ляхівкою чи боялась перечити, тільки як панотець почне хвалить масю, то вона зітхне і каже Добра дитина, та коли б їй дав Бог розум добрий. На те вчиться, озветься панотець, щоб мала добрий розум, а Печержинська не що небудь такого, щоб не вміла на дорогу навести. От послуха б єсть, що пан про ню розказує, або й про масю, якбись почула. Єй, ей, хай, дух радується. Не знав неборак, що пан тільки в очі світив, що лучше було б, якби він гудив. Мася ходила до його дочок і цілувалась, і все, а вийде з хати, то панни й почнуть. А це буде, кохання? Трошко часта цибулі і алею книж, гукне друга, і підуть губи обмивати, та одна другій духу піддає. Ще. каже. Полею відгонить, ще що олію відкаже друга. <риклад> І регочеться. <риклад> аж покачується. Та <риклад> <риклад> Та панотець цього не знав. Ляхин рот облесний. Знають, з якого боку підійти, і так примаслиться, що й сто голов май не вгадає, що в йому кипить. І панотець щиро вірив, що Росолинський, як хвалить, то не видумує, а той і міри не знав в своїх хвальбах. Одного тільки не хвалив, що мася рум'яна була, як ягідка. З обличчя каже Видно, що в жилах тече хамська кров. Що в грудях хлопське серце б'ється. Чи в ворота, чи через перелази, а ця штука дійшла до масі. Глянула вона в дзеркало, і показалось небозі, що нема такого буряка червоного, як вона. О, тут то було плачу та прокльонів. Наскінчу схопила себе обіруч Залиця. Так і вирву. каже. Та боліло. Прибувши в пансіон, як там звали, нібито до Печержинської, Мася ходила сама не своя, наче осиротіла, і не їсть, а тільки лизне, аби з голоду не вмерти. Довго ніхто не міг допитатись, чого це так? А далі Мася і призналась одній товаришці і облилась слізьми. Порадимо. каже тая. Не сумуй!» І прираяли пить оцет, наче. П'є дівча оцет. Та в дзеркало приглядається, та сердиться, що не скоро марніє. Товаришки потішають та піджоги дають. А на дворі тим часом січень, чи ж другий звуть Лютий, був на скінчу. На Поділлю іноді бува дуже рання весна, хоч марець свого ніколи не дарує, проте іноді ще перед палютим і сніг розтає, і все, а в марці завсіди вже береза, зовсім зелена, та й то. Його і прозвали Березозоль, та в дорогу, збираючись, на це нічого зважати, бо не стямишся, як зірветься завірюха, і таке почнеться, наче до Різдва йде і мороз, і вітер, і сніг. Ненадовго воно, а все ж на дворі сказано без пори, наче слабий сміється, а сонечко гріє, як мачуха голубить. Так і тепер було сонце пригріло, потекли річки з землі. Аж від пар пішов, а через кільки день випала пороша. Хто ще міг, пішли на полювання, мало з рогачами та з коцюбами не повиходили. А оцю Гервасьєві саме тоді випала дорога, їхав у круті сина відвідати, бо на різдво його за холодом не приводили. Ніч ночував він, де йому Бог поміг, а на ранок доїхав до Бугу. берегами глибокий пісок. То сніг з піском перемішався і тяжко було їхати. Так люди льодом дорогу втерли. І отець Гервасії покатав льодом, тільки паламар поньокує. А по горов'ю в курчах крик, галас, йойкотня. Тут полювання якийсь пан справляв. Гай гай, думав собі отець Гербасів. Ото От розп і став пригадувати молоді літа, як він, бувало, на коньку виграє за зайцями та за вовками. Аж зирк, заєць у пролизі чмиха. Нагнали сіромаху, з курчів. Чи бач? каже отець Гербас. Що? Зайця? озвався Паламар. Егеш, каже панотець. Та бачу. – но. Заговорив отець Гервась. Та цур йому, каже Паламар. Може, то Дух Святий з нами? Стій бо, кажу, гукнув панотець. Спинив коні Паламар, а з них аж пара встає. <рив> панотець аж тремтить, дивиться, як заяць бідний, лапками перебира, от-от під лід піде. Як тобі здається, Саво, заговорив далі панотець. «Чи тут глибоко не повинно бути, озвався той. А з тим, хто його зна, що буде, то буде. Подумав панотець, зліз санок, скинув кожух і пішов зайця здобувати. Не йдіть, паноче!» – каже сам. Може, то нечиста сила, аби вас у пролис заманити. Отець Гервасій не чув цієї перестороги. Він був гарячий, мисливий, що ряса не кожен раз на заваді ставала, то всею душею дивився на зайця. А він, бідненький, все ніжками бовтає, то аж на кригу зіпреться. Якби що задніми ногами впертись, то так би й вистрибнув. А так помоцується, помоцується і бовкне, тільки вушки видно. І йшов панотець аж трясся і все пробує лід під собою. Далі чує, тріщить. Та взяв та й ліг і посунувся на животі. А паламар на санках бога молить за панотця, щоб щасливо вернувся. Досунувсь він, що от-от зайця спійняти, вже й руку простягнув, щоб за лапку взяти. Та заєць сповзнув. Панотець дригнувся, лід хруснув і тільки хвиля розляглась, та вода аж на лід вискочила. Зайця ж як не було. Оце тобі паноче, заєць! Каже паламар. Гей, hey, рятуй!» гукнув отець Гервасій, схопившись за кригу, що сили мав. А вода так і тягне під лід. поки злі сава, поки хапаючись, вішки відчепив, щоб подати, то панотець таки добре скупався. А тут і приморозок бере, і московський вітер подима. Поки до санок дійшов, підрясник козубом став. Аж до шкури прикипів. Розібрався отець Гервасій, закутався у бекешу і ліг. Куди ж тепер? питає Сава. Та куди хоч, аби де обсушитись, каже понадець. А душа його як не вискочить. З цього часу, як занепав отець Гервасій, то до півроку так висох, що всі тільки й знали, що смерть йому пророчили. Вже й дух минув, і купайло. Збирались люди жито жати, а отець Гервасій тільки по подвір'ю походить, та й годі, навіть до двора не міг ходити. Він і не лежав, лиш трохи, а все кахикав та й кахикав. Всяких бабів пані матка звозила, в коморі муки не ставало, що кожній то міщину, то дві, а панацеві все гірше та гірше. Видимо, смерть зближалась. Та годі вже, каже волонтець, тих ліків. <кій> <кій> Вони тільки до кошту доводять, а користь з них катма. О, От, подумайно лучше, чи не пора б вже по Антося послати. Позавтра ж уже кирка й лити. Ти тепер тільки здогадався, озвалась пані матка. Я вже й на булки розчинила на вечір і оброку наготовила, щоб завтра чуть світ і веселати. Спасибі тобі, серце, сказав отець. щось така добра та дбайлива. Без тебе і діти помершавали б, і я млів би голодом своїх хоробі. Дай тобі, Боже, щастя й вік. Ох, та й зітхнув. Зложив руки і почав молитись. Пані матка і собі хреститись за понадцем. Прочитавши коротеньку молитовку, отець Гервасі заговорив Дай тобі Боже віка та здоров'я, а мене вже поховаєш. Та лихим словом не згадуй, а помолись колись за свого чоловіка гонителя, бо я для тебе недобрим був чоловіком. Як не лежав, то ходив або й хатин держався. Та ще не раз і над твоїм тілом знущався то бійкою, то лайкою. Прости мені, той тобі Бог простить. З цим словом підточився до пані матки. Вона стояла коло грубки, а він коло стола, і взяв її за руку та й цілує, кажучи. Недовго вже цим рукам робити на мене. Душа чує, що вже мру. Коло серця п'ялить. Так п'яли, що і не сказати. Коли б ще хоч одну дитину до пуття довести, все б у довиці легше було. Та така Божа воля. А пані матка слуха, та й думає: Оце ж то й єсть, що в Святім Письмі написано. Як будете злі, то вкорочу вам. Та як заллється зразу слізьми. То аж жаль було б дивитись, якби хто побачив. Сльози такі дорідливі, як дощ перед градом, одна за другою і покапали на поміст, наче горохом посипав. Не плач, серце, заговорив панотець, тільки голова розбулиться, а мене не воскресиш, не вернеться. Що минулось, хоч хай сльози лються, як Бух тече. Надійшла текля, як огірочок, викотилась в зеленій спідничині, що зосталась торік від масиної сукні з маминої одежини, то і спідничку пошили. Опроч спідничини текля була тільки в сорочці, та замурзана така, сказано дитина чиїсь, чи, чи п'є, то по грудях тече, а там мокре, таке полізе надвір і бавиться в порусі. Ходи до мене, дочко, каже їй отець Гервасі. Підійшла вона, а батько обняв руками її головку і каже: Моя ти сиріточка, моя замурзана. Що тебе жде на Божому світі яка доля? Чи ти будеш проклинати мене, що не довів тебе до пуття? Текля мовчала. Чого ж ти мовчиш? питає батько. А що ж я буду казати? озвалась Текля. Я тебе питаю, чи будеш мене проклинати? Ні, татку. Не буду, каже Текля. О, моя ти ще ведушечко, заговорив батько, цілуючи її голову, та так і вмивсь слізьми. Бачила текля, що мати плаче, та вона це не раз бачила, то тільки скривилась. А як заплакав батько, то вона аж закричала А? Цить, доню, цить. заговорила мати, взявши її на руки. Цить. Чого ти? Відказала вона. Ні, татко не плачуть, то вони так собі. Де ж Орися? питає отець Гервасі. О, цить котю. Щось татко кажуть. Текля притихла, а матка питає Що ти кажеш? Я питаю, де Орися. Чи то її роботи нема, озвалась пані матка. Голубочко моя, сказав панотець. «Завсігди корпається де-небудь. От з кого буде господиня, додав, втираючи сльози. А текля знов як заплаче. Чого ж ти? каже мати. А сльози і в самої капають. А татко ж чого плачуть? озвалась текля. То в татка очі болять, цить котю, цить. Каже мати, втираючи сльози дитини, поцілувала її і понесла з хати. Та йдучи, питає паноця Чи не хочеш чого їсти? Не хочу, озвався він, кивнувши головою. Минулося. Ні, мамуню, я вже не плачу, каже Текля за порогом, веселенько осміхаючи. А ви, мамуню, плачете? додала, втираючи її очі. Ні. каже мати. То я так, я не плачу, моя зозулько. І поцілувала. А чого ж у вас. Мокрі очі То так собі. І татко так собі? Downtime. питає текля. Так собі, моя щебетушечко, каже мати. Так собі. Як вийшла стара з хати, отець Гервасій почав молитись, придержуючись руками за стіл, а там і ліг столичи. <American> <lik> <once Moderator> <ом plusieurs> <matrici> <continent> Досю нічого не знав, що вдома діється. Жив собі у Волоської і гадки не мав. Мати приїжджала до нього вже і після Великодня, та нічого не сказала. А сам він, хоч і бачив батька, то не догадувався вчився собі, та й годі. А час не йшов, а летів і пролетів то за сим, то за тим. Антосіо і не запримітив, як і екзамен настав, і підвода приїхала. А що там вдома? питає він хурмана. <кхи> Все по-старому, <кхи> відказав той. Йому наказали, щоб не лякав дитини, бо ще боже борони, як заслабне, то хоч світа втікай. і з одним не порадна година, а з двома і не кажи. Хай же коні відпочинуть, каже тоді Антосіо. А ви поможіть мені скластися. Еге, спам'ятав. А чобіт мені не прислали? Ні, каже Хурман. То гроші, то їсти привіз, а чобіт мені не давали. Ото. А я бачите, як на халявках чудю. Почудите іще й той день, поки додому доїдемо, а дома все для вас буде. Та дивіться ж, як мені їхати. І показав чоботи зовсім викривлені. Та вже як-небудь. Каже Хурман. Їде Антосю, радіє, як не знає, де сидить, а дома плачу, плачу, і пані матка плаче, і Орися і тека, бо отець Гервасій, як забачив їх в купці, то той каже: Післати б ще й по масю, хай би була коло дому. Той з куртих незабаром приїде. Пішла тобі і за нею, хоч найми серця та, та пішли, бо моя душа чує, що незабаром оставлю вас, мої голубочки з сиротами, <кхи> діточки мої, Ох, ні до розуму я вас не довів, ні маєтків вам не оставляю. Одна у вас надія, після Бога на маму. Любіть її, шануйте її, не нарікайте на Бога, що бере мене з цього світа. Замість мене Він буде вам за Батька. Над сиротою, як кажуть люди, Бог скалетою. А ти жінко каже, не гніви його милосердно, бо він зна, що роби. Та за мною не плачте, бо це значить проти Бога йти. <кху> Казав і сорочку заготовити, і ризи, і все, як годиться на смерть. Пішли всі плачучи, хто куди попав, чи за ділом, чи без діла. А пані матка таки сусіду, що живе через улицю, послала в тернівку. Мася там все пила оце та й пила, та все в дзеркало приглядалась, чи скоро вже буде біла. Ще й цей посланець, може, і верстви не в'їхав, як Антось вже був вдома. Слава Богу, подумав тато, що сподобав мене діждати цієї години, що я сина свого бачу, і каже а як ти, сину, вчився? Дали похвальний лист, відказав Антосю. А покажи, каже тато. Славно, сину, добре, заговорив отець Гервасій. Вчися, сину, бо тільки й твого, що в голові матимеш, а з порожньою головою куди тобі. Тепер не такий світ настав, щоб вийти в люди, нічого не вмівши. <кхи> Антосю не знав, куди що йде. Не догадувався, а все ж йому жаль чогось стало, дивлячись на батька, що так любенько балака, научає, а сам слабий, ледве дише. От він і заплакав. Чого ти, дурню плачеш? каже тато. Антося засоромився і побіг на двір. Та так махнув кудись, що й не чув, як мася приїхала. Хто бачив її на Різдво та на Великдень, якби подивився тепер, то жодним побитом не пізнав би виросла, що, з якого боку не зайди, дівчина на всю губу, хоч зараз на рушник ставай. А тоді було от підліток собі. Опріч зросту була вона святками. Як маківочка повна. Як сміється було, то на лицях аж ямочки стають. Тепер, попід очі смуги, неначе сажею, повиводив. Щоки позападали, обличчя витяглось, і губи зблідли, і брови, наче злиняли. На виду аж сині жили знати. Та така тонка в перехваті, аж страшно, щоб не звихнулась. І хід не хід, а гойдання, наче її в Печержинської на ресори взято, хоч всього й року не повчилась. Чого ти, дочко, так змарніла? поспитала мати. Мася подивилась попереду в дзеркало, а тоді вже каже То такі вас мізерні? Де то я мізерна, коли в свою шкуру не зміщаюсь? Адже пане Росолинський і тонші за мене, і біліші. А їх ніхто мізерними не зве. Голос її дренчить, а очі так і забігали, і якийсь вогонь в них зайнявся. Такий вогонь, що й не сказати, зраділа, що недарма оцет пила, що недарма морила себе голодом, а дійшла до того, чого хотіла. Ти ж доню, була така, як ягідка, додала мати. Слава Богу, що минулось, відказала Мася. Тепер ніхто не скаже, що я мужичка, що я хлопка, що мені в грудях хамське серце б'ється. А правда, мамочко, додала, що я від попівен відмінилась. Нічого в світі мася так зненавиділа, як духовний стан по благочесті, нічого так не бажала, як не походити на попівну. Бо то хлопка. каже. А на ляхівку. Бо то шляхетної крові. Що вже тут відмінятись? Коли попів нас з діда прадіда, твого прадіда в цім таки селі ляхи замучили, що й гайдаматчину ножі освятив, ще впершу, ще в різанину. І діда твого тут же мучили. Хто зостався після Коліївщини? Він, бач, знався з гайдамаками. З тими степовиками, що в Ганщині жили. Знатного ти роду попівна, давнього роду. Якби це другими часами, то який полковник так би й взяв тебе? Ти знатного роду. Попівна, знатного роду, подумала Мася. Та ще якого знатного, що, панове предків, то замучили, то не домучили. І каже. Дурні були мої діди та прадіди, що не єдналися з панами. А, дочко, озвалась мати. якого ж ти поганого розуму набралась? Де ж так і так казати про своїх дідів та прадідів? Не роби цього, доню, бо то гріх смертельний запопа, подумала мазя. І смертельний гріх. От то це вдала, якби за ксьонза, то що другого, а то за попа. Кожому браде. Треба вже, заговорив пан отець, набрати для неї додільне платячко, де ж їй ходити таким деркачем. Та я, відказала Та... Мася, вже сама набрала, тільки заплатіть. А покажи, сказав тато, чого ти набрала? Мася й винесла з Валькира щось таке, що ні отець Гервасії, ні жінка його не вміли і назвати, тільки придивлялись. А яке ж ледаче. кажуть. Так і тягнеться за пальцями, так і лізе. А що коштує? запитали. Недорого, відказала Мася. Всього 15 карбованців. І понесла назад у валькир. Глянув отець на пані матку і каже, хитаючи головою Пару бичків купив би річнячків. П'ять пнів пасіки! озвалась пані матка. Тепер кріпись. Сам того хотів єсь, щоб то було мене послухати, а тепер п'ятнадцять карбованчиків так. Чу! Ти вже й розходилась, кхух, кхух, озвався отець. Тих п'ятнадцять карбованців не родило ж а їй радість. Хай і вона почепуриться трохи, може, й в її тільки й щастя, поки ще за маминими плечима, поки ще дівує. Антосю був на дворі, як Мася приїхала, і як почув, то так і причвалав. Здорова, каже. Була. А, як ще маш? озвалась вона, сидячи коло столу, щось вже їла і не подивилась в ту сторону. Та й не привітаєшся, каже Антосю. – Не мала б роботи, та з тобою ще вітала, відказала Мася. Не сказавши ні слова, Антосю почав співати. Їхав ляшок дорогою, ляської натури, за нім шапка сивенька, я свинячої шкури, не співав же далі цієї пісні, а залепетав із своєї голови. За ним мася точилася, так в Тернівці навчилася. А ти де ще научив? гукнула вона. В крутих, каже Антосю. Та знай, що в крутих лучше учать. Ну, — Видно, пане по халявах, сказала Мася і показала Антосові на чоботи, а вони в його, як собаки, руді і на бік як корси. А паню, видно, по носі, що рилась в горосі, відказав Антося і показав їй на ніс, що, як навмисне, був чимось замазаний, і додав: Рила моркву з Петрушкою і вдавилась галушкою. А ти кров собача! гукнула Мася і зірвалась на ноги й та й кинулась до Антося. А він чкурнув, що із хортами не доженеш. Вибігла Мася аж на двір, а Антось тут і почав кричати та в долоні припліскує. Машка, ляшка, вкрала пляшку, вточила горілки з нової барилки. Через скакала, доляки ляхів таскала, Мужики зловили, по селі водили та били уп'яти, бо ляшка проклята. У -у -у! Мася вислухала все та й каже Почекай же, Лайдаку а Антосью почав. Лайдак, лайдак, Антосю спіймав масю в гроші, покликав степана підвели до пана, били, били, волочили, а на розум не навчили і підвели до тата, Боляшка проклята. Гу. -у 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 -у! От проклятий хапакниш. подумала <клит> Мася <клит> І розірвала б його. Та рада б, мама, і за пана так пан не бере. Не мігши зігнати злість, Мася здумала туго розігнати і почала збиратись. Куди ти? каже мати. До панства роселинських піду, і сорома тобі нема, озвалась мати. Тато от от духу пуститься, а тобі гульки в голові. І заплакала. Та <плес> для масі байдуже. Нехай не тільки тато вмира. Але її мати за ним, аби її ляхівки жили, та ляхи здорові були. Треба ж з візитом піти, каже вона. Що ви знаєте? Стиснула мати плечима і каже: «Віся, віся, цюр тобі. Роселинські тільки що від обіду встали, як Мася прийшла і сиділи собі. Старий люльку курив, а дочки з матір'ю щось базікали. Нічого розказувати, як зустріли вони нашу попівну, вміли в таку шкуру вбратись, як черепаха, що із сокирою до живого не доколупаєшся. З розмови вийшло, що Мася почала глузувати з попів, та ще й мало почала представляти попа на панахиді. Начепила хустку через плечі, як опарати, взяла в руку лямпу замість кадильниці і почала вичитувати. Пам'яни, господи, душі усапших рабів своїх. Одна покойово вбралась за дяка, старий панів сіртук, друга за паламаря, і співають. Вічна пам'ять. Що вже реготались, то тільки бачити можна. Від сміху всім аж горло болить, і в грудях коле, і сльози з очей течуть. Панія вже і не сміялась, а тільки ага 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 ага. Як ось входить оконом, поклонивсь панові, панії, панянкам і масі на послідку. Кинув оком і на цю церемонію, та й каже: Слушавим новінем, що он парох казав двуго Жеч, О, пан каже. З додав оконом, і тепер там гомін такий, і відправу чутно, і корогва перед хатою має. Як громом прибило Масю так цими словами, їй не жаль було за отцем Гервасієм, як за батьком, ні слова, то якось за серце стиснуло, що смерть ухватила людину та ще й попа, і саме тоді. Як вона реготалась і попа представляла. Хапаючись, розібралась дівчина, попрощалась і пішла. На вулицю на зустрічі й трапилась дяківна. А де ви були, панно? питає. Піді ж завше, відказала Мася. Ото. А батюшка Мерли, та й не побасловились. Мася змовчала. Батька вона не поважала, бо він був піп, а благословенством не погорджала. Хто б не був батько, а все ж він батько. Його благословенство із одна моря витягає і з тяжкої неволі визволи. А покійні, додала дяківна. Так довго вас кликали. Масю, Масю, де моя Мася? Так і вмерли. Що вас споминали, Розбіглися за вами, та наче нам ноги попідрізувало наче дороги позав'язувало, і в голову не прийшло де б вас шукать? Аж оце тепер, як уже все скінчилось, йому скажуть до мене піди Тетяна до Русолинських вона там. Прийшла мася і оклякнула по католицьки. А батько лежить на столі, як до служби обраний. Згадала дівчина, що тільки сама так прибиралась, і, може, саме в ту пору, як він конав, реготалось до розпуку, та й сум її взяв. А сльози не було, і за серце стиснуло і соромилось. Над отцем Гервасієм вже правило аж чотири попи. Всі в чорних ризах, в головах йому поставник горів, а зараз під образом вінок висів. Жнива були ранні. Вчора обжинки справляли, жито дожали, а покійний запрошав жінців і на той рік. На вікні требник лежав з Христом в патрахи замотаний. Отець Гервасів йому було скрупилом входи, вивідчитає ходи сповідати. Кому тепер воно застанеться. Не плакала Мася, та й пані матка не плакала, і Орися ніт. Пані матка ходила, як пришиблена, сама себе не тямившись. Щось би робила і тільки шупортується, та возьме, там покладе, друге возьме, туди понесе те розіб'є, як кладе, друге само з рук випаде. І біла-біла, неначе її крейдою хто витер. Орися й плакала б, та не могла, за серце стиснуло, аж мову замкнуло. І сльози, наче зав'язав, наче камінням їх приклав у грудях. Хоч би одна навернулась, так ніт. Текля ще дуже мала була. Ця почала плакать, а бабки її перевірили, що татуню сплять. То й вона заснула. А як устала, то лиш допитується, чи скоро татуню встануть. Біжи сино буде, хай встають, казали баби. Піде маленьке і тормоси тата. Вставайте, татку, ось люди до вас прийшли і біжить назад. Не встають. каже. Та такі тверді та холодні, а? Так біга, жебонить та й засне. Антосю тільки побивався, що й не сказати. Це й бачив сиріт в школах, то знав, що й на його в світі очікує. І таке мав серце хлопчаче, що і в лещатах пищить. Цьому не збувало на сльози, та недовго. Розболілась голова, що куди, і він ліг десь в соломі, та й думав, думав і заснув, що вже людей йшло за гробом, і старе, й мале, всі любили покійного, то всі й вийшли випроводить його до нової оселі. Та всі сумні та невеселі, хіба старці, що чули плустий обід. Ці тільки не сумували, бо як трапиться раз на віку така лахва, то й добре. Вони тільки голосно свої молитви вичитували. А а дай, та подай та йому, та подай, йому, йому, душі йому, спасення гріхів, отпустіння, а в душі думають а пироги гаряці, потрави кип'ятці та молочну касю на браттю Насю. Ай, ай. Нащо ви татка, ка пригортаєте? закричала текля, як у труну загрукотало і стала пручатись у старостах руках. Що вже їй не говорили, ніщо не подіяло. Верніть та й верніть мені татка, на що ви їх землею прикидали. Їм там тяжко буде, вони там задушаться. Так і додому принесли маленьку щебетушечку, що все плакала. Справили обід, як годиться, і хто пішов, хто поїхав. Забувать оця Гервасія, тільки дуже допізна чути було гомін по селі. То солодчани згадували свого панотця. Отже, добрий був небіжчик. Та хіба я що? То нічого, але панотець добрі були. Та же. Оже, не буде вже такого. Може, що й так. Е. Горе всяким сиротам, а попів нам і Бог забув. На Поділлі попи не мають жодних маєтків. Хіба хату тощо, то й, й те на церковній землі. То того і дивись, що приїде новий панотець, збере суд і викидає свого добра або приймай свою хату з чужої землі. Одна Ольга зосталась їм. Просить архірея, щоб почислити приход за сиротами. Як се вдасться, то прийма свій куток матимуть до якогось часу, та руги який день, і сяка така капанина буде з парафії то за треби, то з приносів. Так і з сиротами отця Гервасія. Приход пішов за ними. Пані матка згодила собі вікарого, старого старезного вдівця-паноця, що нічого не потребував, лиш притулку та хліба шматка. Нічого не бажав, тільки молився Богу. В дорогу, значить, збирався, вдалеку. Аж на той світ до Бога. Йшли роки за роками, минуло їх аж п'ять, а на щастя сиротам і не заснітилось. Правда, не бідніли вони, мали і хліба, шматок, і голі не ходили, ні босі. Все мали, як ведеться, та талан не в їжі, не в грошах, не в одежі. В сім'ї не було супокою. Ще батько на столі лежав, як мася почала верховодити. І сам перед загадала жалобу шити. У наших русинів в тій стороні ось яка жалоба. По жінці та по дитині чоловік без шапки ходить скільки день. Дівчата на знак жалоби не заплітають кіз, а тільки зв'язують волосся ззаду, щоб в очі не падало. Хлопці й дівчата там скільки треба, не співають і не танцюють. Мася ж прийняла жалобу католицьку. Казала пошити чорну сукню, обшила її білою стьожкою з нацаль ширини. Це була перва додільна одежина в масі. І хто примічав, приказували, що вона не матиме талану свого дівування. Сестра Мася також жалобу посправляла, навіть Антосяві понашивала стьожечки по сіртуці. Щоб оце вигадувати, почала мати. То воліла дати б ті гроші на молитви. Е, що ви знаєте? грибнула Мася. О, сидіть там до печі. Що це ти, доню, то так до матері? А хіба ви себе не пізнаєте? Коли ви моя мати, то я так до матері. Опам'ятайся, що тобі таке? казала мати. Чи ти сповна розуму. Коли ще б і вас такий був, відказала доня. То чого б ви хотіли? А коли не знаєте світові ладу, то не мішайтесь. Бог з тобою, доню, нічого я тобі не скажу більше, і добре зробите. З тим і розійшлися. Мася робила по своєму. З цього часу і пішла своїм богом коло всього. Все з ляхами та з ляхами водилася, все їздила по костьолах та по кляшторах, до своєї ж церкви і носа не показувала хіба на Різдво та на Великдень, і то з польською книжкою в руках, і не молитись. А показатись вбиралась, як павич. Останню краплю крові, як то кажуть, тягла з матері, та все садила на крами. Що було б на чотирьох, то на одну йшло, і ходила, погойдуючись та підківками поцокуючи, і ніколи й за холодну воду не бралась. З матері останні поти лються, а доня каже На тебе попадять. Чим то ти будеш, що смієшся з попаді? Волій би ти шинкаркою, а попаде за що». Гей, доню, будеш плакати на свій дурний розум. Аби ви не плакали, а за мене не журіться. Як ви не бачили більше печі так усюби, то думайте, що тільки й світа, що в вікні. Я вже виросла з сих. Дай тобі Боже, щоб ти добра дійшла. О, яка ж богомільна, подумала Мася. А мати пішла. Згадуючи свого татуня, як то покійні розказували, що як зближиться Антихрист, то встане мати на дочку, а дочка на матір свою. Оце ж, каже, і моя доня так. Верховодила Мася над матір'ю, та й сестрам доставалось, вони були їй за наймичок, всюди ними попихалась, а сама, як панія, тільки погукує. А це подай, а те принеси, а те зроби, а туди піди. Чому ж сама не піде? Не смій і рот роззявити. Так зразу і зацабанить, або ще й поб'є добре, аби лиш подужала. Кому кому, а те клі доставалось, та й піде плачучи. Мамоню скаржиться, а Мася б'ється, то мати й прийде. Чого ти, дочко, б'єшся? ти чуєш, що скарги на тебе. Нехай свиня знає своє стіло, відкаже Мася. Що ж ти таке? Чи ти в мене не така дочка? Ні, не така. каже Мася. Ей, доню, ну ну, догуляєшся ти з своїм розумом. І піде. А Мася дума, чого б точитись у цій попаді? Отам корпала бся, коли має в чим. Та ні, Дже. Всюди їй треба. Та то, -то вилаю колись, а що ж ти сміятиметься? Вона все поляськи балакала. Не можна сказати, щоб вона і зла була, ніт, тільки така горда та пишна, і себе так високо ставила, що всі проти її, як горошина проти скали якої. Тим вона і верховодила, тим і не слухала нікого, що себе мала за найрозумнішу. Одна тільки Печержинська девчім була розумніша за Масю. Та й то, як роздумається, то й вона ні по чому. Дурна. каже. «І Печержинська. І всі дурні. Ось воно як повинно бути, а не он як. І губу Мася мала виправлену. Що які вже витресовані оті скарбові підпанки, що, якби не вмів брехати. Та ще й гладко, то не мав би й рубця на плечах, не то сорочки, і тих мася в шуршу заганяла. Не смій і рот роззявити, бо напечеш раків на день і три ночі. Справна була, ніхто з нею не справлявся, та й не думав, бо не почувався в силі. Чи осміять кого, чи розказати що, тільки подай та всі аж за боки беруться. І загорділа вона, не знала не Бога, що не туди до щастя дорога, куди люди справляють, а куди доля поведе. Раз сиділа Мася у себе в хаті, сама втішалась і других потішала. Два ляхи цілували її в руки, третій, як цуцик, служив перед нею. А була половина курсу, і саме жнива. Може, кому невідомо, що то половина курсу? Ось що, в духовних школах в кожнім класі треба сидіти два роки. То як рік пройшов уже, а ще рік остався, то й вийде, що була половина курсу. Благослови, значить, іще мали рік вчитись, нім матимуть право на попів святитися. Богословив опівкурса, хто заможнішого батька-син вже їздять чи не натрапить, де на суджену. А був поблизу від солодків панотець собацький і мав сина Івана в богословії, то цей і шатнув по селах, і заїхав до Люборацьких. Сказано, семінариста ані сісти не вміє ні вклонитись, ні слова до ладу сказати, нічого. Все вимучать, все видушать. Як побачить панянку, то аж острах його візьме. І сказав би і боїться. Приступив би і не сміє поїхать такому між дівчата то рівно з головою. І Собальщенко не поїхав би, та його батько був оскільки літ благочинником, то всі сусідські паноці були йому знакомі, а в Люборацьких він таки не раз був, ще й за життя покійного отця Гервасія. От і приїхав пан Богослов! Добре йому знайомі були ці пороги, та переступав він їх ще пімперлям. А тепер Іван уже, як думав він, голова на всю околицю, чоловік на всю губу, молодець хоч куди, де ж пак Богослов. А Богослов буде й того, що вже й Богослов, та й годі. За такого сина і Матері честь, богослова родшую! Як не поважати? Отож входив він до хати, шарнув ногою, як умів, і щиро поцілував панну Марію в руку, бо аж ляснуло. Тоді обернувся до ляшків і рекомендується, що так і так ученик богословії просю любить і жаловать Іван Іоанович Собальський. Ученик богослов'ї, підхопив один ляшок. ага. Ученик богослові, дуже радісьмо!» а другий. Просимо сідати, просимо, будьте ласкаві, ге. Та й до третього. Проси, хай садовляться, кинувсь і третій. Та сідайте, будь ласкаві, ощасливите нашу компанію. Просе, а що вам, котрий вусом моргнув або що, моби і на насправжки вони так раді, що зустріли богослова. А собацький ходи по хаті. Відкашлюється. Викашлявся і сів. Та де ж? Коло самісінького порога і почав придивлятись на образи, хоч бачив їх і придивлявся не десять і не двадцять раз, а пише сто або й більше. Всі мовчали. Дивились, мов би, ждуть, якого змилування Божого. От, богослов і почав! А, у вас чудо, не образи, панно Маріє. Нічого собі, відказала Мася. А ляшки й собі кинулись дивитись на образи і один одного торкають. Бач, кажуть. Бач е, що то, богослов, зараз і завважив не ми, сліпота. І на богослова повітріщали очі. Що то він іще скаже? От він і почав. Я нігде такої живописі не бачив. О ти бачив? спитав один льошок у другого. Ніт, каже цей, не бачив. А ти? питає третього. Я ніт, каже той. Бач, а, а нам і в голову це не приходило, заговорив перший. Що то богослов? Мася нічого не відповідала на слова пана Богослова. Він і пішов далі, таки довгенько помовчавши. А це панно Маріє Богородиця показав точка в точку ваш портрет. Еге ж, озвались ляшки. Що то око, богословське око, та й годі. Мася мовчала, тільки дивилась. А богослов підійшов до того образа, подивився та й каже: Позвольте свічкою присвітить, і протяг руку до свічки. Та якийсь ляшок вже її присвічував. І всі очі. Повитріщали. Дивились всі, тільки мася ніт. Довго дивились мовчки. Аж один ляшок каже Красавиця! Совершенна красавиця! з Богослов. Бач, почали ляшки проміж себе. Красавиця! Ай, бач, що то богослов, а ми й не заважили. Богослов відступивсь. І свічку на столі поставили, та не сідали. Бо Іван Іванович стояв. Далі він сів і всі сіли, цебто так шанують його, що як він не сіда, то ніхто не сміє. То Іван Іванович задумав комплімент сказати панянці і так прибирався. Озвеличивши панянку, тим, що вона походить на Богородицю, він Богородицю назвав красавицею, тоді і каже Ей ей! То як дивлюсь на вас, панно Марію, то наче на той образ, а як на образ дивлюсь, то наче на вас. їй Богу, точка в точку. І усміхнувся, та й почав відкашлюватись і люльку набивати. А ляшки кажуть А ми так, як дивимось на панну Марію, то наче бачимо Богородицю. Є, ей. Еге ж, так? Пита. Один у одного. «Та же так. Якби не так, каже третій, то пан богослов не казав би. Та що ти? перебив той. Ти не так величаєш. Кажи його богословство. Мася чуть тільки гамує сміх, а ляги, щоб котрий вусом моргнув, то ніт. А Іван Іванич уже набив люльку, уже ляшок і прислужився, вийняв з кишені папірцю шматок, запалив і приніс. Просю! Каже, покорно ваше богословство, пихкайте. Іван Іванович хотів щось сказати, та тільки рот роззявив, а ляшок і каже: Та пихкайте, бо ваше богословство, а то припече і кинув. Іван Іванович і став пихкати. Пих-пих, і каже: Такого титулу, і все пих-пих, нема і в світі, а все пихкає. О, почав ляшок. Нема. То як же вас величати у ваше богословство, як буду священником, то ваше благословеніє, або ваше преподобіє, або привілебіє? А тепер ще я не маю величання, принесли чай, став один ляшок мішати його ложкою і питає. Ваше богословство, чи пак ваше прийшле благословенство, а тепер іще ніяк. Ви вчили богослов'ю? Чого то, скажіть, сахар скоріш розтає, як його не мішати ложечкою? А як мішати, то не так скоро. «Хм», – сказав богослов, Ха. хіба це до богослов'ї належить? А? Бач, його. Озвався той. А я думав, що до Богослов'ї, поки тут що ділось, менші сестри, що сиділи десь там у закутку, підослали наймичку розпитать хурмана, хто приїхав. Як довідались, що богослов, то так і розігнали курей насідань. Вже дівчина, здавалось, і добре за голову стискала, а все таки чути було. Кир, кир, печі загоготіло, як і пані матка вийшла. Старою Іван повів розмову, як і треба. Все розказував, і скільки кіп його батько вже поставив, і скільки ще буде, і коли обжинків сподіваються, і скільки пнів пасіки, і скільки роїв. А все, що треба в хазяйстві, говорив, розказував, як з книжки вичитував. І жартував і все, та тільки старою, а Мася й Орися сиділи нишком у тій же кімнаті. Поки ж ляхи були, то їм було з ким розмовляти, та ці недовго мешкали. Пані матка не любила ляхів, і вони це добре знали. То не пройшло її години часу, як утрясли. Пані матці хоч і до дня просидіти б. Прогомоніти собацьким, та не здужила, то й пішла собі. Як не той став хлопець, оставшись з панянками, зам'явся зараз, закахикався. Давно вже я тут був, каже. Ще ви ось які були, показав зна Аршин від землі. А я, каже, качався, як гарбуз, засміялась Мася. І він засміявся. Та й замовкли. Стара гукнула на Орисю. Орися й вийшла. Богослов і знов почав. Покійний отець Гервасій, пам'ятаю, горіхів давав, Мася мовчала, а він додав: Вам думаю, жаль за отцем Гервасієм? «Мені?» – озвалась Мася. Не мала б за ким облевать. То ж ваш отець. Та що ж з того? Та й не жаль? А, ні. Як таке можна, подумав богослов, щоб дочці не жаль було за татом, і каже: То, може, хоч коли жаль було? «Нігде!» Не сказав він нічого на цю штуку і почав люльку набивати. Довго так то мовчали вони, то розпочинали розмову і на двох-трьох словах кінчали і знов мовчали. Богослов курив та й курив, аж язик йому затерп. Вже їй не хотілось, а все курив, аби дурно не сидіти. Далі, зауваживши, що Мася її не заякнеться на рідну мову, каже Чи ви смієтесь з мене, чи що? Що тоді он як балакали, а тепер ось як. І не пізнати, що не католичка, що не панацева дочка. Ти вам глуп'я, відказала Мася. Та це ніби і я дурень, коли так, заговорив Богослов. Я не мові», озвалась Мася. А пану мишлі, це ще подоба. Скипів панич аж побілів, і вийшов тайгука. Герасиме, ху! озвався той. Давай коні! і вернувся до хати. Масі вже не було. Тільки Собальський ступив за поріг, вона і пішла в волькир. Хто не знає, що, кому, що, а курці просу. Так і хурман, аби коням добре, й сидів би і не рунтався, а в Люборадської коням богослова і містечко знайшлося в стані, і паші, і оброку до звалу. Та й почав Герасим ворчати, з-під ній собі, як панич сказав, коні подавати. Почула стара його приказ і вийшла знов, хоч слаба була. Куди ви проти ночі? каже. Та переночували б любенько, побавились і вже завтра по видному й поїхали б. А тепер чого сліпати? Спасибі, каже. А ночі тепер видні, і додому недалеко. Поїду. Не вблагала пані матка навіть закуски підождати. Поїду, та й поїду. Тільки чарку горілки випив. Хай же хоч хурман повечеря. Хіба він голоден? І дома повечеря. Спасибі, не турбуйтесь. І поїхав. То через тебе, почала мати Масі вимовляти. То ти йому щось зробила з гризота ти моя? Що ж вам таке до його? А поїхав, хай їде на зламану голову. Дочко, чого ти проклинаєш? Що він тобі винен? Та хай йому всім чортів і все лихе. Чи ж я проклинаю? І чого ви вчепились? Чого ти людей розгониш? Чому розуму не маєш? почала мати. Коли якого небудь хапокнища я б запобігала б. Ге, бач, чого забагається. Ей, дочко, схаменись. Що тобі такого, що так цензуруєш людських дітей? Хіба ж ти, дідочка сама? Хіба твій батько не піп був? Та що з того? Чого ж ти така думна? Чого погорджаєш поповичами? Кого ти ждеш, кого сподієшся? Чи не з отих голодрабців, кого, що так звиваються коло тебе? Я нікого не жду, але й за Поповича не піду. Ні стати, ні сісти, ні слова сказати не вміє, а я б пішла. Ей, дочко, ей, дочко, побачиш побачиш. Добре добре, побачу. Іділи собі лягай то отам, то мені легше буде. Осуда ти моя, нещастя ти моє, не дочка. сказала мати і вийшла в пекарню дать пораду тим курам, що порізали. Орися там уже була і текля коло її щось шупорталась. Зоставшись сама, Мася взяла польську книжку, оклякнула і почала вичитувати польські молитви. Отак не один богослов з облизнем поїхав. Лучалась і до Орисії. Та старий звичай на заваді стояв. «В мене всі дочки рівні, відказувала стара. На вибір їх не маю. Коли хочете, беріть старшу. Та старшою ніхто не хотів, і вона ні за кого не хотіла. Та за неї і Орися сиділа. Людські дочки вже діточками батькам своїм кланялись, а сироти сидять та й сидять, ніхто й не крюкне. Ще поки мася молодша була, то хоч виредлива була, та не осудлива. а як стукнуло вже за двадцять, то ту осудила, ту очорнила, ту обговорила. У людей сусіди бувають добрі, добрим чоловіком прислужаться, а тут всі відцурались, всі відстрахались. Мало що терном не зросла колись бита доріженька до отця Гервасія. Один одним духовник отець Антоній їх не цурався, і доріженьку протирав. Це й було приїде тугу розважити. А що, пані маточко? каже. І вам лихо, і в мене не тихо. Притопчим же біду кляту червиками, бо я і в червиках же ходжу. Та що вам за біда? Ви вже далі-далі оночат дружитимете, а в мене ще діти мої сиріточки на в'язах висять. Не тужить, пані матінко, якось то воно буде. Коли б мені хоч тих безчасниць притулити, антося і сам собі дорогу проб'є. Над сиротою Бог скалитою, приказують люди, озвався отець Антоні. Не тужіть. Коли б він милосердний, хоч нашого вікарого підняв, що лежить недуж, а як вкоротить йому віку, то я тоді зовсім пропаща. Не тужіть, моліться, може, дасть Бог, що й куца вивезе. Це тоді вже ділось, як в селі, таки добре громада загула. Вікарі був немощний, то мало не за кожною требою мусили вдаватись до сусідських попів. А чужий панотець, як чужий пан, як дерне, то аж пальці знати. От і загула громада. Що воно таке? Хіба мене такі люди, як і всі? Хіба в нас церква не гарна, щоб свого. Панотця не мати, подаваймо супліку до архірея, що прислав нам попа, хоч такого такого, хоч такого, що і під носом йому не світає, доки ж нам бідувати? І частувала паніматка, і просила, нічого не помоглось. Як і благочинник заїхав, став говорити якби ми бачили, відказали йому, що, хоч яка надія є, то що іншого, а так, доки нам ждати? Та може, якій сироті Бог долю пошле, каже благочинник. «Ге, хіба це сироти, як у людей. Ось придивіться, що виробляють. Не всі, а старша. Чимало до їх людей траплялось, а коли не хоче за попа, то хай же не заважає, хай з дороги вступається, бо викидаємо. Та майте Бога в серці, згадайте отця Гервасія, який він добрий був для вас. А ви для його сиріт такі нелюдяні, то його кості здригнуться. Ми вже панотченьку пошанували пам'ять покійного батюшки. Дивіться самі, п'ять літ терпимо, то доки ж нам не мати голови в селі. Подамо супліку, хай дають нам паноця. Підожіть ще з місяць, може, дасть Бог і сиротам, і вам. Ну, ще місяць пождемо, однак тепер роботи надходять. А там, о! Бог свідок, що подамо супліку до архірея, так і до самого архерея. а до жни він, кажуть, і в нас буде, та буде ж, от нам і на руку. Благочинний добре знав, що жениха не знайдеться, бо всі знали масю. А мав надію, що архерей своєю властю скаже кому женитись, то хто небудь і втопить свою голову, а оправившись там, Пішов пані матку вговоряти, щоб не зважала на старшу, а як лучаться люди до меншої, хай з рук не спускає. Тим часом написала до Архерея просьбу, щоб жениха прислав. Дивне це діло дівчата просять пришліть нам жениха, а вдивишся, то нічого дивного нема. Хто топиться і за бритву вхопиться. А попів нам сто раз лучше втопитись, аніж зостаться дівочити при матері вдовиці, і мати пропаща, і діти зведуться ні нащо. Безнадія і розум одіймає, і серце, і вийду з них не дівчата, а клоча. Не людина, а пшик, без волі, без всього, тільки й знає, що на Бога звертати, чи гріх. Чи сором, все Божа воля. Свою недолю вони дуже добре знають, і не одна безщасниця мати просила і просить жениха для свого дитяти. Бо їсти нічого, не одна безчасниця попівна за тим же для себе і своєю персоною з'являється до архірея. та не одна й буде з'являтись, нім здогадаються, що вони щенята. нім подивляться. На них людяним оком. Вона плаче, що сором, а Архирей каже: Слєзно просіла! І просила якого бідолаху, що ні кола, ні двора, ні роду, ні плоду, то їй встрягне, де їй покажуть, а там п'є п'є, аж за вухами лється. Або трапиться який урви голова, що знущатиметься цілий вік. Найбільш посилає тих. Кого ніхто не хоче, а сирота муси, бо то воля владики. У Люборацької був брат, панотець, людина добра, і на розум йому не збувало. От він і каже. Що ж, сестро, не штука випросити в архірея богослова, та силою колодязь копавши, не пить води з його. Чи не лучше було б ось як далі попитати? Я, однак, бездітний, жінку маю добру, спасибі їй то ось як чи не зробити б. Поїду я до Кам'янця та подам в перевод на вашу парафію. Воно все одно вийде. Зараз дадуть бумагу в семінарію, чи не согласен, хто женитись на таких то сиротах, бо на їх приход подається такий то панотець. Якщо судилась доля, то зветься, а як ніт, то честь ваша при вас. Ніхто не скаже, що докучуло дівувати. Аж просяться заміж. Та не беруть, ти ж, сестро, знаєш мене, я тобі не стану в кривду. А коли дасть Бог же после, то вступлюсь, так і просьбу подам. Вигода, каже, та з цього, що не сяде, хто чужий, як не знайдеться охочого. Подумали, подумали та й написали прошеніє. І отець Яким поїхав до Кам'янця. Не день, не два таріжився отець Яким, нім забриніло. Перед ним кам'янецьке кладбище, що стоїть верстви за півтора перед підварком, польськими фільварками. Тепер вони ті фільварки подібні до людей, а тоді десь не де дімок стояв, а то порожні місця були, і заїхати ніде було. То отець, яким потяг прямо в город і остановивсь коло самої вітряної брами, звідсіль почав і діл робити. А з неділі вже й Петра тепер мали жати, пани богослови, що сіяли та й сіяли. Наступив останній екзамін. І вінець або кінець. Благослов'я вже не ревла, не скакала, як другим часом, а кожен поважно ступав, як інгик, натягуючи волосся, що на підгарлі повідпускав. І, як жмелі все баса говорили, хто говорив. То мовчки дибав вздовж і поперед. Були й такі, що по кутках товкли свої пенці, тільки й чути — вур бургур В других класах філософії териториці кричали, скакали, а тут, як в казані кипіло, тільки крику не було, і чутно було, як чобітьми цокають, та ще й чоботи робились тоді на рипах. Це вже женихи. І доходювали свої сіртуки тощо, щоб по жнивах надіти рясу і підрясник. Як ходить письмоводитель попович і семінариста, не бував в класі, а лише в правлінні. Зате має хату, харчі і скільки карбованців грішми. В письмоводителі вибирає сам уряд, зважаючи, хто добре пише, і хто в письмоводителі попав, то конче попом буде. Хіба Сам не схоче. Вони, як ніколи в класі не бувають. то й виходять на попа без всякої науки. В семінаріях вони чепурно зодягаються, а народ все обдертий. Отакий то пан письмоводитель прийшов богослов'ю з папером в руці і дав гасло, щоб мовчали. Цс. Засичали, хто завважив, а письмоводитель сказав Панове, хапатня! і дав папір. Богослови самі добре знали, що з тим папером робити, і письмоводитель тільки попрохав, щоб не покапали, та й пішов собі. Як всюди по школах, так і в духовних, і в самій богослов'ї кожен має своє прізвище. І був там один, що його прозвали малпою швидкий та верткий, що її з-під ступеря викрутиться. Ця малпа схопила той папірець у зуби. Та брик брик класу і вискочила на стіл. Круг стола стовпилась вся богослов'я і почали Ну, читай читай, читай, читай. читай. Ну. Малпа і почала вичитувати, що там і там, то в такі то повіті, такого то класу, парафія Солодьки, є три дівчини. Одна Марія, літ 22. Почали слухачі, заматорівша в одніх своїх. Малпа пішла далі. Друга Орина 18 літ. Почали знов. То чого ви шикаєте? Це ж молода. Хтось гукнув з гурту. Розійшлось по класу ще гірше. А що має? Що має? Читай, малпа. Третя, третя, одинадцять. Ш -ш -ш. А що мають? почали. А малпа. Все хазяйство і грошей, в приказі тисяча карбованців. Якби всі за одною!» і можна б руки погріти. Давай лиш папір! кричать з всіх боків. А малпа пішла вихилясом по класі. Піднявся такий стук, наче сто коней біжить. Сміх, няв, крегіт, біготня, бо знайшлись і хорти, і мисливці, і шпанці, і всяка птиця, і звірина. А циган загнуздав кобилу і ньохте, там ведмідь реве і всього було. І таки мав спіймали. почали м'яти, а вона нявчить. Другі тим часом взяли той папір від неї і пішли до стола та й почали гукати. Хто там близько? Ході сюди, обізвав Собацький. Я Я близько. Я навіть бував у них. А, мельнику, голубчику, ходиш сюди, ще й сидник знає. Озвав собацький. Ситнику. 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 Почали кричати. Де ситник? А чого ти, чорногузе, хочеш? озвався той, що ситником прозивали. Чи не маєш підситка доброго, продай. Проси Струцького, озвався він. Струцького прозивали рішітником. Та ні. озвався решітник. То треба справки навести. Ходи сюди. Так і зібрали всі і почав сам перед Собацький. Багатенький, каже, нічого сказати. Мати добра, менша Орися, тож нічого. А Марія така ляшка, що ні слова по-нашому не скаже. Ну, валяй її по боку, зговорив Кобилка. Та вона таки й не піде за нашого брата. Насватувався якийсь київський, та вона кажуть, такою чемерицею попуштувала, що чихатиме, доки не вмре, книжем назвала, розказують люди, а до самого самої говорити не хотіла. Та ця набік. Аурина. Була нічого, а тепер, кажу, вам не знаю. А текля ще недоліток. Наш тобі, пиши, а ми за тобою. каже Собальсько. Собальський взяв папір, крикнув на німця, щоб дав каламар, і думає: Я ж вам тепер віддячу. Було не сміятись. Та й черкнув перший. Согласен без взяття. Це значить, що згоджується взяти парафію без панянки. Черкнув. І відступився від стола. Тоді по колії підхопили і другі, і кожен розписувався, да жоден не написав согласен со взятієм, а всі або согласен без взяття, або просто не согласен, покивав отець, яким головою, прочитавши цю штуку, і став платить в консесторію то столоначальнику, то писарю, то регістраторові. І мало кому не давав, щоб скорі діло робити. Платив, платив, та ще й обіщав у попівську діру повезти кого-не кого. -никого. Посеред города стоять в Кам'янці доми. Один до другого поприлипали. Вулиця між ними йде на в цій місті тандита, тютюн продається і горілочка закускою. Як дивитись збоку, то паноці так і чмигають сюди з декастерськими, як зайців ворог. Отож і прозвали цей куток попівською дірою. Звідси жодна блоха консесторська в своїм умі не виходила. Сюди той обіцяв отець Яким, кого не кого повести. на консоляцію, цебто попросту на могорич. То сяк, то так і дійшов до кінця. Взяв указ на руки і закурив з кам'янця вже парафіяльним попом в солодки. Щасливої ж йому дороги. А ми подивимось, де то Антосю обертається. Вже ж п'ять літ, як ми бачили його. П'ять літ! Легко сказати, а скільки всяких перемін на світі лучається за тих п'ять літ та ще у молодому віку. П'ять літ, як з батога трясну. пролетять та чоловіка й не пізнаєш. Дівчина з десятилітньої дитини стає відданицею, хлопець парубком стає і вуса голе. А хто віддався, женився назад тому п'ять літ, того діти обсядуть або й злидні. Чого не лучається за п'ять літ, і скали перекидаються, і гори перевертаються, то де ж людині не переміниться? теклі вже одинадцять стукнуло, вже соромилась. Як назвати її дитиною, панянкою себе звала, тільки малою. Люборацька за п'ять літ згожої молодиці, повновидої, рутяної, такою шкорбою стала, що якби не шкура, то й кістки розсипались би, і вже сивиною коси полискувались, тільки не видно було, бо в хустку зав'язувалась. А круті стоять, як стояли. І стоятимуть, як стоять, все на однім місці, все там же класи, і такою ж старою гонтою вбиті, аж чорні, і той же розбитий дзвінок на стопі висе, і тою ж дорогою до смотрителя ходять, і так же калачі та вино носять, і так же бояться йдучи, все так же, як колись було. Та й тут не без переміни. Спогляньте на дітвору. Хто щебетав, як дівчина, став баса говорити, Кому ноту прив'язували, тепер другим прив'язує. Хто для всіх був попихачем, тепер став другими попихати, а давні хто попихався другими, і слід загубили. Тільки слава ходила, що були, та й загули. І Антосьо вже був у третім класі. Вже він орудував і малими. А не раз і хазяйкою, і вже не жив у Волоської, а знайшов собі стацію на тій магалі за містом та за яром на Крутій горі. Там жила шляхтичка пані Петрова. У тієї Петрової поставили Антося на стацію, як ото батько йому вмер, а він поїхав із отцем духовником. Того часу й жив тутеньки. Батьків Поповичів народ все скупенький, що душать копійчину. Та правду сказать таки нізвідкіль їм сипати грішми. То школа, і на папір частенько немає шага, і в хазяйки зазичається, а про ласощі й думать не гадай. А ласощів кому з малку не забагається. І так звані старші між дітворою хоча б і не повинні вже малиться, бо вуса мали, хоч сокиру й тиши. проте не відрізнялись від дітей. І шаліли, як діти, тільки гірше, і ласощів забагали, і все. Та пошаліть мали з ким, бо був їх гурт. А ласощів де взяти? Треба промишляти. То вже і вишукують собі таких малюків у ручих, щоб вкрав і втік, а прейма викрутивсь, як зловлять, або хоч не видав. От як наглядять такого, то вже й приходять до його в суботу. В суботу. Познього класу не було. Після обід ніби до школи не ходили. То був час на все. З Антося ж був хлопець на всі штуки, та ще й прутко бігав, і ні рів, ані тин його не спиняли, та був хитрий, як лисиця такого й треба було старшим. От Антося сидів собі на призбі та ногами грюкав як приходять, аж три четверокласники. Це продиуси та голи бороди. Одного з них, що дуже був брехливий, прозивали Карман Іванович. Карман, ніби собака, як бровко. Другого прозивали гава, бо рот мав, як у голову вороняти. від вуха до вуха, хоч кулак всади. Третього папушею, бо вкрав десь папушу тютюну і його зловили і били. Так і прийшли вони до Антося, перечувши, що він такий митець. А що, козов? кажуть. Ти ми чули, добре бігаєш. Добре. крикнув Антось. Ану, хлопці, на випередки. В духовних школах старші а ще в давнину мали велику власть, навіть мали право різками дати. То їх тіні боялась дітвора і сиділа нишком, ні че черг. А це сам старший визиває побігати. Той сипнули на двір та на випередки. Перед П'ятровою пляць куди здоровий. Всього розгону туди й назад буде мало не зверству. Було де сили попробувати. Куди ж було справиться кому з Антосом? Жоден заєць не зоставляв так простого бровка, як він своє комбраття зоставив. А добре біга, каже Карман Іванович. «А добре ж. Каже Гаво. Ще треба випробувати, чи довго може бігати, чи далеко втече, каже папуша. Ну, Гаво, каже карман Іван. Ти бігаєш, як жоден молдаван не побіжить. Попробуйся. Прибіг Антосю, тільки чуть-чуть засапався. Ану. каже Гаво. зо мною чи справишся? Ану, каже Антосю. Пождиш. каже Гаво. Станьмо на рівні та по команді. Стали на рівні. І Карман Іванович почав. Раз, два, три. З цим словом і рушили. Та Гава ще й туди не добіг, а Антось вже назад добирався до мети. Добре. кажуть четверокласники. Добре бігаєш. І один подарував йому якусь картинку, що відібрав у малого на другій стації, щоб той не грався. Пройшло скільки часу від цієї проби. Як в суботу, і знов прийшли ті ж старші. Вже горох поспів був, і в місті можна було купити десять стручків за шага. Антосьо хльостав різкою на городі. Дягайся, Люборацький, та підеш з нами, кажуть вони. Вбрався Антосіо, взувся і пішов. Чоботи мав здорові, на силу волік за собою. Вийшли на степок, цілина за селом ще перед дільницями. Славне там місце, косогір далеко тягнеться на схід сонця і на полудень, під сонце зараз же долина і друга гора, по горі вітряки і хатки по узгір'ю, а на полудень верстов за сім поперечну гору видно, На горі ліс і шинок. Все видно, як на столі, де птах снує, понад пашні і те видно. А все поле в смугах, та зелена, та ще зеленіша, та вже сіра, та половіє. Збіжжя видно, а проміж пашень зеленими смугами горохи йшли та кукурудзи. Кукурудза жовта зелена, горох зелений сіруватий. І хто очі добрі мав, той бачив, що наче по йому метелики літали. То Антоша не знав, чого й нащо старші взяли з собою. І йшов от як лоша за возом. Може, Думав, до криничок в ту сторону в полі славні кринички, і школа по суботах було ходи туди, бо там якось славно було посидіти. Кругом пашні, а між пашнями цілина і густа розкішна трава, не жнеться, ні коситься. Славно було покачатися в цій траві. На степку старші посідали. Гава перший вийняв за халяви люльку, за ним і ті, і позакурювали. Як ось ледить один школяр, невеличкий, обдертий і босака. Він? показав Карван Іванович. Він, здається, озвався Гава. Він він, каже папуша. І Антось оглянув, Хто це такий, думає. Аж прибіг і той. То був Паламарчук і на все училище у боїще, звався Ковинський, літ мав з шістнадцять. А що Ковинський? почав Гава. От тобі компанія, окинув оком він Антося, а це його і мовчить. В дорогу, чи що? каже папуша. Хоч і в дорогу, озвався Ковинський. Люборацький, ступай за ним, каже Гава. Куди? питає Антосю. Він тебе заведе, а ми ждатимем хоч тут таки. А коли підем, то до твоєї стації, рушили хлопці в долину на сонце. Глядіть же, не обізняйтесь, сказав папуша. Добре, відказав Ковинський, і пішли. Куди це нас послали? спитав Антосю свого проведиря, як вже відійшли. «Вгору!» – відказав Ковинський. Чий? Питав Антось. То там одного молдова!» – відказав Ковинський. Брели вони то пашнями, то межами, то суголовами, як набрели упугнові. Тут, каже Ковинський, скинь чоботи і заховаєш, бо вони тобі заважають. Розувсь Антосю!» І вдвоє зі запорпали ті чоботи в гній, приміту поставили і пішли далі. Вийшли на дорогу і пішли, та й пішли. Понапорювавши гороху повні пазухи, ідуть собі, горох їдять, жайвернок цвірчить. До Бога ти, То знов ці порвав, ці порвав. Там шуляк. Здобичі шукає, а хлопці і гадки не мають. Ковинський розказує, як його в торік посилали яблука красти, вишні кавуни сміються, регочуться, а ззаду молдаван. Лап Антося за комір. Гай! скрикнув Антосю, та не зміг і оглянутися, чия то рука так цупко схопила його за брижі. Ковинський ішов по другий бік дороги і зник, як крізь землю пішов. Що Антосіо не вспів і слова йому сказати і навіть не вгледів. «А, ви знов у горох, почав молдаван. Як у торік, я ж тобі дам горох, поведу до смотрителя. Дядечку, я ще вперве, почав Антосіо. І то я був би не пішов, якби знав, що це ваш горох. О той, що втік, казав, що горох його хазяїна. Не вибришися», – почав молдаванин. Знаю я ваших. І ще гуторили. Антосіо тремтів спочатку, як хорт, на дворі восени, і далі душа й на міри стала. Він і почав роздумувати, як би, думає мені викрутитись. Поведе чорт до смотрителя, то битимуть, щоб не крав гороху, і почав. А до кого, дядечку, поведете мене? Кажу, що я до самого смотрителя озвався Молдаван. Ведіть мене до інспектора, почав Антосю. Смотрителя нема дома. Інспектор був добрий чоловік. Хоч і бив, бо там кожен б'є, і це не йде за зле в людині. Та мав серце в грудях, не катував, а найбільше десять давав. Смотритель же той по сорок і по сто ліпив, Тимто то і просив, щоб до інспектора його відвів. До інспектора? Озвався Молдаван. Ні, до інспектора не поведу, а до смотрителя поведу. Не кради гороху. Вже місто було видно, як на долоні, і класи за містом. Антошеві все холодніло, та й холодніло в душі. А тут переярки почались, що вода повимулювала. Вели Антося тією горою, що від балти. Дорогою пилу було по самі кістки. На другій горі, що за містом ходили ті старші, що його послали в горох ні живі, ні мертві. Ховинський дав їм знати, що молдаван спіймав Антося і повів, то всі знали, куди і тремтіли за свою шкуру. Побачив їх Антосю, а вони його пізнали. Якби де в яру та ближче, то поміч дали б, а то далеко і на такому видному місці, що й не думай. Іде Антосіо, як на заріс, а шуляк літа вільний, і боком переярки снують в праву руку від дороги, а вліво пашні, аж вище голови тому молдаванові. І вже дільниці так зна гони від них. Як веде в дільниці, подумав Антосю, то пропав я. Хоч і видерусь, або що, то ніде сховатись. Треба викрутитись тут. Думає собі, йдучи, і горох їсть. Та й розсипав жмень. Ей, дядьку, почав. Дайте позбираю. І став. Хіба в тебе мало за пазухою? каже Молдаван. Хоч не мало, та й цього шкода. Будуть же бити, то за кожен стрічок відболить. Ну збирай, каже Молдаван. І все держить його за брижі, а йому в'язи затерпли. Нагнувся Антосю так збирає, так збирає, і Молдаван нагнувся. Визбирав і рушили далі. То, дядечку, ви мене не пустите, почав Антосю. А на що б я тебе пускав? озвався Молдаван. Стільки часу згаяв та й пускав би не пустю. Так ні? Та вже ж ні. То нате ж вам. Антосю каже. і з цим словом сипнув йому в очі пилом, що набрав у жменю горох збираючи. Ага! крикнув Молдаван, схопившись обіруч за очі і присів. Антосьові того й треба було, щоб брижі тільки визволить. Той чкурнув у пашні, аж засвистіло, тільки полимають. Поки протер молдаван очі, то школяр вже другі гони минав. Бач, цуценя, тільки сліди знати, почав молдаванин, позираючи на дорогу, то на рукави, що від сліз, аж мокрі були. Бач, яке хитре, вдруге вже не утуманиш так. Постій, хіба ти ще не попадешся? І поплівсь собі дорогою та вже не до смотрителя. А додому. А чого то молдаван присів, як випустив тебе? запитали старші Антося, як він уже прибіг. Чого ти так удирав, коли він сам тебе пустив? Еге, пустив. Еге, сам, озвався Антося. Добре пустив. І оповістив все, як діялось. Молодець, молодець, почали хвалити. Давай же горох. Сипле Антося горох, а вони питають. Та чого ти по коліна в грязі? Тепер ж сухо. Та я через річку скакав коло винниці. Собаки нагнали. Висипав горох Антосю як слід до стручка. Старші ще й самі пошукали йому поза пазухою та й розібрали кожен по густочках та по кишенях. Дайте ж і мені, каже Антосю. Ось на, каже Гава і дав дулю. Та й пішли. Бач, які ви, заговорив Антосю, зоставшись тільки з Ковинським. А ти думав, що які? Е, тут так. Та ходім, я розумніший був. Пішли степком, далі межами, там звернули на суголови, голови, а Ковинський показав велику купу гороху в траві. А це звідки? Антось питає. Е, звідки? То я свій тут висипав. Я, бач, думав, що коли тебе відведуть до смотрителя, та виб'ють, бо таки зараз були б і вибили. То щоб дать, тобі заїсти. А коли так сталося, то ще й лучше. їж, каже. Почали їсти. Попоївши, мовчки, Ковинський почав. Та й молодець ж з тебе. Я б цього не видумав, Антось усміхнувся і питає. А що ви казали старшим, як прийшли без гороху? Старшим що казав? А, казав, що розсипав, тікаючи Так треба було б і мені зробити. І можна було, б. бо якби так, без жодної пригоди, то били б. Чому, сказав, не приніс. Та ще й в журнал записав б, що неізвісно, куди відлучався то інспектор ще вибив по, по верби всього. То сказати куди одлучався? Кому сказати? А інспекторові, Боже тебе сохрани, і думки цієї немай. Та просто і в клас тоді й не показуйся. І дома не сиди. Чого ж це так? спитав Антосю. Ти думаєш, що тут, як і вдома, сказав татові чи мамі та вже і твоя зверху? Тут не так, тут заїдять і свої соученики, і із других класів. То знов жалуватись, сказав Антосю. То ще гірше буде, каже Ковинський. То як же? А так мовчи та диш. Скажуть от молодець, і всі полюблять, і в карточці ніколи не будеш. І як буде за що вибити, то змигатимуть. Оно ну то як? Хоч би і двадцять, і тридцять, і більше відлічили, то лежатимеш, як на печі. Тільки в пузу холодно. Спекулятор по сіртуку битиме чи по кожусі, а ти тільки кричиш Як же завізьмуться, то вже ні одної не змигне, і як дадуть дві, то відлежиш, бо до кості розсіче. Антосю бачив різки і не дивувався, а Ковинський додав: Вже на кого завізьмуться, той різки осідни плетуть на того. Виберуть самі лучші прутики, попарять, сплетуть, як батіг, і як увірве, то наче вката вчився. Другий ще й волосені приплете, був такий, що й дріт уплітав, та його сключили по віліковозростію. Як ви все це знаєте? спитав Антосю. Хіба я третій рік тут, як ти? Та я вже ось шість літ, як тут, не дарма в третім класі. Тому то йому Антосю, каже ви. А він, Антосьові ти там по старшині все йде. Біда, каже Антосью, та невелика, озвавсь Ковинський. Тільки не будь хитрий та доносчик. Все добре буде. А що воно хитрий? питає Антосью. То так звуть тих, що або старшого не послуха, або скаже ти комусь з вищого класу, такого вже гладять і все проти шерсті. Отак о, так, о показав Антосю Погладивши себе рукою від носа до бороди. Куди вже так, сказав Ковинський. Це додому. А то як з дому почну, то тільки держись. Антось і почав Додому і гладить себе вниз по виду. З дому. і гладить насупроти. Сонечко вже надвечір зближалось і задзвонили на вечерню. Біжимо, каже Антось, і схопився на ноги. Чого ти? загорив Ковинський. Говори! Вже ж приніс гороху, то нічого не бійся. Ходім же, хоч чобіт пошукаємо, каже Антосьо, втихомирившись. Це що іншого, відказав Ковинський. Знялись і пішли. Що зосталось гороху, забрали по кишенях. Шукали, шукали того гною, шукали, шукали, нема, наче його й не було, і чобіт нема. На другий день Антосьо і в церкву не ходив, бо чоботи одні мав, і ті в гною пропадали. Після обід прийшов Ковинський і знов пішли шукати, і все-таки не знайшли. Що тут робити? Антосю зажурився. І в клас завтра йти, і уроки вчити, та аж заплакав. <плакова> чого ти? каже Ковинський. Еге, чого? А в чим до класу піду? Не йди до класу, та ще й завтра будемо шукати. Чи можна ж? Скажуть без сапогов. Успокоївся Антосю, і почали базікати. Ковинський все вичитував йому різні орації, Антосю слухав і собі щось розказував, так і день минув. В понеділок пішли з квартири в клас, а Антосю зостався, та такий радий радий. Незабаром прийшов Ковинський босака, і пішли чобіт шукати. Ви чого босі? питав Антосю дорогою. «Немає чобіт». «Хе, То і ви, без сапогов, да. І потягли полем. Та вже не гною шукати, а до криничок. Куди ми йдемо? заговорив Антось. До криничок, озвався Ковинський. А чи обід шукати? Як вернемось від криничок, і потягли. Та дето не вернулись, там і просиділи до самісінького обіду. Говорили, різки плели, хльостали, плили верші з бруньок. Та час промайнув, що й не оглянулись. Пішли додому, як сонце стало серед неба. Та Антосьо потяг дорогою, а Ковинський пашнями. Навпростець, каже, піду. Дибав собі Антосю, вихльостуючи різкою з жита, далі став, оглянувся, Ковинський чуть видно пішов долиною і щось ніс. Та Антосью подумав мабуть, горох. Ковинський, притягши додому, переліз через тин в садок, пішов на тік, постояв, подивився на всі боки і щось запорпав в ожерет. Та й каже собі йдучи до хати. Ти, Попович, ти справиш собі, а мені де взяти? Та ще й по вакаціях треба в Кам'янець за місцем, то не йти ж з босака. А тебе ще не сключать ці вакації, хіба матошники вичистять. Та виб'ють же добре, щоб з Ковинським не сходився, і поскакав на одній нозі через подвір'я. А що казав учитель? питав Антосю, як прийшли з класу. Навіть не питався, відказали йому. Так пройшов тиждень. Антось щодня слухав добрі ораці від Ковинського і рад був, що познакомився. А то у тієї волоської всі прилежні були, та йому страху завдавали. Про чобовей вже і думать забув, як сам Ковинський каже. Ходім, чуєш, та пошукаємо чобіт. Ходім, каже Антосю, і пішли. Зразу на той гній вийшли, а в долині Салган. О. Каже Ковинський. Ми й забули, що гній коло Салгану. Еге ж, озвався Антосю. Слава Богу, додав. Завтра піду вже в клас. Та подивились приміти стоять, а де були чоботи тільки ямка. Затужив Антосю, аж заплакав. <риклад> Ковинський почав його вговоряти. А тут зараз і виполуч, і заповідь цвіте. Ходім, каже Ковинський, заповіді шукати і пішли. Витягати корінці та такі різки поплили, що ну. Оцею, якби урвав, каже Ковинський, простягаючи свою різку. цею, Антосю каже. Та й твоя добра, але моя луча. І почали хльостати, та почали сунич шукати, і чоботи знов вилетіли з голови і класи, і учення. Так і тиждень минув. Настала субота, прийшли старші і знов послали по горох. На цей раз пішов Антосю з вискоком. І вже не спіймався. Вже і черешні постигли, а Антошо все без сапогов, і все старші посилають його на промисли. Вже і звикся він, що в клас і не ходить, і не вчиться, і вже не втікає в поле, а сидить дома. І Ковинський прийде, та й грають в косточки, аж поки з класу не повиходять. Так раз сиділи вони та грались, як ходять аж три 40 Іди Люборацький в клас, прислав учитель. У мене чобіт бід нема, каже Антосю. Казав, щоб босого привезти!» Чи йти? пита Антосю Ковинську. Та не йди, каже той. «Буде лучше в косточки грати, а там що? Не чув, як б'ють, «Той не піду. «Іди, дурний, почали ті. Що ти з собою думаєш? А не будуть же бить?» Ні. кажуть ті. А як її виб'ють, то дадуть дві-три різки, та й годі. Як же втечеш оце. То як смотритель приведе, так на собранні виб'є. Тоді вже й не обійдеться, як тридцятьма. Чорт знає, що, говорив Ковинський. Не ну, йди, не слухай. Йди, йди, кажуть ці, бо будеш каятись. Не послухав Антося Ковинського, пішов до класу. Чим довше йшов, чим ближче було, тим все біліше робився, а як увійшов у сімці, то як крейда став і не йде. Ну, ходім, кажуть ті, що перевели його. Перехрестився Антосю і пішов у клас. Ти почому чому в клас не ходиш? спитав учитель. «Нету сапогов, відказав Антосю тоненько. А уроки знаєш? Антосю мовчить. Знаєш? Говори, гукнув учитель. Не знаю, відказав Антосю чуть тільки чутно. Ти же почому не вивчив?» Висяч! Господін учитель. закричав Антосю. Я вже буду, їй Богу, буду. Та його не слухали. Відбув своє. Учитель і каже Стой там на коленях. Став Антосю ще й на коліна, та й думає що був знав, не прийшов би. Хай би сключали. Ковинський же не боїться, що сключать. Як підходить учитель Люборадський гука. Став Антосю, «Почему ти не учишся? Антосю мовчить. Ти ж сирота? Сирота, відказав Антосю. Сирота, і не учишся. На кого же ти надієшся?» Он з Кавінським в косточки іграв, когда ми прийшли у квартиру, сказали ті, що привели Антося. Ти з Кавінським сошолся? Ти знаєш, що такое Кавінський? Зараза! Як почав, як почав говорювати, то Антось те згадав і заплакав. А в сінях чути гу-гу, то б'ють. «Ковинсько! Ковинсько!» – почали ученики. «Слышиш?» – каже учитель. «Слышу!» – відказав Антось. То й тобі буде, считай. Налічили і 40, і 50, і 60. «Довольно!» – хтось крикнув. І все стихло. Тільки чути ого, о го Уа! вчитав питає учитель. Шістдесят, каже Антосю. То і тебе буде, якщо не будеш учиться. Буду, каже Антосю. «Смотри же, вступай на місто. Антося сікнувся до першої парти, де попереду сидів, бо був в в розряді, куди, куди? заговорили ученики. Твоє місце на Кавказі. Кавказом звуть останні парти, де сидить Гебесня. Поки Антось чобіт шукав, написали нові списки і його внесли в третій розряд. Війшов Антосьо, понурившись, і сів та й думає. Не буду ж я вчитися, коли мене тут засадили, майже гебеси». Як виходили з класу, учитель наказав, хто поблизу живе коло Антося. Щоб його мав на оці і конче привів у клас. То Антося прийшов і на другий день. Спросив його учитель, а він ні слова не знає. Ні слова йому і не сказали, тільки вибили. Як цього тут натягали, Ковинський приходив до його стації. Дурак! каже, пішов у клас, коли ще не сховався. На третій день Антося і знов вибили, на четвертий і знов. Так і щодень били до суботи. До суботи не бачився він із Ковинським. А тоді старші і знов звели їх почерешні. А що, каже Ковинський, як тобі, здається, добре ходити в клас? Та хай йому сто чортів. Ото було б мене слухати, а не прилежних. Вже не піду більше, і добре зробиш. А як сключать? то що? Поламерем будеш. Опісля вийдеш на дяка, там в стихар посвятять. Там і вдякона, а там і попом зроблять. А ваш тато чому так не зробив? поспитав Антосю. Мій тато? Ге, він одно, що неграмотний такий, чуть тільки читає, а друге, що овдовів. Здурів, та з змолоду оженився, та ще й старшу за себе взяв, та не злюбив, що скоро постарілась, і почав бити, щоб умерла. Тепер уже й кається, що молоду взяв. Таба старої згроби не підійме, а молода молодших шука. Якби не це, той тато давно вже попував би. Та ти думаєш, паламарем зле бути? Викинь собі з голови, мій тато зуба з'їв на паламарстві, а на долю не нарікає. Все ж таки лучше бути попом або ходжаком, аніж паламарем. А хіба ти думаєш, що так і скінчиш? Не тепер, то після сключать і все буде тобі, та ще й наб'ють попереду. То не лучше без клопоту обійтись. Я собі подам на ізучення, до якого дяка або такий додому, то буду ходити по парастасах, та по весіллях та по вечорницях, і голова не заболить. А прилежний все тремтітимуть, щоб не вибили. Що й казать, з радістю крикнув Ковинський, аж підскочивши, і пішов вибірком, лиш закурилось. В понеділок Антоша вже й не пішов у клас. Тік до Ковинського, ще всі спали. Як пішли в клас, Антось з Ковинським пішли по садках. По лінності тебе записали, сказали Антось у ученики, прийшовши на обід. Ова, хай пишуть, відказав він, сидя на кроваті і ногами гойдаючи. А битимуть, Ова, хай б'ють, чи то мені первина. Хай би були спершу не били, як я ще боявся різки. А тепер мені. Байдуже. Так пройшов час до самого екзамену, Антосю все втікав. Все ховався і Ковинський все йому торкотав своє. На екзамен Антосю позичив чобіт і пішов. А чому ти в клас не ходил? поспитав смотритель на екзамені. Не було сапогов, відказав Антосю. А по чому не учився? поспитав той. Антосю мовчав. То учитель каже, сміючись. Не було охоти, так от ми подадім йому охоти. Взять його, гукнув смотритель. Роздягли сіромаху і вчистили мало некопу. А він, не борак, що пікнув. Останній праздник цього року. Ковинського сключили, а Антося оставили на другий курс. Ще на два роки. Як приїхав Антося додому, мася й не подивилась на його. Все однакова була. Та він перемінився вже не побіг, вигадуючи, як торік, а наче боявся, наче соромився, наче одурів. Став собі коло порога, та й стоїть, обдертий, обшарпаний, лиш чухається. Чи нема в тебе куки? поспитала мати. Ні, нема. Відказав Антосью. Треба тебе пускати, каже Орися. Ні, не треба, озвався Антось, все стоїть на своїм місці. Чого ти, наче чужий, каже мати. Лупнув неборак очима і мовчить. Антосю, ти чуєш? заговорила текля, веселенька та здоровенька, ласкаючись коло матері. Антосью лише очима лупнув і почухався. Чого ти мовчиш? допитується текля. А він все мовчить, лиш очима поведе. А в нас баштан є, зговорила мала в мами з-під руки та ще й зміною. Антосі усміхнувся, та не тим дитячим, щирим усміхом, що від його аж іскри скачуть, а якось, наче, знехочу. Хе, вільчисько. зговорила Мася, йдучи з хати, і погладила його через вид, як зближалась. Що, якби це авторік?» А тепер і не поглянув. Буду, каже собі, паламарем, а це попівна, треба привикать. Ще до його заговорювали і вже аж силою посадовили, а він мовчить та й мовчить. Найбільше текля чіплялась, та жебоніла, жебоніла і відступилась, та й почала плакать. Загордів. каже. Як Мася, що вже й говорить не хоче. А Антосівий й не в думці, вийшов собі на двір і сів на призбі та й грюкає ногами і думає Отут я в татка бачив, отам балакав з ними. А ось корогва стояла, як вони на столі лежали. Он той кіл, що вони забивали, а я держав. Все згадав сиротина. І от-от заплакати. Вже і сльози навертались. І в горлі заболіло, як перед плачем, і самі лиця кривилися, і брови моргали. Та побачив хворост на купі, іначе не він сидів на призбі. Кинувся до хворосту і почав пруття витягати. Веселий, навибирав повну жменю, зв'язав їх у різку і став бити по призбі, та все. Приговорює. А будеш учиться, а будеш, ото тобі учись. І другим голосом, наче плаче, «Буду, господин учитель, буду!» І знов першим голосом Я знаю, що будеш. Сяки його! лучше, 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 лучше. І тим другим Ой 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 ой, господин учитель. Помілуйте ой ой ой. Як наб'ється вдоволь, та й крикне «Довольно, слідущий. і почав, начебто, той проситься. «Господин учитель, я вже буду учиться, та таки не помилував, почав сікти та приговорювати. Там слідущого позвав і бив, та й бив. З призби шматками глини летить, а він примовляє. «От то тебе знай! то учись, а то ви ж розібрали себе!» А на цей лад, балакуючи знов зв'яже різку і знов теж починається. Спочатку йому минало, а далі почала їй сваритись. Не так хто, як Орися. Чи поруха була, та й сердилась, що призьби пообивав, а її треба мазать. Згодом і штовхать таки почали, а хлопець, що той чорний віл, лиш боками поведе. Як його штовхнуть, так, шукаючи пруття на різки, аж хворост розвернув. А що вже тих цурпалків, що відлітали, то не раз і в борщі було. Тільки й роботи мав Антосьо за всі вакації, що хльостав, та й хльостав. Було іноді і вийде з подвір'я. Ну, думають, на баштан потяг вишлють чи вечеряти, чи обідати, а його там і не було. Як не в лозах різки плете, то де небудь зариється в солому і пухне. Чому ти не підеш не побавишся, як торік? каже мати: Не хочу я, озветься Антось, з мужиками заходити. І піде на тік, щоб з очей зійти, або й на баштан потягне, на яку годину. Та й там хльоста, аж діри в землі повибивав. Здичавів хлопець думали вдома, а стара. Не забула спогадать свого покійного татуня. Зітхне і каже Недаремне непокійні було, розказують, що то будуть не учителі, а мучителі. Оце так вимучили всю жвавість дитини, а яка хороша була та жива, яка. Так і зріс він ні до чого. Що в йому кипіло, зараз виявилось, як тільки попромували його в четвертий клас. Та до цього ще далеко було. Не було другого Ковинського, щоб стати вище Антося, то на друге літо вже він передводив ні горох, ні садок від його не виховались, бо мав уже цілу компанію, а сам був хлопець ручний і на всі вигадки митець. Дав Бог дарування, та лиха доля лиху дорогу показала. Той... Пропадало воно над різними штуками. Ще торік він показав себе, як вели з горохом до смотрителя, а на цей рік нових штук наплатав, що й не нарозказується. Чого ж вже молдавани не придумували, а спіймать його жодним способом не могли. Та раз таки застукали на дереві ще й не самого, а з компанією. А ви всякі такі. Закричав молдаван і вчепився до одного. Ось де я, дядечку, заговорив Антося з яблуні, йому, аби тих вимотати, а сам викрутиться. Всі вже знали Антося і напосідались на його, та молдаван, пустивши того, кинувся сюди. От я тобі, каже. Ти думаєш, що й мене здуриш, як других. Злазь. каже. Злась. Здійміть мене, то злізу, озвався Антось. Злась тобі кажу. Гукнув молдаван. Здійміть то злізу, а сам не можу, бо дуже об'ївся ваших яблук. Та славні ж вони у вас. Погукав той, погукав та й лізе на дерево, а Антошо все вище. Як побачив, що молдаван вже не скочить, бо високо виліз і в гілки вбрався, тоді сам по геляці та до сливи, за заверх. І з'їхав на землю. Бувайте здорові, дядьку, каже, і лише закурилось. Бач, га, отак от одурити старого, заговорив Молдаван на яблуні. Це чорт не дитина, Дух Святий зо мною. Кому б оце в голову прийшло? Так чоловік кметував, поглядаючи, а Антосьо ровом, поза садками та в пашні свиснув на братію і пішли гуртом виспівуючи. Любили старші Антося за його штуки, піддавали йому духу, а він і пішов, та й пішов послизькому. Все тільки штуки витворяв, а в книжку й не дивився. Проте таки прийшов у третій клас. Був би він попас, та ось що трапилось, прислали нового учителя. На перший же клас він спросив Антося, а цей ні в зуб. Аж мені встидно, каже учитель. Сідай та й не кажи нікому, що тебе спрашували. Колу пнуло Антося за серце, аж заплакав. З цього і почав учитися. І яблука занехаяв, і все. Тим й попромували його в третій клас. Тут було вже два учителі, іначе один одного хотіли перейти в жокості. Той б'є. А той ще лучше. Та пройшов місяць, Антося не вибили. Переходить і другий, а його не б'ють. І вчиться він, аж всі дивуються, та нема такого, щоб небитим вийшов з духовних шкіл. Не за одно то за друге, або просто за те, що небитий, розтягнуть і дадуть, аж не присядеш. У духовних школах після обід. Поки що ходили, пишуть, було упражніння, або з латинського чи з грецького на московське перекладають, або з московського на латинське чи грецьке. І, Боже, сохрани помилитись в той день, як після обід писати, як роздаватимуть тетраді, набереш, як убогі в торбу. Латинським учителем був вже немолодий чоловік. Заторський звався. Ходив з бакенами і сік, й теплий. Його духу боялись ученики. От і принесли в понеділок латинські упражнення та не роздавали, а поставили на столі, щоб то суд видати. Опріч упражненій, там завдають на неділічний день писати окупації. Що-небудь з книжки на одну неділю по-грецьки чи по-латинськи, а в другу те ж саме по-московськи пишеться. Хто не бачив окупації, той не зна, що вони за штука. А це от що: з білого паперу зшиваються тетрадь в лист і обрізуються кантички, себто спідні краї два цалі – щоб тетрадь вийшла трохи що не квадратна. Лінюються її, і пишуть. Для окупації особний чорнило роблять. Льсньонце, як там звуть, тобто лискуче таке, як дзеркало. І вже ж не пишеш, а печатуєш. І всіх святих спросиш допомоги, і самого Бога. І кого знаєш на небі, щоб тільки добре написати. Бо як зле напишеш, або хоч і гарно, та помилишся, або жида змалюєш, то вже прощайся. В суботу, як не заєць, то коні, так і присняться, так от і дадуть, та як зайця, то ще нічого, а вже як до коней дійшло, то і Бог забув. Нещастя оті сни, кому присниться таке диво, то вже й плаче. Чого ти плачеш? питають. Еге, чого? Коні снились. Ге, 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 ге. відказує. І ніхто не подивує, що того плачеш, бо кожен зна, що віщує такий сон, бо й самому не раз таке снилось. Кажуть не вір в сон, ніт. В сон треба вірити, скаже кожен школяр. Я вже, скаже, сам перевірився, що як сняться мідні гроші, або що си, або яблука, вишні, то будуть бити. Ще це іноді віщує тільки сльози, що в калю дадуть або на коліна поставлять, а вже як присниться заєць або весілля, або коні, то таких дадуть гарячих. І вже зараз знати, кому таке снилось, як зварений іде в клас. Другий бідняка не видержить і втече з класу. То, дивись, переведуть і збудеться сон. Найчастіше сниться оце перед суботою, бо тоді, мовляв, окупації було роздають або в понеділок, бо тоді упражнення приносять, а в неділю учитель має час перечитати. Ллучилось так, що в суботу в окупації Заторського роздавали і вибили Антося, що погано написав боявся, трясся, та й не вдалося. В понеділок принесли окупації подавати. Як передзвонили на міста, понесли їх до учителя, як звичаєм бува, та незабаром і в окупації назад. Тепер би подивитись на дітвору на жодному не було свого образа. Всі білі, аж зелені, зараз кинулись до книжок, а найбільше кому коні то що снилися. В класі, тихо, що чути, як муха летить. В таку тишу в сінцях чути йде хтось. Один кому ближче було, подивився у двері крізь дірочку і вже лиш пальцем махнув та й сів. От двері хлопнули, і показався Заторський у своїй сірій шинелі, з плисовим коміром. Загрюкотало, що всі на ноги схопились, і один, як дзвінок, прочитав Царю Небесний. Хто, кажуть, не був на морі, той не молився. Ніт. Мабуть, і моряки не моляться так щиро, як оця бідна дітвора. Є і такі. Що ввійшовши в клас, б'ють поклони, щоб Господь помилував. А вже як читають Царю Небесний, то й перед смертю щиріше не помолишся. Прочитали молитву, учитель тільки кивнув, це вже мали за знак, що сердитий, і примічали, як же скаже він: садітьсь, то з душі, як вітер повіє, як скаже «Сядьте», то трохи відійде, а не зовсім. А як же тільки махне рукою або головою кивне, то всі позавмирають, а оце лиш головою кивнув. Горе ж нам, подумав кожен третьокласник, та жоден жодною міною цього не показав, всі повнурювались в книжечку і нічя щоб котрий або плечем здвигнув, або що, як статуї сидять. А учитель походив по класі і до цензора, спекулятора. Є різки? Єсть, відказує той. Спекулятори назнача сам учитель кого ледачого та здорового. Цей уже не боїться, що битимуть, бо їх ніколи і не спрашують. І тільки зна він, що різок наготовити. Вони в класі старшинують. І їм ніхто нічого, бо кожен боїться, а ж дума, розсердю, то відразу до самого серця добере. Нарізки там складались кожен пошагу, а давали й побільше, щоб придобритись цензурові. Це звалося кубанадать. Та Кубан все одно, що й Хабар, то його і перейменували. Замість кубана стали давать приїзного, то від'їзного. І рідко такий знайдеться, щоб не дав, а ще рідше такий, щоб не старався підлизатись до цензора. І вони там голова в класі Як з'їдуться писати, то цензор по попід А Ану мені, перця, ану мені. І другий сам не має чим писати, а йому віддасть. Або чорнило просе, навіть диктурою не відмовишся. Щоб не розливало чорнило дітвора, напиха бо вовни в каламар, і вже робить пером, щоб видушить, наче і вмочив. Оце є диктура, то кажу, і вона не спасе. А ти, каже цензор, не даси, то я дав би, тільки бачиш диктура в мене. То він візьме, витягне і видушить диктуру. А відкажеш, то зараз пізнаєш, з ким діло маєш. Хіба ж ти каже... У мої руки не попадешся, для таких цензори особні різки плетуть. Що як урве, то зразу кров'ю спливеш, а на кого добрий, то також особні. З кінця дерева повийма, що тільки лико зостанеться, і тим б'є. То як таки цуратись такого чоловіка? А ще коли там, як смерть тебе не мене, так не менеш спекуляторських рук? А спекулятори за кожен раз, як учитель пита, чиїсь різки, вже так і ждуть свого ворога і конче мигне йому. Ось я тобі. Бо вже значить, що не до жартів іде, коли аж питається. І на цей раз відказав він: Єсть! І мигнув то одному, то другому, а до Люборадського аж кулак стіпив. Цей не дав йому яблука. Ще як тоді став підхвалюватись, злаяв катом та Гицлем. Таке в них прозвище. Та дарма. Антосю вже починав боятися різки і вчився, аж не тямився. Чи є упражнення погане, то стоїть з самого верху, там все лучі та й лучі. Учитель ті упражнення і віддає по ряду. та як віддає, кого бити. То упражнені летить під поріг, а за ним іде і той, чиє воно. А там відомо, що розтягнуть небурака. От б'ють та й б'ють рідко кому в палю з десяток. От і до Антося дійшло. Любарацький. гукнув учитель. Антося піднявся на ноги і стоїть ні живий, ні мертвий. Цензор вже поморгує, а учителі мовчки. Переглянув і кинув очі. Лучше старайся, каже, а сам гукнув на другого і обернувся очима в другу сторону. Антося схопив тетрадь на люту, поклонився учителеві і, як цей обернувся, дав дулю цензуру. Господин учитель, заговорив цензур. «Люборадський дулі дает. Що ти робиш, люборадський? гукнув учитель. Нет, господин учитель, он врет. Спросіть учеників, врьо, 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 заговорив увесь клас, а найбільше ті, що вже мали упражнення на руках. Ці вже на цей раз різки не боялись, як упражнення роздають, то так і клас пройде, То й загули. Цензор щось почав балакать, та учитель не зважав, то він замовчав, тільки головою похитав. Не помстившись тепер, він не хотів свого дарувати і почав, як там кажуть, гонити, став рити як мога, аби таки вибили. Третій клас виходить вікнами в садок, то учитель було і перегнеться за вікно. Тут то й лахва для школи. Один по-другому встають і кожен чита з книжки, дочита один, то встає другий, читає, а учитель там собі за вікном. Як же другий читає, то нічого. А Антось, хоч і без книжки говорить, та цензур гука. Люборецький, чого ти читаєш? То учитель почує і собі озветься: Ти зачем читаєш? Ні, господин учитель, то він врет. От, вислухайте мене». Учитель вислуха і нічого. Ця гонитва багато помогла Антосію, бо він, хоч і не дуже боявся бійки, та постановив таки на своєму поставити, щоб не вибили. І вчився з немочі. Тим часом екзамен зближався. Страху, страху, Боже твоя воля. Не один останню копійку протратив на свічки та молився по цілих ночах, щоб Бог поміг щасливо. Солдати, мабуть, смотру так не бояться, як тут екзамену. І Антось щиро молився. Перед самим екзаменом і не снідав, та не він один. Рідко хто снідає, ідучи на екзамен, аж, моби, се війшло. От Антося і в четвертий клас попромували. Хто його зна, де та дітвора такої пихи набирається, аби тільки в четвертий клас перейшов, то наче не той хлопець стане, задере носа, що куди. І з ким вчора горобці дер, сьогодні. І поглянуть не хоче. І Антося так. Зараз десь і маніжка в його взялась, і така жилетка, що до маніжки її прості чоботи виваксував, а що бідним шароваркам то найбільше досталось. Були вони прості, димові, та ще й зроблені на славу, як Дунай широкий, і короткі, чуть нижче колін. В Свою пору. Були вони і довші, та Антосьо вигнався за рік. До сих, хто шароварок, задумав він стремена вчепити, та не мав з чого, так зниток. Тільки випростувався стремена й порвались. Що робить? Понадрізував халявий і попришивав шкурлатизна п'ять шириною, та й пришив же циганською голкою і сучу. Тоді й натяг до сподоби. Отак, виштатувавшись, надів кашкет на бакір, підняв плечі чуть не до вух, і почав ходити стебнівкою взад і вперед по подвір'ї. За подвір'я вийти не хватало сміливості. А сіртук у бідолахи сірий, суконний, стан аж на плечах, і кожний гудзик іначе. Навіть білі були між чорними. Той з вушком то з дірками, на тому якісь квітки, на другому вовча голова, той як десятничок за більшки, а другий більш гривні. До того ще й столи чистів хазяйок, що як пишеш, то по самі лікті так заялозиш, наче ковбаси продавав. Та що кому до того? Ось він, четверокласник уже. Пусте, що сорочка, як на чумакові біла. З такою міною Антосьо і хурмана привітав. Чого воно їжиться, чого одметься, як шкурлат на жару, думав собі хурман. Хіба я не знаю, що воно за птиця, своя ж сестра юнесенька, на його плюнуть не хоче. То чого б я дувся, що попович, мовва, яке ж не видається? Так думав собі хурман, а того й не знає. Що ні Антосю, ні його комбраття й не думали чванеться родом. Вся біда, що він четверокласник, от що. Так як бачили Антосю й у дорогу вирушив. І до хурмана вже й не говорить, як бувало, попереду. А що сей іде розказувати, то він тільки осміхнеться та харашо, ладна, мало того, що їхав, напижившись, а то ще як здибався з ким, то вивернеться на бриці й гука. Торкай! Любив Бурак і яку квартирку в горянку вилить. То війде в корчму, іначе леж йому світ вільний. Ходить, руками розмахує. «Водки!» Крикне, і все ходить, аж луна йде, та все поглядає, чи дивляться на його люди, і думає, Мабуть, пізнають, що я не що-небудь, а четверокласник. Не доїздячи солодків, коршма стоїть. Тут він виваксував чоботи, надів другу маніжку, обтріпав жилетку, то що від пилу, а сіртука не займав, бо він під пилом видавав новіші. І шапки не чіпав. Бачив неборак, що по штарі їздять запилені такі. Та й собі так. Хоч по шапці. каже. Подумають, що хутко їхав. А може, думає. І зовсім мені не треба було б обтріпуватись. Хай би, може, так було. Казали б, такий запиляний наш попович приїхав, такий запилений, сказано, з далекої дороги. Та вже минулося. От він і сів на бричку. Торкай! І тільки закурилось. Так же пашні половіли, так же коники цвірчали, і усе так же було в полі І тепер, як тоді, коли Антосіо перший раз додому їхав з крути. Та він уже не такий був. Змалювавши себе в своїй голові, на поштарських тільки погукував. Торкай! Навіть дзвінок йому причувся. Здається, повинен був веселим бути, коли так, аж ніти. Нахмурився і набіг, щоб око моргнув. Одна соломина висунула з брички, і він задивився, як вона хитається, що аж забувся. Стой! гукнув перед порогом, як хурман і сам став. Та й коні добре знали, що тут треба стати, і самі далі не пішли б, хоч би їх ніхто і не спиняв. Позносиш! Сказав Антосю хурманові з такою міною, наче там у його казенні гроші або що, і пішов виступці поволік чоботи. Осміхнувся хурман і поїхав на тік, бо в бричці, опріч килимка, подушки та двох трьох пар шмаття, нічого й не було. Хіба ще книжка яка? Війшов Антосю до хати і важно, приважно поклонився, наче аршин проковтнув. І не може голови зігнути. Так же важно поклав свій кашкет на столику коло дверей і почав вітати з мамою, з сестрами та все мовчки. Кинула око мати на його вбрання та й відвернулась, щоб на первім ступні не засміятись, і вийшла зараз. Мася зареготалась. Урися тільки губи закусювала. Текля Теж осмішкувалась, бо вже і вона виросла за той час. А Антосьо вийняв хустину з кишені як онуча і став обтирати лице перед дзеркалом. Ух! каже, як я зашмалився, а пилі сколька, як на свинячим стегні, озвалась Мася. Ну да, То есть, як у тебе на шеї, ти хотіла сказати, озвався Антосю. Зовсім ніт, каже Мася. Це шия чиста, не віриш, то подивись я щодня мию, хіба вже прям часу не маю. Где видно, где чувано, чтобы на це слово наліг голосом, та шею собі умивала, каже Антосю. То ж свиня, а то мася, озвалась Орися. А я між вами не розлічаю, Антосю каже. І то свинья, і то свинья. То свиня ти сам. «За що ж ти мене свинею нарікаєш? озвалась Орися. Бо ти свиня, просто свиня, і що її буря, тупорилая, От тобі, їй богу, навчився, каже Текля. І ти паросенок смієш, так і дам. І замахнувся кулаком. А зась, не знаєш, озвалась Орися. Що не ти тут старший. Чого ти, чого ти? Я й тобі. По макаєдах. гукнув Антосю. Так і бич повінно, защебетала Мася. Ладно. а то днє. І ти, бруд, проти мене, сумно заговорив Антосю. А далі й крикнув Молчать ти, ляшка проклята. Ах, і слю ти єден, ходиш! Як ти шмієш? Та я тобі не Орища. Антосю і в кулаки вже наплював, щоб так і трахнуть. Та війшла мати. Що? Вже заходились воюватися? заговорила вона. А чого ж вони драні сміють возвишати свій нелепий голос проти мене? «Та як же з тебе не сміятись? каже мати. Та подивися сам на себе, і засміялись. коко брутте!» заговорив Антося і додав. А разве я сам на себе стараюсь? Якщо я смішною, то ви себе смієтесь, що так мене обираєте? І став ходить по хаті. Та руками розмахувати. А мати думає: Що це він каже? Квакай, бруси, чи що? Як не буде мені сіртука, – почав далі Антосю, то хату рознесу і стукнув кулаком в стіл. Не рознось так скоро, заговорив отець Яким, увійшовши надвору. Бо це хата моя, а я тобі що винен. Сироти вже жили на подвір'ї, там була стара хата. То отець Яким був, як і одинокий, то вони все в його сиділи, наче йому смолою губи заліпив. Так Антосіо змовчав, та не перемінив своєї постанови, щоб сіртук справили, та ще й не абиякий, а суконний. Де я тобі візьму тих грошей, сказувалась мати. А мене де взяли? Там і дені візьміть!» – плюне мати, та й піде. А Антось знов. А когда мне сіртук справіті. Все по-московськи балакав. Оце біда мене опала з тими чужоземцями, каже собі стара. То ляшка вдалась. Сей москалем став. Ото понаучувались. Цур йому з такими школами. Не даремне мої покійні татуню, хай їм царство небесне. Було, кажуть, що в одній хаті житиме кіт, миш і собака. Оце ж так воно і є. Вже недалеко було до первої причистої, а сіртука Антосьові все не було. Далі пані матка зібралась і поїхала до міста і набрала своєму синові на сіртук і на все, що треба. Як розприскається мій Антосю, є, як та вода на лотоках бурлить, що ні спинку, ні гаманцю немає. Как можна, як можна! Гука. Ім, ніби дівчатам сестрам, то вон, що понасправляли, а мені і сіртука, хорошого не хотіте, так я собі сам «Ну і сам собі справляй, каже мати. А без тільки мав за що. Найдем, озвався Антосю. Приїхали кравці, Антосю, як не той, тихий, смирний, що куди. Так і до крутих доїхав, що наче другий розум вступив йому в голову. Ще серпень був, як Антося забагав. Їхати та їхати до крутих. Що тобі такого сину? каже мати. Ти ж ніколи так не рвався з дому. А було аж після причистої, після другої вже. Е, озвався Антосю. Тоді до старших боявсь, то що? А тепер чого бояться, коли сам старшим буду? Як спізнюся та пропустю, то хай йому цур. Лучше вже їй не являтись. Четвертім класі, – каже, не те, що в других. Хоч півроку пройде, все поповниш. Тут все по-латинськи та по гречськи. То коли його вивчити? От так він говорить, а сам собі думав. Добре перед жінкою і тумана перти, бо не поправить. Бідні, діти, подумала мати. Добре мої, татоні, розказували, що то будуть не ученики, а мученики. І почали дорогу рихтуватись. Був вересень на початку, сонце пекло аж кварчить, по узгір'ях всяке зело пожовкло, а з-за гори підіймались хмари, на дощ збиралося, кожен знає. Всю саме пору в крутих на тім ляцю, що коло Петрової стояло скільки четверокласників, все в новім убранню і паличками землю корписали. А Антось межи ними. Сіртук на йому. Новий, Роксаковий, поли аж покістки, шаровари Черкасові, на стременах і напружені, хоч смичком поводь. Кашкет новий з китицею, жилетка шовкова, в квітки і чоботи на рипах ваксовані. Наче сумували четверокласники, бо мовчали, а на виду не сум видно було, всім очі освітились, як каганці. Жаль. каже один. Що ми не вкупі живемо. Жаль, каже другий. А добре було б. Та що жаль, та жаль, озвався Антосю. Ходім же, з жалю та вип'єм. Ходім, заговорили ті. І пішли вниз, униз та й до Петрової. Вже й кози, як звали второкласників тощо, понаїзджались, та ще кляси не починались. Не було й журнала в станції, тоді твора її хати не держалась. Розбрелись, хто куди попав. А де були? запитає старший, як ще її запитають. До міста ходили. Відкажуть і покажуть папір чи сезорик, що колись купили, аби старшому очі запхати. То і тепер нікого з малих не було вдома, ні духу. Так і треба, кажуть четверокласники. Антосю зараз пішов у пекарню і просить хазяйку. Чи не можна б, щоб Мотря пішла до кромбера? Чого ж вам аж до кромбера? хазяйка каже. Вишняку, з пишною міною відказав Антосю. Та не можна від якогось другого жида, а конче від кромбера? А хіба ж ми що? Може, грошей не маємо, заговорив Антосю і вийняв з кишені кавшук повний грішми набитий. Ось, каже, дивіться, і дав аж п'ять карбованців. Кромбер то був самий багатий купець крутих, винами торгував, а наливок. І не було в його ніколи. Та Любораченко не знав, і хазяйка не знала, що є, а чого нема в його, бо то все голота була, що й не снилось їй лучшого, як наливка. Від Петрової треба було через Ярити, через два містки, а там ще степком поза жидівськими домами, а там уличками та переуличками, доки на місто вийдеш, а кромбер аж за містом жив. Поперечний перії, то Мотря таки ген-ген забарила. Чвертокласники тим часом трощили кавуни. Може, курку або гуску? питає Антосю. Якби так через місяць, то недовго б її заважити у тебе в скринці, а тепер ще домашні птиці небесні в пузі перевітають. То й не треба. Може, меду? каже. Нам і так солодко, відказали. Вже третій кавун доїдали. Калюжі по всім столі аж на землю тече. По хаті шкаралуп, як на баштані коло куреня. А що зернят усюди, то вже й бог забув. Нема вишня, заговорила Мотря, ступивши через поріг. Та що ж ви не робили? додала вона. Де ви сі пляшки поскладати? Що на столі такі калюжі? Так клади де-небудь, озвався Досю. Хоч і на кроваті тим часом. А я? Каже Мотря. Взяла рому та вина. Може, віднести? Я з такою умовою і брала, що як принесу, то щоб назад прийняв. Говори ми його приймем, що й сліду не знайти. поклала Мотря на кроваті і взялась прибирати на столі. Антось склянку витирав, а тих два четверокласники поглядали один на другу, то на ті пляшки. Через годину Петрової вже співали. Позич мені, брате, скільки карбованців, почав далі один з гостей, просить Антося. А, а скільки тобі? Антосю каже. Та так, з п'ять або що. Нема п'яти, Антосю каже. Десять, коли хоч дам. Давай уже й десять. Що робити з тобою? каже той. Поріз Антосю до Капшука, а той другий четверокласник дивиться. І йому аж очі забігли. Та не давай йому, каже. А, -а дай, брате, мені, луче. Ні, ні, мені дай, а йому не давай, озвався той. Не вір, не вір, каже другий. Мені дай, а йому ні. Антоша все корпався у капшуці, далі вийняв цілу паку бумажок все по десять та й по десять і дав одному тому, що просив. Взяв той і почав чвагати. Бач, каже другому. Таке моє цвіте. А твоє не є». То позич же й мені, почав другий. Коли йому позичив, хай не дражниться. Най тобі десять пихою, як який мільйонщик, заговорив Антось. «Ова!», – каже сей, Бач, і в мене є. Вип'єм же тепер за здоров'я Антонія Гервасієвича, щоб позичив нам грошей. За цим словом налив склянку. Твоє здоров'я, Антоній. Антосю зав'язував капшук і не чув, а може, до тої пори вже й вуха йому позакладало. Чуєш, любурацький, почав той. Га? каже Антосю. Дай тобі Боже здоров'я! Дай тобі, Боже, озвався Антосю. І сей хильнув та й налив і каже до того другого. А ти чому не п'єш? Той мовчав. А на його беднюги надійшли, спустив носа, як індик губу відквасив, голову повісив та й сидить, лиш сопе. Чуєш, бре? заговорив он тоже. Чому бра не п'єш? Не хочу. Ти вже сердишся? Сердюся. Та за що ж? Як то за що? каже той нахмурений. — Чи ж я таки рівня тому, що ти йому і мені по десять карбованці дав. Хіба він тобі такий приятель, як і я? Ще більший, ще більший, підхопив той. Додав: Люборацький, чуєш, люборацький, каже. Коли хоч, кажи, вогонь лізти. полізу, їй Богу полізу. Я за тебе, братіку, і вогонь, і в воду, їй-богу! О, бач! почав далі і поліз по кроваті, зняв образ, поставив на столі і почав поклони бити. Вдарив їх скільки і каже: Заклинаюсь, оцим святим чи святою, що тут намальовано, бо щось недобачаю, коли я не більшій. Приятель для Антося, як той. Чуєш? гука до того нахмуреного. Чуєш, їй правда, і поцілував образ. Дурний ти, заговорив той. Хіба я тебе не знаю, що ти світовий брехун? От коли я не брехун, то так, що ніт, і присягну, що ніт. І собі збирається лізти, та Антось придержав його за полу каже Вірю і Богу вірю. От на тобі іще десять карбованці, бо я тобі вірю. Взявся і каже: А я таки поцілую святого Миколая, що з мене лучший для тебе приятель, як з одного сучого сина брехуна, і поліз діймати святого Миколая та ставити на кроваті. Бать, каже до того, що вже клявся. Все-таки моє цвіте, а твоє гниє. Ось уже друга. І з цим словом так тикнув, підніс бумажкою, ніби, а замість неї кулаком, що той аж на ногах не встояв і мусів. Присісти. Та не зважив на себе, а загорив до Антосю. Так, каже. То ти, не брат же ти мені, на тобі і сих десять, що вже здав, і дає йому позичені гроші. Не беру я, каже Антось. Я ж тобі позичив. Я не хочу. Возьми собі назад. О, бач. каже далі, піднявши руку над головою. О, бач! І з цим словом поклав бумажку на стіл і разом зо всієї сили вдарив кулаком. Та я не беру і не бачив, каже Антосю. Хоч і за вікно викинь, я ж тобі позичив. Ти ж мене просив? То я тебе просив, щоб на рівні стали з тим сучим сином, що он до образа пнеться та не може зняти. Той справді топтався по подушках, стогнав, а святий Миколай все на гвіздочку висить, почувши ту мову. Антось приступив до його і тичи в руку ще 10 карбованців. І торка, що сховай, аби той не бачив. Повеселішав неборак, побачивши, що таки не гниє його, що таки на рівні стали, і почав запихати в кишеню обидві бумажки. Антося тим часом налив стакан вина, випив і почав <клухи> припрошати. Пийте, браття! Хоч тут був всього один брат, а другий все стогнав коло образа. А ти ж віриш мені, що я не брехун, каже той, що присягався. Як віриш, то вип'ю. Братіку, почав Антосю. Братіку, що, щоб мене грім побив, як не вірю. Та щоб я тобі не вірив, моєму приятелеві я тобі, та я не знаю що, обнялись і поцілувались. А той, що стогнав коло образа, мабуть, розсердився, бо разом як сіпне, то так і дав сторчака аж під стіл. Простягнувсь тут, поцілував образ і сунув його під кровать. Полеш, каже, ти там, а я тут трохи відпочину. П'яниця, сучий сину, заговорив сей, що клявся, як той заснув, йому пити. Йому, йому, каже. Еть, що й казати. От коли ми, братіку, козаки, то так, ми ще вип'ємо. А правда, правда, каже Антосю, Правда, братику, і налив. Поцілуймось же, каже той. Поцілуймось. Поцілувались і випили. А ти, сучий, сину, п'яниця, почав все один до того, що лежав долі. Ти вже не п'єш, га? Не п'єш? І почав штовхати ногою. Чуєш, будеш пити? <плес> <плес> озвався той і завів гріхов не ніба. Ти сучі, сину, не в бездні, а під столом, каже сей. А то і все. <плес> <плес> Милосердіє. Мовчи. гукнув сей. Тваєво, співав той. Залий мою, Антосю, хай мовчить. Заливай, каже Антосю. Я ромом, каже сей. Хіба я що? каже Антосю. Не будеш сердитись. На тебе я. Сердитись, братіку, лий скільки хочеш. І ще пошлю Мотрю, а ти лий. Взяв сей пляшку і Ой. почав лити тому саме в губу. Почав той. Всемірний потоп голп. І обернувся потилицею догори й маца попід корваті. Святий Миколаю, рятуй. А той на потилицю лє та й лє. Що ви робите? — почала хазяйка. А то гарно. Образи познімали. А люди, люди, а поналивали ото. А той що робить? Вже ж мілів слуха, гарно. «Молчать, мовчать, почав Антосю. Я тут хазяїн. Такий мені хазяїн красний, що хазяйці чарки випити не дав. Є, є, ще випити й дві. Через годину хазяйка пристала до гурту і всі разом співали. Та вже не тут, а полізли на горище, бо почала дітвора сходитись. Не раз отак пили вони та приспівували, а стара Люборацька раз збиралась до міста. Треба було Оресі футро справити, ще й не справити, а верх набирати, бо блам був готовий з масіного футра. То вже для масі що іншого, для неї треба було б і блам купити, і накриття, бо вона старша, а Ореся менша, ще й в перероблені походить. Зібралась пані матка, і коні вже запряжені, і стояли коло порога, вже й пообідали на дорогу, зовсім готово тільки сісти. Коли до грошей, що в скрині були, а там щоб копійка. Нещастя моє, заголосила. А хто ж тут так господарював? Найперше до масі вчепилась. То ти Каже, вкрала, Тася не далась. Зараз відгризлась, потім до Орисі. Вся плаче, присягається, нащо мені? скаже. <хи> Чи не брала ти, дочко? питає Теклі. Ні, мамочко, й богу, ні. Не святі ж злізли з неба та гроші вкрали, озвала стара. Хто небудь та взяв же їх. А плачу було та клопоту не доведи, господи. На Антося ніхто й не подумав. Далі до ворожки вдались. Ворожила вона, ворожила та й каже. Таки з ваших хтось, та його нема дома. Чорнявий, невисокий, ще молодий. То чи не Антосю? каже Текля. Де ж би таки Антосю крав? каже мати. Проте, подумавши, порадившись, заперегли коні та й поїхала до крутих. П'ють чвертокласники та кавуни їдять, та родзинки та всякі ласощі. А Антосьо лиш погукує на менших Бігай до міста та бігай. І цибухів накупив і тютюну. Хазяйка догадувалась, що щось, то воно є, та не сміла сказати ні старшому в очі, ні Смотрителеві бо як неправда, то буде їй лихий світ. Як тут Люборацька рум як пить дало. Що мій син тут поробляє? питає та гуляє, відказала хазяйка. А де його скриночка? Показала хазяйка. Скриночка стояла і не замкнена. коло неї, а там всього на всього п'ять, десять карбованців. Бідна ж моя головонька, ото шатну», – заголосила мати. А скільки було?» – питає хазяйка. Та вже скільки не було, а назад не вернеться. Як прийшов і Антоша з класу, напалалась мати на його. Лаяла, лаяла, а він і губи не роззявив, аж напослідку каже. Ото треба було справити мені сіртук. А ти ж справив собі його? «Ніт», – підказав Антосьо, хлопнув дверми і вийшов. Так мати й поїхала, що він і не показався їй на очі. Бідна мати, виїжджаючи, ще просила хазяйку, щоб не розглашала. Своя праця, каже, своя й дитина. А як треба буде Антосьові грошей, то вже будьте ласкаві. каже до п'яти карбованців не позичайте. Розсердився Антосьо, що мати крадені гроші одняла, і хоч просили за ним під воду на різдво, не поїхав додому. Що мій Антосю там поробляє в чужині? згадувала мати на багату кутю за столом. «Чи має хоч хліба доволі. А Антось й вухом не вів, підцапивши гроші, Порозпозичував, а після лиш відбирав та гайнував. І на Великдень не поїхав. Та на цей раз мати вже не посилала підводи від себе, а просила отця духовника, як їхав за своїм, то щоб і Антося привіз. Та дарма Антосю й не подумав їхати, а поїхав тільки сам Духовниченко. Син сердився, що мати крадені гроші відібрала. А мати бідкалась, побивалась, і сорочечку синові, і грошенят, і маслиця, і метку. Всього посилала, аби тільки брав духовник. А духовник був чоловік, яких рідко, той набере для Антося повну бричку, що й сісти нігде було. Чому додому не їздиш? питає Антося комбраття вже перед другими вакаціями. Як мені їздить на чужих або на своїй тарадайці, як прийшла мати коляску, то поїду. Люборецька і справді купила криту бричку на ресорах. Вже сподівалась богослова, бо се курс кінчали, то готували придане. А Антося довідався, то дув на коляску. Доки не прийшли коляски, то сучий син, коли поїду. Та поїдеш ти й верхом пішки коло палички, як стара матиме розум, то нічого не прийшли». Або й прийшле, як до других сиріт присилають під воду з торбинкою на плечах, щоб дорогою не боявся. Та я не любарацький, коли поїду, як не в колясці. Таку розмову вели чвертокласники вже перед публичним екзаменом, перед промоцією в семінарію. Через день і списки прочитали, і Антося назначили в семінарію, кому й похвальний лист дали, таки розмальований та золочений. І Антосіві дали його. Ідуть собі купами то ніби семінаристи, то вже третьокласники, то чвертокласники, готорять собі ідучи, як хто задягнеться дома, бо вже в вищим класі буде. А семінаристи, як то гуляли б, якби не чортів екзамен в Кам'янці, що без його не пустять семінарів. А попереду всіх їде віз літерняк чорними волами. То це до тебе коляса, каже один Антось. Може, до тебе то так, а до мене прийде четверня лихих. <рик> так сміючись, наздогнали і ту хуру. Аж вона й насправжки до Антося. Ворочайся додому. гукнув Антось. Скажи, хай колясу прийшлють. Хай уже завтра паничу, озвався чоловік з воза. Хоч дайте волам відпочити. До вечора, та через ніч Антось роздумав, що доведеться пішки йти. Коли не поїде волами, то на намовив чоловіка. Проси, каже, мене я буцім буду не хотіти, а ти все проси, то я й поїду, буцім то твою волю вчиню. А за це тобі дорогою, знаєш, саме як зійшлися комбратя з усієї сеї магали, а хто із тієї, щоб поглузувати Зантосової коляски, як ходить його хурман, кланяється чуть не в ноги, просить, молить. Їдьте, паничу, та їдь уже, кажуть комбраття. Тут сорома жадного немає. Хто знатиме дорогу, що то Люборацький їде, той самий, що на колясу засідав. А ти ще в сорочці їдь, то кожен подумає, що якийсь шляхтюга в поле або до млина, ще й соломи накладив в драбини, то й поїдеш, як в колясі, ні стукне, ні гуркне. Трохи посперечавшись, Антосю та й каже. Через вас, браття, тільки поїду та через просьбу всього чоловіка. А без цього, сучий син, що ні ногою з місця. На розпрощання поставили могричу той злотий, той два, і зашуміло в голові. Почувши хміль, хлопці роз'єтрились, тільки б гуляти, та де в біса грошей взяти. Якби до кожного підвода була, то ще й пів біди лиха, а то лиш до Антося. А мати всього тільки карбованця прислала, щоб на дорогу було, а довги на случай будуть, то просила духовника поплатить, як свого братиме з шкіл. Та Антося не задумався, кинув оком на свій похвальний лист, що лежав на столі, і каже: Ось гроші! схопив його в руки. І аж головою струснув та й побіг з хати. Куди ти? гукають. Пожіть минуточку, а я вернусь з могречем. Не могло сим і в голову зміститись, як Антосьо через похвальний лис на гроші розживеться, а він потяг просто до кромбера. Поздоровившись з купцем, як годиться, Антось «Е, Пані Орун. Я у вас не раз грішми сипав, то ви вже знаєте, що я на копійку не жаден, маю, слава Богу, не одну тисячу. Та ось що, перевели мене, бачите, в Кам'янець, то треба гульнути. А в мене як на те ж ось один карбованець в кишені. Всього мало і на закуску. Так будьте ласкаві, дайте мені вина на п'ять карбованців, та ще й з 10 карбованців грішми. Не сьогодні, а завтра прийшлють за мною під воду... То я вам віддам та ще й дам торгувати. Бо до мого сусіда приїхала підвода, то привіз звістку, що моя сестра віддається, і на вино мені гроші прийшлють, щоб до балти поїхати, так я і вас балту знайду. Хіба в балті лучі вина, почав купець, натягаючи пейс. Коли самі балтянські купці у мене вина беруть, та я це добре знаю. Тим і кажу, що у вас Балту знайду. Ще лучше, як Балту, бо вони беруть, що мені не годиться, заговорив купець. То вчиніть мою просьбу, просить. Хм, подумав купець. Коли ви, може, це або те, бо яких людей в світі не, не буває, то я вам дам свій білет в застав. А ви добре знаєте, що мені без білета з крутих не виїжджати. А покажіть той білет. Каже купець. Атось виняв з кишені похвальний лист, розвернув і дав. А який же він мальований, каже кромбер. Чого у вас такий мальований білет? Бо це вже білет мені аж до кам'янця, озвався Антосю. З ним маю явиться перед самого архірея, а без його і в кам'янець не пустять. Ну, хай же він у мене полежить, а ми ходім до льоху. Дайте. Озвався Антосю. Я його завернув що, бо, знаєте, перед архірея з ним треба являтись, то щоб чистий був. Та хіба я його дам дітям бавитись? Та воно так, а все ж безпечніше. І то правда, озвався купець, і удвізі завернули його в лист паперу. Кромбер заховав його в комоду і пішли в льох. Тут Антосю розпечатував одну пляшку вина і розпили. Каже: За мною хай буде. Через півгодини, чи що у Петрові такий гомін піднявся, що куди-куди, погуляли на прощання, добре погуляли. І Антось паличкою вимахуючи, поважно пішов з компанією через місто, начеб на ту магалу, ще й Коромберові, що на рундуці ходив, вклонився, думаючи «Оставайся здоров, з похвальним листом. А я за якусь копійку з твоїх карбованчиків ще й на дорозі десь вип'ю за твоє здоров'я. Хто хто Серце йому тьохкало та аби за місто. Отак ішов Антошо, виштатуваний на останній гудзик, а за ним тихою ступою чорні воли у возі. Набитим соломою драбини і гейкав чоловік. Hey! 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 А в нас, паничу, це колись весілля буде, заговорив гурман, під'їжджаючи під, під солодки. Яке весілля? питає Антосю, лежачи. Та був архирей, то обіцяв прислати Богу Слова. Як то? Та так. Був у церкві, пани під благословенство підійшли. Він і питає то все ваші сироти, все, відказав благочинник. А отець духовник кажуть би то. І попросив, щоб жениха, мовляв, прислали. Архирей, мовляв, і обіцяв. Антось слухав всю мову, а вона йому й голови не держалась. Он по жнивах до кам'янця на екзамен, то не до весілля. Отець яким вже її не перевозиться, заговорив далі чоловік. А як же? запитав Антосью. То так, доїжджає з цієї парафії. Кажуть, би то подали прошення назад на своє місце. Справді, отець, яким як почув, що архірей обіцяв жениха, той не став перетрясатись. А що перевіз, тут було. А решта і на ті парафії, що ж, думає, не встигну перевестись, а там і вибирайся, і вже сидів, як горобець на колі, поки не зженуть. Настала перша причиста. День був чудо, що за хороший. Сонечко гріло, легенький вітерець. Подихав на небі ні хмариночки. Селом дівчата все в квітках та в білих, білющих вишиваних сорочках. Якби це в Гетьманщині, то співи не вгавали б, а там сього немає. Ходять, жартують, сміються, здорові, то й веселі, хороші, то й щасливі. А в двірку пані матки Люборацької, як на похороні. Тільки гуси кричать під порогом та чечуга реве. Іноді вийде дівчина наймичка. І побіжить через подвір'я. Отець яким ще з церкви не вийшов. Антосю ходив по хаті та люльку курив. Стара також у церкві була. А Мася з Орисою гиркалась. Та каже: Тобі жениха прийшли архірей. А та каже: Тобі. А селом кацап іде. Точка в точку коробейник. І на тім її йому розділено, і потилиця підголена, і в Китаєвім орм'яці, в личаках, через плечі, замість коробки, ча майдан висить невеличкий. Борода тільки пухом поростала, а в руках палиця далеко довша за самого. Збіглась в гурт дітвора, хто був на улиці, а хто із дому вибіг. Почали кричать. Кацалапи, косолапи, гаспедові діти, ганчівки збирають, жінок прибирають, купують щетину, вбирають дитину. А другий знов Неголені, бородаті, дражнять собак поп хати, порчак засідають, людей виглядають, сто душ, сто копієв. Гу гу тюга, каца Мовчав він. Тоді твара обісмілювалась і підійшла до його ступнію зна десять. Один відважніший і почав. Гей, «Hey, Руський, а ми знаємо, на що у вас червоні ластки в сорочках. А на що? гукнув другий. Щоб мав у що ножаку витерти, як заріже кого. І зареготались усі. <риклад> Кацап почав грудками шпурляти. Тоді ще гірше стали кричать. І на бороду, і на личаки, і на все, на все познаходили приповістки. Так його вели аж ген-ген селом. А где ваш поп жив'єт? поспитав він. Он, он, он. показала дітвора на коршму. Там той піп, що кацапам треба. Назустріч люди з церкви йшли, нагнали дітей і кажуть Пан отець у нас доїжджає, а живе на парафії вдовиця. і двірок показали. Кацап потяг далі, а люди своєю дорогою. Отець Яким тільки що відпуск прочитав, не спів і поздоровкатися з попадею, як той кацап суне через поріг, разів спо десять перехрестивсь в обидва кутки та й питає, показуючи під грубу Чи можна, чи майдан, от туди? Можна, озвався отець Яким. А ти купуватимеш що, чи так, звідки Бог провадить? «Увідіш». Відказав він, розпрягаючись, гримнув чомайданом об землю і ногою підсунув у куток. Застогнав і каже. «Тепер, батько, позволь рекомендуватися. озвався отець, Яким. Честь имею рекомендуватися Тульської духовної семінарії, кончивши курс Тимоха Егоров, син Петра Павловський». Глянув батюшка на свою жінку. А пани матка на свого человека и ждут, що дали буде. Тошно отрекомендовался, как есть, додав Тимоха. Не сумлевайсь, бачка. Как же ты попал к нам? Пытался сяким. Владыка, значит, дядька мне. Так я и прибыл. Он изволил наслать меня сюда женихом. Вот те и билет. Сым словом, вынял папир из бреля и подае. Это деревня ведь селедки зовется? Додав дали Тимоха. Не втерпіла попадя, зареготалась і пішла в валькір, як там звуть. Іш баба, каже Тимоха, зуби скаліт і додав. У тебе ведь, бачка, єсть?» «Так, єсть? Так, є. Же. Ну, така виводи, аль нету, дай одеться. Ізволь, одівайся, озвався отець Яким і думав собі, що то з вийде? Сів Тимоха на помості і став розмотувати волоки, скинув личаки, далі ормяк. Зоставсь в одній сорочці. Тоді доча майдана, сюди туди потяг ремінняча і вийняв чоботи та й взувся. Затим сіртук вийняв і решту вбрання. Вдягнувшись, як належить, попросив гребінця, дали йому гребінця. Як зовсім причепуривсь, тоді каже Ну, тепер що? Брав молодець? Нічого собі. Озвався отець Яким. Вєстіма нічого. А дівкам та твоїм полюблюсь? Все вже побачимо. Ну Нутка, показувай їх і побачим. Мой дядя владика, а той сізволіл похвалить їх. Хашимо бери, гаваріт, відхилив отець Яким двері в сіни і гукнув. Гано ну, і ти мотре, ходіть сюди. Вот ті дівки, каже він Тимосі, як ті вийшли. Тебе ж дівок нужно було. Нету, ти мені поповін покажи. А, -а, а, то в нас панянки звуться. Так панянков показувай. Все одно, хліб і пірог. <риво> Зареготали дівчата і пішли в пекарню, а отець яким у валькир. Гей, hey, дівчата! сказала пані матка, як ото пішла в валькир, регочучись. Вона аж до сестрів прийшла. Гей, дівчата. каже. «Прислав вам владика богослова! засичала Горися і закрила лице руками, а Мася байдуже. То не для мене, каже вона. А гарний він? запитала. Такий гарний, що куди? заговорила матка. Ось ідіть і подивіться. Кинулись вони всі три, бо й текля побігла і дивляться у двері. Тимоха якраз личаки скидав. Це он? питає Мася. Він самий, відказала пані матка. А хай же йому все зле та не оце богосло, та же богослов. І почали кихкать всі чотири. <рив> це твій, каже Мася Орис. Ні, це твій, бо ти старша, озвалась Орися. Ні, показала пані матка на теклю. Все її буде, а хай він скрутиться. Це масин, а я ще мала. Ні, твій, озвалась Мася, а я за Босслова не піду, засоромилась Стекля і пішла, а ті регочуться: <рив> як чують, отець яким іде, вони шурнули далі, аж не потовпляться у двері. Куди ви, куди? заговорив пан отець. Прибирайте нося та виходьте. Що там таке? заговорила стара, ідучи насупроти. То архірей богослова прислав. Каже отець Яким. Господи, слава тобі! заговорила вона, хрестючись, і додала. Покинь татуню, було все кажуть нам. Якби ви, діточки, в монастир пішли, то лучше було. Зійде син Божий судити, то з чим перед його станете? От і я вам, діточки мої, раяла б у монахині. Що вам з того віддання? Отак бідувати, як я, та ще якби все, а то смерть ближається, а я ніколи за тими клопотами не вслала і Богу щиро помолитись. Господи, Господи. Закінчила. Недурно покійні татуню, розказують, що женські душі скакатимуть у пекло, як іскри кременя від доброго кресала. Або ж «Дітлахи не допечуть. Проклинаєш то і пробиваєш дорогу в пекло, та ще й на саме дно. Господи, господи, прости мене. заговорила далі, звівши очі догори. Довго панянки не хотіли виходити, а найбільше мася. Та отець яким як почав, як почав, що так не годиться, бо прогнівете владику. То вони й почали збиратись. Я вийду до його, каже Мася. Але чорта з'їсть, що за його вийду, а я, думаєш, вийду за його? каже Орися. Он хто вийде за кацапа? Показала Мася на теклю. Бо й мовчить. каже. Та хай він скажеться, озвалась Текля. Що вам таке сьогодні? І знов вийшла собі. Отця Якима вже не було тут, як панянки отак гуторили. Він пішов до Тимохи. Пані матки також не було. Вона понесла закуску, та там і зосталась. Тільки поприходили дівчата з пекарні Ганна й Мотря. То до кацапа так прибираєтесь? кажуть. Бог за що? От би й не виходили. І почали представлять, як він хрестився, як сідав, розувався, прибирався, та аж покачується від сміху. Ввійшов отець Яким. Та годі вам, каже. Виходьте вже котра. А то він починав вже сопти. А як зветься? пита Мася. Ти моха, а Єгоров син. <риклад> Аж душиться всі та пригадують. Чому не Єгорка? Одна каже. Та Єгорка єсть. Єгоров вже син. Он чому не Афонька? І почали рохкати і все, як кривляться з Руськи. Тимоха тим часом затирав печену курку, що на стіл подали. От вийшла Маса, що зараз зійшла. Сама собою вона не думала вийти за жадного богослова, та за Тимоху і не кажи, а вийшла тільки, щоб вчинить волю отця Якима та не порогнівить владики. Тимоха сидів в кінці столу. Як вийшла Мася, вклонилась чи присіла, все одно він схопився, аж стіл загуркотав і прибіг до неї. Так дивиться в лице, так заглядає, провів очима аж до ніг і пішов навкруг обдивляться. Спочатку Мася оторопіла, хоч і витресована була, а тепер відійшла. Крутнулась і пішла з хати, зажарившись. Бруталь! каже сама до себе, і мало волосся не рве, що вийшла до його, та не кляне владики, ні, аж гілля гнеться. Нічого собі, каже Тимоха. «Тільки така є тоща, де, як видно, хахлуша грда. А покажи-ка, бачка, другую, отець, яким же розсердився, в тій стороні українці себе не забувають. І що хоч кажи, не розсердиш так, як словом, хахол. За це слово готов очі видерти. Якби ти моху не владика прислав, то знав би він, що то хахлуша, і десятому заказав би Таба, чолом муру не проб'єш, воля владики, як смерть. Не відпросишся, не відмолишся». І пішов він по Орисю. А Тимоха став серед хати проти валькірових дверей, заклав руки за спину і жде. Вийшла Орися. Тимоха Ісю обдививсь зо всіх боків, як кобилу на торзі. Є та лучше, каже. А покажи-ка третю, шурнула й Орися, тільки вітер повіяв. Та третя ще не доросла, озвавсь отець Яким. Ну, так є то другою, а даш за міня? Та не мені ж з тобою жить, заговорив отець Яким. Треба самої поспитати. Ну так паді попросі, пішов отець Яким у Валькир, а Тимоха став ходить по хаті та й думає собі. І що би на нього какую-нибудь дівчонку, обращать «І ж мазєпи, що ви думалі? Все переговорив отець Яким, а того таки не добився, щоб дівчина сказала Піду. З тим і вийшов. А Орися припала до подушок та плаче, плаче. Ну, що? заговорив Тімоха. Мовчить, озвався отець Яким. Стала бить моя, Коли б не хотіла, сказала би, а молчання знак согласія». Поглянув пан отець на свою попатьку, що тут же стояла. Оторопівши і каже, що йому казати. Та я знала б, що казати, та владика, відказала пані матка сумно. То бо то і біда, каже отець Яким. Що ж, заговорив Тимоха. Довго ли що? Тут нічого, відказав йому пан отець. Казав архірей, то коли бреш, я не перечу. Аби дівчина пішла. Дівчину та не просіть стать. Коли ти согласен, так завтра і к вінцу, а сватання. Какой те сватані? Поменчаемся и посватаемся. То треба ж веселье справить. Мне весело будет с молодушкой, вот те и веселье. А я уж по белу свету понамаялся. Не терпится ждать. Отдохнуть хочу. То хоть музыки наняты треба, то людей зизваты. Мы же не в пустыне живем. Мы с тобой разве не люди-то? А музыка чертова выдумка и без нее обойдемся. Коли попадем, то песенку сыграем. А ты поскачешь. Ты чай неплохой скакун, а? У вас я слыхивал хорошо пляж. Покажешь мне свою хохлатскую пляску. Скипив, пан отец. От в морду заехал. Тархирей Та прислал молодца. Той рука задеревенила. До вечора отець, яким поросила верхи, до кого сусід було ближче, просить на завтра, на весілля, писать не було часу, то таки правду сказать в сільських паноців і чорнила не водиться. Як треба що підписати, то до дяка посилають, як тут висохне, що й окропом не розведеш, не то горілкою, то до двора посилають. І отець Яким раз, що не мав часу, а друге, що чорнила не було. Ні до кого ні слова не написав, а тільки розказав посланцям, як що казати, та й годі. Ніч панянки просиділи над прасуванням, Для Орисії води не треба було, слізьми з аж їй очі почервоніли. Ні до кого не пристає так ота приповість. Знайся кінь з конем, віл з волом, як до подолян. Там... Як їздять в гостину, то піп до попа, дяк до дяка, пан до пана, лиш оті скарбові лушпайки лізуть на світло, як тьма, сих всюди повно, бо голодні, тимто всі там падки на оказії. І вже як де лучиться весілля, то праздник, чи що, то гостей настягається, що й голці не впасти. І тут так було. Хоч отець, яким і не всім, але ж кому не кому дав знать про весілля, і то до кого ближче, а чутка не конем же її їздити. Прогула долинами та поріччям, наче її вітер розніс, наче її сном не віяло. І на другий день. Що далеко було до захід сонця, а вже давно подвір'я повне було, і тік повний, всюди брички, всюди коні, в хаті набито, аж плече в плече труться. Ми ж всіма Антось дибав, що той журавель, та наче б вуса підкрутював. хоч йому під носом ще й не світило, як то кажуть. Маніжка на йому біла. Вигладжена, аж полискується Жилетка пікова з синіми квітками і блискучими гудзиками Сиртук чорний, суконний, і шароварки, якісь смуганисті на стременах. Сам брови нахмурив, задер чуба догори і з глубокомисною міною штовхається то з хати, то до хати. Там гукне, там кашляне. А до гостей, щоб словечко промовив хіба да, то осміхнеться і пальцем попідніс, наче вуса, прогортає. Що це так довго нема з кокулівки? почав він, зустрівши з матір'ю коло вогню, що на подвір'ї розклала. Пекарні в пан отців тісні, то на кожну більш-менш велику оказію вже страву готовлять надворі. Та дай мені чистий полки. Озвала стара на слова Антося. Я не маю коли й в голову пошкрябати. – Та що тут маю коли, каже він. Та це ж непорядок, як не буде отця духовника. От поправ півзиня під носом. Щось до того не доріг, щоб матір навчати. <кій> Відкашлянувсь Антосю раз і другий голосно та й потяг на тік, наче йому там є діло. А насправді то так собі, аби ногами виробляти. Бо любив, що як шарварки на стременах, то якось шарпає, як ходиш, а він не жалував натягти їх хоч смичком води, як по струнах. Незабаром приїхали із кукулівки аж двома бричками на одній отець духовник з сином попом і внуком чвертокласником, на другій його невістка з дітьми. Між другими була дочка літ чотирнадцяти або й менше, ще вчилась. Пішли всі до хати, а Антось став порядкувать, де брички поставити, що коням їсти давати. Тим часом клуню вже давно причепурили, оббили килимами тощо, і там музики грали, такі свої сільські, бо чехи, що послали за ними верстов зо двадцять, ще не приїхали. Як заграли музики, то з хати так всі і висатались та в клуню, той тільки остався, в кого або чарка в руці була, або закуска на ведеться. Між другими зостались і кукулівські. Хто ходив, хто сидів коло стола. А Галя, внука отця духовника, сіла на скрині коло порога. В хаті душно було, то щоб провівало. І стіною коло вікон оперся Антося, плечем із неї очей не зводить. Дивиться та й дивиться. Кортіло сердечного заблакать до дівчини. Та з чого почати? А дівчина гарна, от і постебнував він через хату і сів непоодалі від неї на стільці, а душа аж тремтить, аж руки трясуться далі й почав. А ви, пано Анно, давно приїхали із пенсіона. Ти, відказала вона. А я і не вмію по польськи, каже Антосю, пересуваючи зі стільця на стілець, все ближче до дівчини. А я по російську не умін, озвалась Галя. Учитесь, каже Антосю. там учать?» «Учу». Та всичко по польську, відказала Галя. І географію по польськи учать? Ні, ми географії не учимо. А що же ви учите? Закон Божий. писать, хафтовать, танчить. От я і танцювать не умію. Чому ще пан не учить? Ноги не служать, відказав Антосю. Галя засміялась, і він засміявся. Та й протяг ноги, наче його дубом поставило на стільці, і поліз до кишені. Галя на все око дивиться, як хлопець пручається. А він виняв здорову дулю червонобоку, обдув, бо в тютюні була, і подає дівчині. Проше. каже. «Дякую», відказала вона, взявши грушу, і завинула її в хустку. Поки ж справлялась вона. То Антося і в хаті вже не було. Чмигнув на двір, та такий радий радий, що заговорив, аж наче йому в грудях ширше, аж наче світ перемінився. Та яка ж вона гарна, каже далі сам до себе. Їй був гарна. А добра яка. О, Господи. Так балакаючи, сам з собою і не щувся, як опинився аж в садку. А там груші. Рясота аж гилля гнуть та пагущі такі. От і вчепивсь хлопець трясти. Полупотіли червонобокі, а він ну вибирать, котра ж з межи всіх найкраща, щоб ще дать Галі. І знайшов таку хорошу, щоб де струночок або що з одного боку жовта, а з другого рум'яна як жива. Оцю, каже, понесу. О, понесу, додав з жаром, їй богу, понесу і віддам. І нус скакать на одній нозі, та все брр бр -бр -бр. І очі якось чудно витричив, подивившись збоку, можна б подумати, що хлопець здурів, а він зовсім не здурів і не думав дуріти. То з радощів так: брикає та скаче, ще й хвицанув скільки раз, а там. Затираючи руки якось особно, як тільки семинаристи вміють, осмішкуючись, потяг доріжкою до хати, ще щось і приговорював до груші. Прийшов хлопець до хати нема Галі, то він натік та в А вона тут, сиза горлиця, танцює та, танцюючи, блиснула оком на Антося, ще й так любенько, далі другий раз там і третій. Отже, вона мене полюбила, подумав Антось. О, іще глянула, думав собі, от, іще її же Богу полюбила. І так зарадів, що чуть чуть і знов не почав брикать та скакати та хвицати, а з неї очей не зводить, і серце йому так і розпливається, а в руках горуша аж пом'якшала, так її наминає. Якби мені. Віддать їй свої галочки», – почав далі роздумувати. Та прилюдне не можна, думає собі. А дівчині покої не дають. Тільки один пустить, то другий підхватить, і потрясла, аж вітер віє. Думав, думав Антосю, та й почав досадувати, що не вміє танцювати. От, думав, і шепнув би їй на ухо, танцюючи, вийдіть, я щось скажу, а так що? Другий треться коло неї, а я слинку ковтаю, та й рванув зразу і подибав з Якби хто запримітив, то не що друге подумав, а тільки що він або ключі загубив, або що, то не до його було. І ніхто не заважив, як рушив він, як вийшов за клуню, озирнувся на всі боки, похитав головою і пішов далі бурянами, наче від людей, утіка. Та куди ж це? Кутку на току був льох, а над ним катряга чи половник, сюди то побрив Антосю. Була й друга дорога, та він не мав охоти шукать, та й часу не мав. Кожному відомо, що катряги низькі будуються, а долівка там м'яка, аж пухка. Отже це не заважало Антосю. Прийшовши в Катрягу, він закрив очі долонею, перекинув голову назад. Постояв так-таки довгенько, осміхнувся і каже: Ну, от так. Сим словом лівою рукою взявся в боки, а праву відставив, як наче держить панянку, і ну витрясать польки. Приграючи на лобу <тит> Упрів, засапався та й ліг. Добре, каже, їй Богу, добре. Тільки видихаюсь, піду. Та й так і втнув з Галею О, голубочко моя, серденько моє, ай ай Та й піднявсь, обтріпався і став та й думає, чи йти, чи ще попробуватися. Ні, попробуюсь іще. І почав танцювати. Потанцювавши довгенько, вже наломався, подумав, і пішов з катряги. Та на самоті чого не вдаси. А в гурті, як не той. І Антося так сів, лиш сопе та придивляється, як другі гасають. Серце рветься, то воно ж і мліє, як тільки подумає хлопець, що треба підійти, завербувати, а там ще й дивитимуться всі. О, Господи, заговорив Антося в душі. Чому в мене тієї сміливості нема? І пішов знов у катрягу і знов почав танцювати. аж кружало втоптав, танцюючи на та розсипчастій долівці. Та що з того? Так і день минув, і вечір настав, і ніч приходила, що Антосьо не відважився і ногою ступити. Як лягав спати, то нагірш печалував, що не віддав груші. Вона б зозулька моя, каже, і з'їла б усміхнулась би до мене, а так, господи, господи, і почав їсти її сам. Та ще й з таким смаком і з'їв, який Галі і не снився. Довго не спав Антосю, все думав за Галю, а як устав на другий день, то наче в раю прокинувся. Приснилась йому дівчина, що обіймала. Що цілувала. Якби то наяву так, заговорив він хутко-хутесенько, руками потираючи. Якби то наяву так, а може, це й мені, як Йосифові, одкров'яніє, тут уже не втерпів, щоб не порадуватись, став прямцев і почав підскакувати. Порадувшись отак, може, таки з півгодини вмився, прибрався і пішов шукать Галі. А ви снились мені цієї ночі, сказав її Антосю, знайшовши нагородчику, що Богу молилась. Галя тільки осміхнулася і вже не кінчала молиться. І Антось усміхнувся та й думав Чому тепер нема груші? От би й віддав і каже Ви любите їсти груші? Люблю, відказала вона. Пойдем, сад, я вам натрясу. Дякую базу відказала Галя. «Пойдем», – попросив Антосю, кивнувши головою. А там такі хороші груші. От підем, їй Богу, підем. Самі посмотрите, подумала Галя, подумала і пішла в садок. З роду, з віку Антося не був таким щасливим, як тепер, наче його на небо несуть. Та недовго було це блаженство. Як в пізні неділичні обіди почали гості роз'їжджатись, і Галя поїхала. До самого виїзду Антосю удержався її, як реп'як, а як від'їжджала, то вийшов аж до брички, і стільки сміливості набравсь, що підсадив. Подякувала дівчина, як слід, а він тільки дивиться, наче душу свою випроваджує. В очах і радість сяла непритворена. Якесь сердешне тепло, щире, і жаль, і все навіть несміливість. Губи усміхались і мовби кривились, язик щось би сказав, та слова заомирали. Чи лучше нічого було говорити, наче спустіло обіця, як виїхали кукулівські, не для всіх, а тільки для Антося. І сумно йому, і чудно, і щось би робив. І кудись би пішов і щось би говорив, та аж тремтить балакать, в грудях широко, та наче горло вузьке, наче нема до кого слова промовить, хоч гостей повнісінька хата. Днів через два по весіллю Люборацька виряжала зятя під рукоположення в Кам'янець, дала йому грошей і всього, а Орися велику пухову подушку, і одіяв, та не сам ти мого поїхав, а поїхав і отець Яким за парафією, і Антосьов в семінарію. Випроводили їх хлібом, сілью і зостались вдома самі свої. Слава Богу, милосердному, заговорила тоді пані матка. Отже добре, поки татуню, кажуть, було, що як Бог дасть, то і вікно подасть. І дав же, озвалась Мася. Нема в що така цапа? Хоч би попович та свій, а то рижий та поганий. Я б лучше втопилась, а за його не пішла. Ти вже розв'язала губу, заговорила мати. Або ж неправду кажу? озвалась Мася. Хіба не кацап, а як кацап, то що? каже Орися. Ти б, може, й за кацапа пішла, та не бере. Сестричко, голубочка, заговорила Мася. Сяцькайся ним сама. І всьому Московщину зведи сюди зі всього світу, збери лапотників. Хай до тебе моляться, як до святої. Я не позавидою. Орися щось хотіла відказати, та залила слізьми, що й голос завмер. Мася сіла, надулась, а стара каже, зітхнувши. Недаремне, мої покійні, татуню, кажуть, було. В день радости взридаєте. І восплачетися, так воно і єсть. Щоб радіти, а у нас сльози лються. З тим і вийшла з хати, і Мася вийшла. Осталась сама Орися плачуща та текля ходила по хаті. То стілець поправить, то піл обмете, то се, то те. Сказано після людної оказії. Минув день, і не один, як згадала стара. Десь то наші тепер обертаються. Дочки зітхнули та й тільки Ах, ох. ніхто з них в Кам'янці не був. То й не сікались вгадувати, де б саме вони були. Мабуть, вже дуже далеко. А вони в ту саме пору під'їжджали до мальованої корчми, що стоїть на великім тракту аж за Шайгородом. То це мальована корчма? поспитав Антосу. Це, відказав отець Яким. А чого ж вона так зветься? знов поспитав Антось. А он. Хіба не бачиш? На віконницях помальовано. Дивіться, Антосю, на одній віконниці вітряк, на другій музики грають, на третій якийсь чоловік з рушницею, вусатий, присадкуватий. Оце Кармалюк, озвався отець Яким. От який він був, заговорив Антосю. А Тимоха, як не живий, мовчав. Розпрягли коні. І полягли спати. Чи навмисне, чи несподівано мальована коршма стоїть в такій прикметі, що хіба сліпий не полюбується, і Антось вийшов, і сон його не бере. Став на порозі, взявся в боки, а справа і зліва ліс чорний та темний, грабина, як свічки, та ясинина, та всяке дерево, одно в одно рівне та високе. Легенький вітрець подихав. І все те кланяється, шелестить, і наче тихий гомін розходився в гущині, і дзвони причувались, де-де ятел довбав, жовна фіткала, туркола горлиця, припутень губ, та ще якась птаха, тільки тр, тр. -тр. Тут же зараз копи стояли, а по горі далеко за долиною, що стелиться перед очима, щось рябилося. І не пізнати, чи люди ходили, чи товаряка паслась. Постояв Антосю, полюбувався, та й пішов в ліс горіхів шукати. Ходить, блудить, а в душі йому Галя, що та зірочка сяє, чи горіх знайде хлопець, чи китицями гордовину, вся її згада От би їй дати, каже. Вона б усміхнулась, заговорила та розлучила лега година. І на бриці, сидючи, те й робив, що про Галі, думав і розмовляв сам з собою за ню і за себе, нім до Кам'янця доїхали. Той і посватався в думці і оженився. Кінець першої частини Миргород